РОБЕРТ Льюіс Стівенсон Острів Скарбів ЧАСТИНА 1. Старий пірат. Старий морський вовк у трактирі Адмірал Бенбоу. Сквайр Трелоні, Доктор Лівсі та інші джентльмени попросили мене написати все, що я знаю про острів Скарбів. Вони хочуть, щоб я розповів усю історію від початку і до кінця, не приховуючи ніяких подробиць, крім географічного положення острова. Зазначати, де знаходиться цей острів, ще не можна, тому що й тепер там зберігаються скарби, які ми не вивезли. І ось цього 1700 року я беру перо і подумки повертаюся в ті часи, коли в мого батька був трактир адмірал Бенбоу, і в цьому трактирі оселився старий засмаглий моряк зі шрамом від шаблі на щоці. Я пам'ятаю, немов це було вчора, як важко ступаючи, він доплетався до наших дверей, а його морську скриню везли за ним на візку. Це був високий, сильний, дебелий чоловік з темним обличчям. Просмолена косичка стирчала над коміром його засмальцованого синього каптана. Руки у нього були шорсткі, в якихось рубцях, нігті чорні, поламані, а шрам від шаблі на щоці брудно білого кольору зі свинцевим відтінком. Пригадую, як незнайомець насвистуючи, оглянув нашу бухту і раптом загорлав стару матроську пісню, яку потім співав так часто. П'ятнадцять чоловік на скриню мерця, йохохо, та ще й пляшка Рому. Голос у нього був старечий, деренчливий, берескливий, як стара розсохла вимбовка. І палиця у нього була, як важіль для підйому ваги. Він стукнув цією палицею у наші двері і, коли мій батько вийшов на поріг, грубо звернувся до нього, зажадавши склянку Рому. Ром був йому поданий, і він з виглядом знавця почав, не поспішаючи, смакувати кожен ковток. Пив він і поглядав то на скелі, то на трактирну вивіску. Бухта зручна, сказав він нарешті. Непогане місце для таверни. Багато людей, приятелю. Батько відповів, що ні, на жаль, зовсім небагато. Ну що ж, сказав моряк, це саме для мене. Приятелю. крикнув він чоловікові, який котив за ним візок. Іди сюди та допоможи мені втягти скриню. Я поживу тут недовго, продовжував він. Чоловік я простий, ром, свиняча грудинка та яєчня, от і все, що мені потрібно. Та он той мис, з якого видно кораблі, котрі проходять морем. Як мене називати? Ну що ж? Кличте мене капітаном, я бачу, чого ви хочете. От. Він кинув на поріг три чи чотири золоті монети. Коли ці закінчаться, можете прийти і сказати, сказав він суворо і глянув на батька як володар. І дійсно, хоча одяг у нього був поганенький, а мовлення вирізнялося крайніми грубощами, він не був схожий на простого моряка. Скоріше його можна було прийняти за штурмана чи шкіпера, який звик, щоб йому підкорялися. Було видно, що він любить давати волю своєму кулаку. Чоловік із візком розповів нам, що незнайомець прибув учора вранці на поштових у готель короля Георга, і розпитував там про всі постоялі двори, котрі розташовані поблизу моря. Почувши про наш трактир, напевно, хороші відгуки і дізнавшись, що він знаходиться на відлюдді. Капітан вирішив оселитися у нас. От і все, що вдалося нам довідатися про свого постояльця. Він був мовчазною людиною, цілими днями тенявся берегом бухти чи піднімався на скелі з мідною підзорною трубою. Вечорами сидів у спільній кімнаті в кутку поблизу вогнища і пив ром, тільки трохи розводячи його водою. Він не відповідав, якщо з ним заговорювали. Тільки скине лютим поглядом і засвистить носом, як корабельна сирена в тумані. Незабаром ми і наші відвідувачі навчилися не чіпати його у будь якому разі. Щодня, повертаючись із прогулянки, він дізнавався, чи не проходили нашою дорогою які небудь моряки. Спочатку ми думали, що йому не вистачало компанії таких гультіпак, як він сам, але потім почали здогадуватися, що він прагне бути подалі від них. Якщо якийсь моряк, пробираючись прибережною дорогою в Брістоль, зупинявся в адміралі Бенбоу, капітан спочатку розглядав його крізь отвір у дверях і тільки після цього виходив у вітальню. У присутності подібних людей він завжди сидів тихо, як миша. Я знав, у чому тут справа, тому що капітан поділився зі мною своєю таємницею. Одного разу він відвів мене в бік і пообіцяв платити мені першого числа кожного місяця по чотири пенси сріблом, якщо я буду уважно дивитися, чи не з'явився де моряк на одній нозі, і повідомлю його відразу ж, як тільки побачу такого. Коли наставало перше число, і я звертався до нього за платою, він тільки сурмив носом і люто дивився на мене. Але не проходило й тижня, як, поміркувавши, він приносив мені монетку і повторював наказ не пропустити моряка на одній нозі. Цей одноногий моряк переслідував мене навіть у вісні. Буремними ночами, коли вітер тряс усі чотири кутки нашого будинку, а прибій ревів у бухті і у стрімчаках, він снився мені на тисячу ладів у вигляді різних дияволів. Нога була у нього відрізана то до коліна, то до стегна. Інколи він здавався мені якимось страшним чудовиськом, у якого одна єдина нога росте із самої середини тіла. Він гнався за мною на цій нозі, перестрибуючи через тини й річки. Недешево мені діставалися чотири пенси щомісяця, я розплачувався за них огидними снами. Але яким би страшним не був для мене одноногий моряк, капітана я боявся набагато менше, ніж інші. Іноді вечорами він випивав стільки рому з водою, що голова в нього йшла обертом, і тоді він надовго залишався в трактирі і розпівував свої страхітливі, дикі, жорстокі морські пісні, не звертаючи уваги ні на кого з присутніх. А траплялося і так, що він запрошував усіх до свого столу і вимагав склянки. Запрошені тремтіли від переляку, а він змушував їх або слухати його розповіді про морські пригоди. Або підспівувати йому хором. Стіни нашого будинку здригалися тоді від Йохохо та ще й пляшка Рому, тому що всі пожильці, боячись його шаленого гніву, намагалися перекричати один одного і співати якнайгучніше, аби капітан залишився ними задоволений, оскільки в такі години він був нестримно грізний, то стукав кулаком по столу, вимагаючи, щоб усі замовкли. То розлючувався, якщо хто небудь перебивав його розповідь, ставлячи йому якесь запитання, то навпаки. Лютішав, якщо до нього не зверталися з питанням, тому що, на його думку, це доводило, що слухають його неуважно він нікого не випускав із трактиру. Компанія могла розійтися лише тоді, коли ним опановувала дрімота від випитого вина, і він плутаючись у власних ногах шкутельгав до свого ліжка, але страшніше за все були його розповіді жахливі розповіді про шибениці, про ходіння по досці, про шторми і драй тортугас, про розбійницькі гнізда і розбійницькі подвиги в Іспанському морі. Судячи з його розповідей, він провів усе своє життя серед невиправних лиходіїв, які тільки можуть бути на морі. А лайка, що вилітала з його рота після кожного слова, лякала наших простодушних сільських людей не менше, ніж злочини, про які він говорив. Батько постійно повторював, що нам доведеться закрити наш трактир. Капітан віднадить від нас усіх відвідувачів хто захоче зазнавати таких знущань і держати від жаху дорогою додому. Однак я гадаю, що присутність капітана, навпаки, приносила нам користь. Правда, відвідувачі боялися його, але через день їх знову тягнуло до нього. У тихе провінційне життя він уніс якусь приємну тривогу. Серед молоді знайшлися такі, які шанували капітана, заявляли, що захоплюються ним. Справжній морський вовк наскрізь просолений морем, вигукували вони. За їхніми словами саме такі люди, як наш капітан. Зробили Англію грозою морів. Але з іншого боку, цей чоловік справді завдавав нам збитків. Тиждень проходив за тижнем, місяць за місяцем. Гроші, які він дав нам зі своєю появою, давно вже було витрачено, а нових грошей він не платив, а в батька не вистачало духу вимагати від нього плати. Варто тільки було батькові натякнути про плату, як капітан з люттю розпочинав сопіти. Це було навіть не сопіння, а гарчання. Він так дивився на тата, що той перелякано вилітав із кімнати. Я бачив, як після подібних спроб він у розпачі заламував собі руки. Для мене немає сумніву, що ці страхи значно прискорили сумну і перечасну смерть мого батька. За весь час свого перебування у нас капітан ходив в одному й тому самому одязі, тільки придбав у перекупника кілька пар панчіх. Один край його капелюха обвис. Капітан так і залишив його, хоча при сильному вітрі це було великою незручністю. Я добре пам'ятаю, який у нього був драний каптан, скільки він не лагодив його на горі у своїй кімнаті, зрештою каптан перетворився на лахміття. Ніяких листів він ніколи не писав і не одержував. І ніколи ні з ким не розмовляв, хіба тільки якщо був дуже п'яний. І ніхто з нас ніколи не бачив, щоб він відчиняв свою скриню. Тільки один єдиний раз капітанові насмілилися заперечити, і то сталося це в ті останні дні, коли мій нещасний батько був при смерті. Якось увечері до хворого прийшов доктор Лівсі. Він оглянув пацієнта. На швидку з'їв обід, яким почастувала його моя мати, і спустився в спільну кімнату викорити люльку, чекаючи, коли йому приведуть коня. Кінь залишився в селищі, оскільки в старому Бенбоу не було стайні. У спільну кімнату ввів його я і пам'ятаю, як цей витончений, старанно одягнений доктор у білосніжній перуці, чорноокий, прекрасно вихований. Вразив мене своєю несхожістю із сільськими телепнями, котрі відвідували наш трактир. Особливо різко відрізнявся він від нашого воронячого опудала, брудного, похмурого, огрядного пірата, який нализався рому, і сидів, навалившись ліктями на стіл. Раптом капітан заревів свою вічну пісню п'ятнадцять чоловік на скриню мертвеця, Йо-хо-хо! та ще й пляшка рому. Пий і диявол тебе доведе до кінця, йо хо хо, та ще й пляшка рому. Спершу я думав, що скриня мерця це та сама скриня, що стоїть на горі у кімнаті капітана. У моїх дивовижних снах ця скриня нерідко виникала переді мною разом із одноногим моряком. Але потроху ми так звикли до цієї пісні, що перестали звертати на неї увагу. У цей вечір вона була. Новиною тільки для лікаря Лівсі, і, як я помітив, не справили на нього приємного враження. Він сердито поглянув на капітана, перш ніж продовжити розмову зі старим садівником Тейлором про новий спосіб лікування ревматизму, а тим часом капітан, збуджений своїм власним співом, ударив кулаком по столу. Це означало, що він вимагає тиші. Усі голоси замовкли разом. Один тільки доктор Лівсі продовжував доброзичливу й гучну розмову, попахкуючи люлькою після кожного слова. Капітан пронизливо поглянув на нього, потім знову вдарив клаком по столу, потім глянув ще більш пронизливо й раптом заволав, супроводжуючи свої слова непристойною лайкою Гей, там. На палубі. Мовчати. Ви до мене звертаєтесь, сер? запитав доктор. Той сказав, що саме до нього, і при тому вилаявся знову. <рес> У такому разі, сер, я скажу вам одне, відповів лікар. Якщо ви не припините пиячити, ви скоро позбавите світ від одного з наймерзенніших мерзотників. <рес> Капітан розлютився. Він підхопився на ноги. Витягнув і відкрив свій матроський складний ніж та став погрожувати лікареві, що приб'є його до стіни. Лікар навіть не поворухнувся, він продовжував говорити з ним, не обертаючись через плече, тим же голосом, можливо, тільки трохи голосніше, щоб усі могли чути. Спокійно і твердо він промовив, Ха -ха, якщо ви. Зараз же не сховайте цього ножа у кишеню. <хи> Я присягаюся вам честю, що ви будете висіти на шибениці після першої ж сесії нашого роз'їзного суду. <хи> Між їхніми очима почався двобій. Але капітан незабаром здався. Він сховав свого ножа, опустився на стілець, гарчачи, як побитий пес. А тепер, сер, продовжував доктор. Оскільки мені стало відомо, що в моєму окрузі знаходиться подібна особа, я буду здійснювати над вами найсуворіший нагляд вдень і вночі. Я не тільки лікар, але й суддя. І якщо до мене дійде хоч одна найменша скарга, хоча б тільки на те, що ви зневажили кого-небудь, от як зараз, я вживу рішучих заходів, щоб вас забрали і вигнали звідси. Більш я нічого не скажу. Незабаром лікареві лівсі подали коня, і він поскакав, а капітан весь вечір був тихий і сумирний і залишався таким ще багато, багато вечорів поспіль. Розділ другий. Чорний пес приходить і іде. Незабаром трапилася перша з тих загадкових подій, завдяки яким ми позбулися нарешті капітана, але, позбувшись його самого, ми не позбулися, як ви самі, побачите його заморочливих справ. Стояла холодна зима з довгими тріскучими морозами й буремними вітрами, і з самого початку стало ясно, що мій бідний батечко не побачить уже весну. З кожним днем йому ставало гірше. Господарювати в трактирі довелося мені й моїй матері. У нас було справ по горло, і ми приділяли дуже мало уваги нашому неприємному мешканцю. Був ранній, січневий морозний ранок. Бухта посивіла від інею. Дрібні брижжі ласкаво облизували прибережне каміння. Сонце ще не встигло піднятися і тільки торкнулося своїми променями вершин пагорбів і морської далечини. Капітан прокинувся раніше звичайного і вирушив до моря. Під широкою полою його пошарпаного синього каптана ховався кортик, під пахвою в нього була підзорна труба. Капелюх він сунув на потилицю. Я пам'ятаю, що з рота в нього вилітала пара і клубочилася в повітрі, як дим із димаря. Я чув, як злостиво він пирхнув, ховаючись за великим стрімчаком, мабуть, усе ще не міг забути про свою сутичку з доктором Лівсі. Мати була на горі у батька, а я накривав стіл для сніданку до приходу капітана. Раптом двері відчинилися, і в кімнату ввійшов чоловік, якого я ніколи раніше не бачив. Він був блідий із землистим обличчям. На лівій руці у нього не вистачало двох пальців. Нічого войовничого не було в ньому, хоча на поясі і висів кортик. Я завжди пильно стежив за кожним моряком був він на одній нозі чи на двох, і пам'ятаю, що цей чоловік дуже мене занепокоїв. На моряка він був мало схожий, і все таки я відчував, що він моряк. Я спитав, чого він бажає, і він зажадав рому. Я, було, кинувся з кімнати, щоб виконати його наказ, але він сів за стіл і знову підкликав мене до себе. І я зупинився із серветкою в руці. Ди не сюди, синку, сказав він. Підійди ближче, я підійшов. Цей стіл накритий для мого товариша штурмана Біллі, — спитав він, посміхаючись. Я відповів, що не знаю ніякого штурмана Біллі і що стіл накритий для одного нашого пожильця, якого ми звемо капітаном. Ну, що ж, сказав він, мого товариша штурмана біллі теж можна назвати капітаном. Це погоди не робить. У нього шрам на щоці дуже приємне поводження, особливо коли він нап'ється. От він який мій штурман Біллі!» У вашого капітана теж шрам на щенці, і саме на правій, виходить, усе в порядку, чи не так? Отже я хотів би знати, чи знаходиться він тут, у цьому будинку, мій товариш Біллі? Я відповів, що капітан пішов погуляти. А куди, синку, куди він пішов? Я показав йому скелю, на якій щодня бував капітан, і сказав, що він, скоріше за все, незабаром повернеться. А коли? І, поставивши мені ще кілька різних питань, він промовив під кінець: Так, мій товариш Біллі зрадіє мені, ха, як випивці. Однак обличчя в нього при цих словах було похмуре, і я мав усі підстави думати, що капітан буде. Не занадто радий зустрічі з ним, але я відразу сказав собі, що це мене не стосується, і, крім того, важко було вчинити щонебудь за таких обставин. Незнайомець стояв коло самих вхідних дверей трактиру і стежив за рогом будинку, немов кіт, який підстерігає мишу. Я хотів було вийти в двір, але він негайно гукнув мене, я не відразу йому підкорився. І його бліде обличчя раптом спотворилося таким гнівом, і він вибухнув такими лайками, що я зі страху відскочив назад. Та ледве я повернувся, він став розмовляти зі мною, як і раніше, чи то улесливо, чи то глузливо, поплескав мене по плечу, сказав мені, що я славний хлопець і що він відразу мене полюбив. У мене є синок, сказав він. І ти схожий на нього, як дві каплі води. Він гордість мого батьківського серця. Але для хлопчиків головне слухняність, синку. Слухняність. От якби ти поплавав з біллі, тебе не довелося б гукати два рази. Біллі ніколи не повторював наказів. Та й інші, що з ним плавали. А от і він, мій штурман, біллі. Підзорною трубою під пахвою, благослови його Боже. Давай ну, підемо знову до залу, сховаємося за дверима, синку, і влаштуємо біллі. Сюрприз, обрадуємо біллі, благослови його Боже. З цими словами він загнав мене в спільну кімнату у кут і сховав у себе за спиною. Ми обоє сховалися за прочиненими дверима. Мені було неприємно і трохи страшнувато, як ви можете собі уявити, особливо коли я помітив, що незнайомець і сам побоюється. Він визволив рукоятку свого кортика, трохи витяг його із піхов і весь час робив такі рухи, начебто ковтає якийсь шматок, що застряг у нього в горлі. Нарешті в кімнату ввалився капітан, ляснув дверима і, не дивлячись на всі боки, рушив прямо до столу, де його чекав сніданок. Біллі. промовив незнайомець, намагаючись надати своєму голосу твердості й сміливості. Капітан повернувся на підборах і опинився прямо перед нами. Засмага ніби зійшла з його обличчя, навіть ніс його зробився синім. У нього був вигляд людини, яка зустрілася з примарою або дияволом, або чимнебудь гіршим, якщо таке буває. І зізнаюся вам, Мені стало шкода його. Таким він відразу зробився старим і нікчемним. Невже ж ти не впізнаєш мене, Біллі? Невже ж ти не впізнаєш свого старого корабельного товариша, Біллі? — вигукнув незнайомець. Капітан відкрив рот немов у нього не вистачало дихання. Чорний пес. промовив він нарешті. Він самий, відповів незнайомець, трохи зібравшись із духом. Чорний пес прийшов провідати свого корабельного друга, свого біллі, що живе в трактирі адмірал Бенбоу. Ах, біллі, біллі. Скільки води спливло з того часу, як я позбавився двох своїх кігтів? вигукнув він. Піднімаючи в повітря знівечену руку. Добре, сказав капітан. Ти вистежив мене я перед тобою. Говори ж, навіщо прийшов? Упізнаю тебе, Біллі», – відповів чорний пес. Ти правий, Біллі. Це славний хлопча, якого я так полюбив, принесе мені скляночку Рому. Ми посидимо з тобою, якщо хочеш, і поговоримо без натяків напряму, як старі друзі. Чи не так? Коли я повернувся з пляшкою, вони вже сиділи за столом капітана один навпроти одного. Чорний пес сидів боком ближче до дверей, і одним оком дивився на свого старого друга, а іншим на двері. Шлях до відступу. Він звелів мені піти і залишити двері відчиненими навстіж, щоб ти, синку, не підглядав у шпаринку замка, пояснив він. Я залишив їх удвох і повернувся до стійки. Довгий час, незважаючи на всі намагання, я не чув нічого, крім невиразного говору, але помалу голоси ставали все голоснішими, і нарешті мені вдалося вловити кілька слів головним чином лайку. Що виходила з вуст капітана. Раз капітан закричав Ні ні, ні немає. І досить про це. Чуєш? І потім знову, якщо справа дійде до шибениці, так нехай. На ній висять усі. Потім раптово пролунав страшний вибух лайки. Стіли лави з гуркотом перекинулися на підлогу, дзвякнула сталь клинків. Хтось скрикнув від болю, і через хвилину я побачив чорного пса, який з усіх ніг тікав до дверей. Капітан гнався за ним. І їхні кортики були вийняті з піхом. У чорного пса з лівого плеча текла кров. Біля самих дверей капітан замахнувся кортиком і хотів завдати втікачеві ще одного найстрашнішого удару і безсумнівно розрубав би йому голову навпіл, але кортик. Зачепився за велику вивіску нашого адмірала Бенбоу. На вивізці внизу, на самій рамі, дотепер можна бачити слід від нього. На цьому битва скінчилася. Вискочивши на дорогу, чорний пес, незважаючи на свою рану, помчав із такою дивовижною швидкістю, що через півхвилини зник за пагорбом. Капітан стояв і дивився на вивізку, як несповна розуму. Потім кілька разів провів рукою по очах і повернувся в будинок. Джиме, наказав він, Рому. Він ледь похитнувся при цих словах і оперся рукою об стіну. Ви поранені? вигукнув я. Ромо. повторив він. Мені потрібно забиратися звідси. Рому, Рому. Я побіг за Ромом, але від хвилювання розбив склянку і забруднив кран діжки. І поки я приводив усе до ладу і наливав іншу склянку, раптом почув, як у залі щось грузько гехнулося об підлогу. Я прибіг і побачив капітана, що навсю довжину розтягнувся на підлозі. Мати, стривожена криками й бійкою, прибігла вниз мені на допомогу. Ми підняли голову капітана, він дихав дуже голосно і тяжко очі його були заплющені, обличчя почервоніло. Боже милосердний, вигукнула мати, який сором для нашого трактиру, а твій бідний батько, як наумисно лежить хворий. Ми не знали, як допомогти капітанові і були впевнені, що він поранений на смерть під час двобою з незнайомцем. Я приніс йому рому і спробував улити в рота, але сильні щелепи його були стиснуті, як залізні. На щастя, Двері відчинилися і ввійшов доктор Лівсі, що приїхав відвідати мого хворого батька. Доктори, допоможіть. вигукнула мати. Що нам робити? Куди він поранений? Поранений. сказав доктор Дурниці. Він так само поранений, якби ото і я. У нього просто удар. Що робити? І попереджав його. Ну, місіс Хокінс, повертайтеся нагору до чоловіка, якщо можна, нічого не кажіть йому. А я спробую врятувати це тричі непотрібне життя. Жиме, принеси мені таз. Коли я повернувся з тазом, доктор уже засукав у капітана рукав і оголив його велику мускулясту руку. Рука була татуйована в багатьох місцях. На передпліччі синіли чіткі написи на щастя, попутного вітру та нехай справдяться мрії Біллі Бонса. Біля самого плеча була намальована шибениця, на якій висіла людина. Малюнок цей, як мені здалося, був виконаний зі справжнім знанням справи. Пророча картинка, зауважив доктор, торкаючись пальцем зображення шибениці. А тепер, пане Біллі, якщо вас справді так звуть, ми подивимося, якого кольору ваша кров. Джиме, повернувся він до мене. Ти не боїшся крові? Ні, сер, сказав я. Прекрасно, промовив доктор. Тоді тримай таз. Він узяв ланцет і розкрив вену. Багато витекло в капітана крові, перш ніж він відкрив очі, і обвів нас тьмяним поглядом. Він упізнав капітана і насупив брови. Потім помітив мене і начебто трохи заспокоївся, потім раптом почервонів і, пробуючи встати, закричав Де чорний пес? Тут немає ніякого пса, крім того, що сидить у вас за спиною, сказав лікар. Ви пили занадто багато ром, і от вас схопив удар, як я вам передрікав. Я проти бажання вичех вас із могили. Ну, містер Бонс, я не бонс. перервав капітан. Пусте, сказав доктор. У мене є знайомий пірат, якого звуть Бонсом, і я дав вам це ім'я для зручності. Запам'ятайте...» Що я вам скажу? Одна склянка Рому вас, звичайно, не уб'є, але якщо ви вип'єте одну склянку, вам захочеться випити ще іще. І я присягаюся вам своєю перукою, якщо ви не кинете пити, ви найближчим часом помрете. Зрозуміло? Підете туди, куди слід, як сказано в Біблії. Ну, пробуйте встати. Я допоможу вам дістатися до ліжка. На превелику силу ми витягли капітана нагору і вклали в ліжко. Він у знемозі упав на подушки. Він був майже непритомний. Так пам'ятайте, сказав доктор. Я говорю вам з чистою совістю. Слово «ром» і слово смерть для вас означає те саме. Узявши мене за руку, він пішов до мого хворого батька. Дрібниці. Сказав він. ледве ми зачинили за собою двері. Я випустив з нього стільки крові, що він надовго заспокоїться. Тиждень проваляється в ліжку, а це корисно і для нього, і для вас. Але другого удару йому не пережити. Розділ третій. Чорна мітка. Близько полудня я ввійшов до капітана з прохолодними напоями та ліками, він лежав у тому ж положенні, в якому ми його залишили, тільки трохи вище. Він здався мені дуже слабким і в той же час дуже збудженим. Джиме, звернувся він до мене. Ти один тут чогось вартий. І ти знаєш, я завжди був добрий до тебе. Кожного місяця я давав тобі чотири пені сріблом. Бачиш, друже, мені кепсько, я хворий, і всім байдуже, і. і Джиме. Ти принесеш мені кружечку крому, чи не так? Доктор, почав я, але він почав лаяти доктора хоч слабким голосом, однак дуже сердито. Усі лікарі сухопутні пацюки, сказав він. А цей ваш тутешній доктор. Та чи він знається на морях? Я був у таких країнах, де спекотно, як у киплячій смолі, де люди так і падали від жовтого Джека, а землетруси качали сушу, як морську хвилю. Що знає ваш доктор про ці місця? Я жив тільки ромом, так. Ром був для мене і м'ясом, і водою, і дружиною, і другом. І Якщо я зараз не вип'ю рому, я буду наче бідний старий корабель, викинутий на берег штормом. І моя кров буде на тобі, Джиме, і на цьому пацюкові докторові. І він знову вибухнув лайками. Подивися, Джиме, як тремтять мої пальці, проказав він жалібним голосом. Я не можу зупинити їх, щоб вони не тремтіли. У мене сьогодні не було ні краплі в роті. Цей доктор Дурень запевняю тебе. Якщо я не вип'ю рому, джиме, мені будуть уважатися жахи. Дещо я вже бачив, їй богу. Я бачив старого Флінта, він там, у кутку, у тебе за спиною. Бачив його ясно, як живого. А коли мені вважаються жахи, я стаю, наче звір. Я звик до грубого життя. Ваш доктор сам сказав, що одна скляночка мене не вб'є. Я дам тобі золоту гінею за одну кружечку. Джиме. Він випрошував усе наполегливіше і був такий схвильований, що я злякався, якби його не почув батько. Батькові в той день було особливо погано, і він потребував повного спокою. До того ж, мене підтримували слова доктора, що одна склянка не зашкодить капітанові. Не потрібно мені ваших грошей, відповів я, тому що пропозиція хабара дуже образила мене. Заплатіть краще те, що ви заборгували моєму батькові. Я принесу вам склянку, але це буде останнє. Я приніс склянку Рому. Він випив жадібно її до дна. От, і добре, сказав він. Мені відразу ж стало краще. Послухай. Друже, доктор не говорив, скільки мені лежати на цьому ліжку? Принаймні тиждень, відповів я, не менше. Грім і блискавка. закричав капітан. Тиждень. Якщо я буду лежати тиждень, вони встигнуть надіслати мені чорну мітку. Ці люди вже пронюхали, де я. Марнотрати й ледарі, котрі не змогли зберегти своє і зазіхають тепер на чуже. Хіба так справжні моряки вчиняють? От я, наприклад, я людина ощадлива, ніколи не смітив грішми і не бажаю втрачати нажитого. Я знову їх обдурю. Я відчалю від цього рифу і знову пошию їх усіх у дурні. З цими словами він став повільно підніматися, схопивши мене за плече з такою силою, що я ледве не закричав від болю. Важко, як колоди опустилися його ноги на підлогу. Його палка мова зовсім не відповідала ледве чутному голосу. Після того, як він сів на ліжко, то довго не міг вимовити ні слова, але нарешті сказав Доконав мене цей доктор. У вухах у мене так і пече. Допоможи мені лягти. Але перш ніж я простягнув до нього руку, він знову впав у ліжко і якийсь час лежав мовчки. Джиме, сказав він нарешті, ти бачив сьогодні того моряка? Чорного пса? спитав я. Так, чорного пса, відповів він. Він дуже негарна людина, але ті, які послали його, ще гірші, ніж він. Слухай, якщо мені не вдасться звідси вибратися і вони надішлють мені чорну мітку, знай. Що вони полюють за моєю скринею, тоді сідай на коня. Адже ти їздиш верхи чи не так? Тоді сідай на коня і лети щодуху. тепер уже мені все одно лети хоч до цього проклятого доктора, до пацюка, і скажи йому, щоб він свистав усіх матросів на палубу, всяких там присяжних і суддів, і накрив моїх гостей на борту адмірала Бенбоу, Всю зграю старого Флінта. Всіх до одного, скільки їх ще залишилося в живих. Я був першим штурманом. Так. першим штурманом старого Флінта, і я один знаю, де знаходиться те місце. Він сам усе мені передав у савані, коли лежав при смерті, от як я тепер лежу. Бачиш? Але ти нічого не роби, поки вони. Не надішлють мені чорну мітку або поки ти знову не побачиш чорного пса чи моряка на одній нозі. Цього одноногого Джиме, остерігайся більше за все. А що це за чорна мітка, капітане? спитав я. Це нібито повістка, приятелю. Коли вони надішлють, я тобі скажу. Ти тільки не прогав їх, милий Джиме». Я розділю з тобою все навпіл, даю тобі слово честі. Він почав заговорюватися, і голос його ставав усе слабшим. Я дав йому ліки, і він прийняв їх, як дитина. Ще жоден моряк не потребував ліків так, як я. Незабаром він упав у важке забуття, і я залишив його самого. Не знаю, як би я вчинив, якби все йшло добре. Скоріше за все я розповів би про все докторові, оскільки я смертельно боявся, щоб капітан не пошкодував про свою відвертість і не прикінчив мене, але обставини склалися інакше. Увечері раптово помер мій батько, і ми забули про все інше я настільки переймався нашим горем відвідуванням сусідів, влаштуванням похорону і роботою в трактирі, що у мене не було часу ні думати про капітана, ні боятися його. Наступного ранку він зійшов униз, наче нічого й не було, їв у звичайний час, але без усякого апетиту і боявся випив більше, ніж звичайно, тому що сам пригощався коло стійки. При цьому він чмихав і сопів так сердито, що ніхто не наважився заборонити йому випити зайве. Увечері напередодні похорону він був п'яний, як звичайно. Огидно було слухати його розгнуздану, дику пісню в нашому. Сумному будинку. І хоча він був дуже слабкий, ми до смерті боялися його. Єдина людина, котра могла б заткнути йому горлянку, доктор, була далеко. Доктора викликали за кілька миль до одного хворого, і після смерті батька він жодного разу не показувався біля нашого будинку. Я сказав, що капітан був слабкий, і справді він не тільки не одужував, але начебто ставав усе слабшим. Через силу піднімався він на сходи, похитуючись, кутильгав із залу до нашої стійки. Іноді він висував ніс за двері, подихати морем, але хапався при цьому за стіну. Дихав він важко і швидко, як людина, що піднімається на круту гору. Він більше не заговорював зі мною й, очевидно, забув про свою недавню відвертість, але став ще більш запальним, ще дратівливішим, незважаючи на всю свою слабкість. Напиваючись, він витягав кортик і клав його перед собою на стіл, при цьому майже не помічав людей, занурений в свої думки і уявні видіння. Раз якось на наш превеликий подив, навіть він став насвистувати якусь сільську любовну пісеньку. Яку, мабуть, співав у юності перед тим, як вирушити в море. У такому стані були справи, коли на другий день після похорону день був похмурий, мрячний, морозний, годині о третій пополудні я вийшов за двері і зупинився на порозі. Я з тугою думав про батька. Раз якось на наш превеликий подив, він навіть став насвистувати якусь сільську любовну пісеньку. Яку, мабуть, співав у юності перед тим як вирушив у море. У такому стані були справи. Коли на другий день після похорону день був похмурий, мрячний, і морозний, годині о третій пополудні Я вийшов за двері і зупинився на порозі. Я з тугою думав про батька Раптом я помітив чоловіка, який повільно брів по дорозі. Очевидно, він був сліпий, оскільки дорогу перед собою намацував ціпком. Над його очима і носом висів зелений щиток. Згорблений старістю чи хворобою він був увесь закутаний у старий розідраний матроський плащ з каптуром, що робив його ще потворнішим. Ніколи у своєму житті не бачив я такої страшної людини. Він зупинився неподалік від трактиру і голосно вимовив дивовижно співучим гугнявим голосом. Звертаючись у порожній простір, чи не скаже який небудь добродій, бідній сліпій людині, що втратила дорогоцінний зір у часи хороброго захисту своєї батьківщини, Англії? Нехай благословить бог короля Георга, у якій місцевості вона зараз знаходиться? Ви знаходитеся біля трактиру адмірал Бенбоу. В бухті чорного пагорба добра людину, сказав я. Я чую голос, прогунявив старий. І молодий голос. Дайте мені руку, добрий молодий чоловіче, і проводіть мене в цей будинок. Я простягнув йому руку, і ця жахлива безока істота з таким солодким голосом схопила її, начебто кліщами. Я так злякався, що хотів утекти, але сліпий, притяг мене до себе. А тепер, хлопчику, сказав він, веди мене до капітана. Сер, промовив я, я, слово честі, не смію, не смієш, посміхнувся він. А. Он як не смієш. Веди мене зараз же, або я зламаю тобі. Руку. І він так повернув мою руку, що я скрикнув. Сер, сказав я, я боявся не за себе, а за вас. Капітан тепер не такий, як завжди, він сидить з кортиком, вийнявши його з піхов. Один джентльмен уже приходив до нього і. Швиденько, руш. перебив він мене. Ніколи я ще не чув такого холодного, лютого й мерзенного голосу. Цей голос налякав мене сильніше, ніж біль. Я зрозумів, що повинен підкоритися, і провів його в зал, де сидів наш хворий пірат, одурманений ромом. Сліпий вчепився в мене залізними пальцями, він давив мене всією своєю вагою, і я ледве тримався на ногах. Веди мене прямо до нього. І коли він мене побачить, крикне «От ваш друг біллі. Якщо ти не крикнеш, я от що зроблю. І Він так вивернув мою руку, що я ледве не втратив свідомості. Я так боявся сліпого жебрака, що забув мій жах перед капітаном, і, відкривши двері в залу, тремтячим голосом прокричав ті слова, які сліпий велів мені прокричати. Бідний капітан підвів очі вгору і раптом протверезів. Обличчя його виражало не переляк, а скоріше смертельну муку. Він спробував було встати, але в нього, видно, не вистачало сил. Нічого, біллі, сиди де сидиш, сказав жебрак. Я не можу тебе бачити, але я чую, як тремтять твої пальці. Справа є справа. Простягни свою праву руку. Хлопчику, візьми його руку і піднеси до моєї правої руки. Ми обоє скорилися йому, і я бачив, як він переклав щось зі своєї руки, у якій тримав ціпок у долоню капітана, котра відразу ж стислася в кулак. Справу зроблено, сказав сліпий. При цих словах він відпустив мене зі швидкістю несподіваною для каліки, вискочив зі спільної кімнати на дорогу. Я все ще стояв нерухомо, прислухаючись до стукоту його ціпка, який все віддалявся. Пройшло досить багато часу, перш ніж ми з капітаном отямилися. Я відпустив його зап'ястя, а він потягнув до себе руку і глянув на долоню. О десятій годині. вигукнув він. Залишилося шість годин. Ми ще їм покажемо. І підхопився на ноги, але зараз же похитнувся і схопився за горло. Так стояв він, похитуючись, кілька секунд, потім з якимось дивним звуком усією вагою гехнувся на підлогу. Я відразу кинувся до нього і покликав матір, але було пізно. Капітан раптово помер від апоплексичного удару, І дивно, мені справді ніколи не подобався цей чоловік, хоча останнім часом я почав жаліти його, але, побачивши його мертвим, я заплакав. Я плакав довго, я стікав сльозами. Це була друга смерть, яка сталася в мене на очах, і горе, завдане мені першою. Було ще занадто свіжим у моєму серці. Розділ четвертий. Матроська скриня. Я, звичайно, відразу ж розповів матері все, що знав. Можливо, мені слід було розповісти їй про все раніше. Ми опинилися у важкому небезпечному становищі. Частина грошей, що залишилася після капітана. Якщо тільки в нього були і гроші, безумовно мала належати нам, але навряд чи його товариші на зразок чорного пса і сліпого жебрака погодилися б відмовитися від своєї частини заради сплати боргів покійного. Наказ капітана сісти верхи на коня і скакати за доктором Лівсі я виконати не міг не можна було залишити матір саму без будь-якого захисту. Про це нічого було й думати. Але ми не наважувалися більше й залишатися в будинку. Ми здригалися навіть тоді, коли жаринки в нас у вогнищі падали на залізні градки. Ми боялися навіть цокання годинника. Усюди нам чулися чиїсь кроки, начебто хтось наближається до нас. Від думки про те, що на підлозі лежить мертве тіло. І що десь поблизу тиняється огидний сліпий жебрак, який може от-от повернутися, волосся моє ставало сторчма. Баритися було не можна ані хвилини. Треба було щось робити, і ми вирішили вирушити разом у ближнє селище по допомогу. Сказано, зроблено. З непокритими головами кинулися ми бігти крізь морозний туман. Уже починало сутеніти. Селище від нас не було видно. Але знаходилося воно неподалік, у декількох сотнях ярдів від нашого трактиру на протилежному березі сусідньої бухти. Мене дуже підбадьорювало усвідомлення того, що сліпий жебрак з'явився з іншого боку і пішов, треба думати туди ж. Йшли ми недовго, хоча іноді зупинялися, щоб прислухатися, але навкруги чулися звичні звуки, прибій і каркали в лісі ворони. У селищі вже запалали свічки. І я ніколи не забуду, як їхнє жовтувати сяйво в дверях і вікнах заспокоїло нас. Але в цьому й полягала вся допомога, яку ми одержали. Жоден із жителів села на їхній превеликий сором не погодився піти з нами в адмірал Бенбоу. Чи більше говорили ми про наші тривоги, тим сильніше усі тулилися до своїх кутків, ім'я капітана Флінта мені до тієї пори незнайоме. Було добре відоме багатьом із них і наводило на них жах. Деякі згадали, що одного разу, працюючи в полі неподалік від адмірала Бенбоу, бачили на дорозі якихось підозрілих людей. Незнайомці здалися їм контрабандистами, і вони поспішили додому, щоб міцніше зачинити власні двері. Хтось навіть бачив невеликий люгер в бухті, що зветься лігвищем кітта. Тому сама лише згадка про приятелів капітана. Змушувала їх тремтіти. Знаходилися сміливці, які погоджувалися з'їздити за доктором Лівсі, котрий жив у іншій стороні, але ніхто не хотів взяти участь в охороні трактиру. Кажуть, що боягузтво заразливе. Але розумні доводи, навпаки, здатні вселити в людину хоробрість, коли всі відмовилися йти разом з нами. Мати заявила, що аж ніяк не збирається втрачати гроші, котрі належать її осиротілому синові. Ви можете боятися скільки завгодно, сказала вона. Ми з Джимом не з боягузливого десятка. Ми повернемося тією ж дорогою, якою прийшли. Мало честі вам, дужим і широкоплечим чоловікам з такими курчачими, полохливими душами. Ми відкриємо скриню, хоча б довелося через це померти. Я буду дуже вдячна, місіс Крослі, якщо ви дозволите мені взяти вашу сумку, щоб покласти в неї гроші, котрі належать нам за законом. Я, звичайно, заявив, що піду з матір'ю, і, звичайно, всі закричали, що це божевілля. Однак ніхто, навіть з чоловіків, не насмілився нас супроводжувати. Допомога їх обмежилася тим. Що вони дали мені заряджений пістолет на випадок нападу й обіцяли тримати на поготові осідланих коней, щоб ми могли втекти, якщо розбійники будуть гнатися за нами. А от один хлопець поскакав до доктора за збройним підкріпленням Несамовито билося моє серце, коли ми вирушили в нашу небезпечну путь. Вечір був холодний, піднімався повний місяць. Він уже піднявся над обрієм і червонів у тумані, з кожною хвилиною сяючи все яскравіше. Ми зрозуміли, що незабаром стане ясно, як удень, і нас на зворотному шляху неважко буде помітити. Тому ми почали ще більше квапитися. Ми кралися вздовж парканів нечутно й швидко і, не зустрівши на дорозі нічого страшного, дісталися нарешті до адмірала Бенбоу. Увійшовши в будинок. Я відразу ж зачинив двері на засув. Важко дихаючи, ми стояли в темряві, одні в порожньому будинку, де лежало мертве тіло. Потім мати принесла з бару свічку, і тримаючись за руки, ми ввійшли в спільну кімнату. Капітан лежав у тому ж положенні, в якому ми його залишили, на спині, з розплющеними очима відкинувши одну руку. Опусти завіси, джими», – прошепотіла мати. Вони можуть стежити за нами через вікно. А тепер, сказала вона, коли я опустив завіси, треба відшукати ключ від скрині. Але хотіла б я знати, хто зважиться доторкнутися до нього, і вона навіть трохи схлипнула при цих словах. Я опустився на коліна. На підлозі біля руки капітана лежав крихітний паперовий кружок, вимазаний з одного боку чимось чорним, і я не сумнівався, що це і є. Чорна мітка. Я схопив її і помітив, що на іншому боці написано красивим чітким почерком Даємо тобі термін до десятої години вечора. У нього був термін до десятої, мамо, сказав я, і тієї ж миті наш старий годинник почав бити. Цей раптовий звук змусив нас здригнутися, але він і обрадував нас, тому що була тільки шоста година. Ну, Джиме, сказала мати. Шукай ключа. Я обнишпорив кишені капітана одну потім іншу. Кілька дрібних монет наперсток, нитки і товста голка, шматок згорнутого тютюну, надкушений з краю, ніж з кривою ручкою, кишеньковий компас, крисало. От і все, що я там знайшов. Я вже почав втрачати надію. Можливо, на шиї, сказала мати. Переборовши відразу, я розірвав комір його сорочки і справді. На просмоленому мотузку, який я зараз же перерізав, власним ножем капітана висів ключ. Ця удача наповнила наші серця сподіванням, і ми поспішили нагору в ту тісну кімнату, де так довго жив капітан і де з дня його приїзду стояла його скриня. Зовні це була звичайнісінька матроська скриня. На крисці видно було букву Б, випалену розжареним залізом. Кутки були потерті і збиті, начебто ця скриня відслужила довгу та важку службу. Дай мені ключ, сказала мама. Замок піддавався туго, однак їй вдалося відкрити його, і вона миттєво відкинула кришку. На нас пахнуло міцним запахом тютюну й дьогтю. Насамперед ми побачили новий. Старанно вичищений і випрасуваний костюм дуже гарний, і, за словами матері, жодного разу ще не одягнутий. Піднявши костюм, ми знайшли купу найрізноманітніших предметів квадрант, бляшаний кухоль, кілька шматків тютюну, дві пари виточених пістолетів, злиток срібла, стародавній іспанський годинник, кілька дрібничок, не дуже коштовних, але переважно закордонного виробництва. Два компаси в мідній оправі і п'ять чи шість вигадливих раковин з вест Індії. Згодом я часто думав, навіщо капітан, який жив таким непосидючим, небезпечним, злочинним життям, тягав із собою такі раковини. Але нічого коштовного, крім злитка срібла і дрібничок, ми не знайшли, а це нам було не потрібно. На самому дні лежав старий шлюбковий плащ, що побілів від солоної води коло багатьох прибережних обмілин. Мати нетерпляче відкинула його, і ми побачили інші речі, що лежали в скрині загорнений у клейонку пакет, схожий на пачку паперів і полудняний мішок, у якому, судячи з зенькоту, було золото. Я покажу цим розбійникам, що я чесна жінка, сказала мати. Я візьму тільки те, що він мені був винен і ні фартинга більше. Тримай сумку місіс Кроселі. І вона почала відраховувати гроші, перекладаючи їх з мішка в сумку, яку я тримав. Це була важка справа, що відняла багато часу. Тут були зібрані й перемішані монети найрізноманітніших карбувань країн і дублони, і лугідори, і гінеї, і піастри, і ще якісь невідомі мені. Гіней було найменше. А мати моя вміла рахувати тільки гінель. Коли вона відрахувала вже половину того, що був винен нам капітан, я раптом схопив її за руку. У тихому морозному повітрі пронісся звук, від якого кров застигла в мене в жилах. Постукування ціпка сліпого по мерзлій дорозі. Стукіт наближався, і ми прислухалися до нього, затамувавши подих. Потім... Почувся гучний удар у двері трактиру. Після цього ручка дверей зарухалася і брязнув засув. Жебрак намагався ввійти, стала тиша всередині і ззовні. І нарешті знову почулося постукування ціпка. На нашу невимовну радість воно тепер віддалялося і незабаром завмерло. Мамо, сказав я, бери все і тікаймо скоріше. Я був переконаний, що замкнені двері на засув здалися сліпому підозрілими, і побоявся, що він приведе сюди весь свій осинний рій. І все таки як добре, що я здогадався замкнути двері на засув, це міг би зрозуміти тільки той, хто знав цього страшного сліпого. Але мати, незважаючи на весь свій страх, не погоджувалася взяти жодною монетою більше того, що їй належало. І в той же час уперто не бажала взяти менше. Вона говорила, що ще немає сьомої години, що в нас ще багато часу. Вона знає свої права і нікому не поступиться ними. Завзято сперечалася вона зі мною доти, поки ми раптом не почули протяжливий тихий свист, що розлігся десь в далечині на пагорбі. Ми відразу перестали сперечатися. Я візьму те, що встигла відрахувати, сказала вона, підхоплюючись на ноги. А я прихоплю і це для рівного рахунку, сказав я, беручи папку загорнених у клейонку паперів. Через хвилину ми вже навпомацки спускалися вниз. Свіча залишилася в порожній скрині. Я відчинив двері, і ми вийшли на дорогу. Не можна було втрачати жодної хвилини. Туман швидко розсіювався. Місяць сліпоче опромінював пагорби. Тільки в глибині балки й коло дверей трактиру клубочилася хитка завіса мрячної мли, ніби для того, щоб сховати наші перші кроки, але на половині дороги, трохи вище, коло підніжжя пагорба, ми мусили неминуче потрапити в смугу місячного світла. І це було не все вдалечині ми чули чиїсь швидкі кроки. Ми озирнулися й побачили мерехтливий вогник, що все більше наближався, хтось ніс ліхтар. Милий, раптом сказала мати, бери гроші і тікай. Я відчуваю, що зараз зумлію. Ми загинули обоє, вирішив я. Як проклинав я боягузтво наших сусідів, як сердився я на свою бідну матір і за її чесність, і за її жадібність, за її колишню сміливість і за її теперішню слабкість. На щастя, ми проходили біля якогось містка. Я допоміг їй, вона ледве пленталася зійти вниз до берега. Вона зітхнула і схилилася до мене на плече. Не знаю, звідки в мене взялися сили, але я потяг її вздовж берега і витяг під міст. Боюся тільки, що це було зроблено досить грубо. Місток був низенький, і рухатися під ним можна було тільки навколішки. Я поповздалі під арку, а мати залишилася майже вся на очах. Це Було в декількох кроках від трактиру. Розділ п'ятий. Кінець сліпого. Виявилося, що цікавість моя була сильнішою за страх. Я не міг усидіти на місці. Обережно виліз я в улоговинку і сховався за кущем верболозу, звідси я чітко бачив дорогу перед дверима трактиру. Ледве я зайняв своє місце спостережника. Як з'явилися вороги. Їх було чоловік сім чи вісім. Вони швидко наближалися, голосно й безладно стукаючи черевиками. Чоловік з ліхтарем біг попереду всіх. За ним йшли троє, тримаючись за руки. Незважаючи на туман, я розглядів, що середній у цьому тріо сліпий жебрак. Потім я почув його голос і переконався, що був правий. До біса двері. крикнув він. Єсер. Yes, відгукнулися двоє чи троє. І вони кинулися в атаку на двері адмірала Бенбоу. Чоловік з ліхтарем ішов позаду. Коло самих дверей вони зупинилися і почали радитися пошепки. Очевидно, їх вразило, що двері не замкнені. Потім знову пролунали накази сліпого. Нетерплячий, лютий голос ставав все гучнішим і верскливішим. О, будинок!» «О будинок!» – кричав він, проклинаючи товаришів за зволікання. Четверо чи п'ятеро ввійшли в будинок, двоє залишилися на дорозі разом із жахливим жебраком. Потім після декількох хвилин тиші почувся крик здивування і чийсь голос заволав зсередини Біллі мертвий. Але сліпий знову вилаяв їх за те, що вони так копаються. Обшукайте його. Підлі ледарі, інші на гору, за скринею. наказав він. Вони застукали черевиками по старих сходинках і весь будинок затремтів від їхнього тупотіння. Потім знову почулися здивовані голоси. Віконце в кімнаті капітана розчинилося навстіж, і вниз із дзенькотом посипалися осколки розбитого скла. З вікна висунувся чоловік. Голову його і плечі було добре видно при світлі місяця. Він крикнув сліпому жебракові, що стояв унизу на дорозі. Ой п'ю. Тут уже встигли побувати раніше за нас. Хтось перерив усю скриню від низу до верху. А те на місці? проривів, п'ю. Гроші тут. До біса гроші. закричав сліпий. Я говорю про папери Флінта. Паперів не видно. відгукнувся чоловік. Гей, ви там унизу. Подивіться, чи немає їх на тілі. знову крикнув сліпий. Інший розбійник, мабуть, один із тих, хто залишився внизу, обшукував труп капітана, з'явився у дверях тактиру. Його встигли обнишпорити до нас, сказав він. Нам нічого не залишили. Нас пограбували тутешні люди. Це тещеня. крикнув п'ю. Шкода, що я не виколов йому очі. Ці люди були тут зовсім недавно. Коли я хотів увійти, двері були замкнені на засув. Шукайте ж їх, хлопці, шукайте усіх шпаринках. Так, вони були тут. Вони залишили палаючу свічу, сказав чоловік у вікні. Шукайте. Шукайте, переритьте весь будинок. повторив, п'ю, стукаючи ціпком. І от у нашому старому трактирі почався жахливий розгардіяж. Важкі кроки загриміли всюди. Посипалися уламки розламаних меблів, захлопали двері вгорі і внизу, так що навіть околишні скелі підхопили цей страшенний гуркіт. Але все дарма. Люди один за одним виходили на дорогу і доповідали, що не знайшли нас ніде. У цю мить у далині знову почувся той самий свист, який так налякав мою матір і мене, коли ми рахували монети покійного. Цього разу він пролунав двічі. Колись я думав, що цим свистом сліпий скликає своїх товаришів на штурм. Але тепер я помітив, що свист лунає зі схилу пагорба, зверненого до селища, і здогадався, що це сигнал, котрий попереджає бандитів про небезпеку. Це... Дерк. сказав один. Чуєте? Він свистить два рази. Треба тікати, хлопці. Тікати? вигукнув п'ю. Ах, ви дурні. Дерк завжди був дурень і боягуз. Чого слухати Дерка? Вони десь тут, поблизу, вони не могли втекти далеко. Ви повинні їх знайти. Шукайте ж, пси. Шукайте, шукайте у всіх завулках. О, дияволе. вигукнув він. Якби у мене були очі. Цей крик трохи підбадьорив розбійників. Двоє з них взялися ниж порити між деревами, але знехотя, ледве рухаючись, вони, як мені здалося, більше думали про втечу, ніж про пошуки. Інші розгублено стояли посередині дороги. У них у руках тисячі, а ви мимрите як ідіоти. Якщо ви знайдете цей папір, ви станете багатшими за короля. Папір цей тут за кілька кроків, а ви лінуєтесь і намагаєтесь втекти. Серед вас не знайшлося жодного сміливця, який ризикнув би піти до біллі і дати йому чорну мітку. Це зробив я сліпий, і через вас я втрачаю тепер своє щастя. Я маю плазувати в убогості і випрошувати гроші на скляночку, коли я міг би роз'їжджати в каретах. Але ж дублони в нас, пробурмотів один. А папір вони, мабуть, сховали, додав другий. Бери гроші, п'ю і перестань божеволіти. П'ю і справді був якимось божевільним. Останні заперечення розбійників остаточно розлютили його. У нападі шаленості він підняв свій костур і, кинувшись на наосліп на товаришів, почав нагороджувати їх ударами. Ті, у свою чергу, відповідали лиходієві лайками, супроводжуючи їх жахливими погрозами. Вони намагалися схопити костур і вирвати його з рук. Ця сварка була порятунком для нас. Поки вони билися й лаялися з пагорбів з боку села донісся тупіт коней, майже тієї ж миті десь за огорожею блиснув вогник і гримнув пістолетний постріл це був останній сигнал. Він означав, що небезпека близька. Розбійники кинулися в різні боки, одні до моря берегом бухти, інші на гору схилом пагорба. Через півхвилини на дорозі залишився один п'ю. Вони кинули його самого, можливо, забули про нього через панічний страх, а, можливо, навмисно з помсти за лайкою й побиття. Залишившись один, він у стукав ціпком по дорозі і, простягаючи руки, кликав товаришів, але остаточно збився зі шляху і, замість того, щоб кинутися до моря, побіг у напрямку села. Він промчав у декількох кроках від мене, примовляючи плачучим голосом «Джонні! чорний пес, дерку. Він називав також інші імена. Адже ви не кинете старого п'ю, дорогі товариші, адже ви не залишите старого п'ю. Тупіт коней тим часом наближався. Уже можна було розрізнити п'ять чи шість вершників, осяяних місяцем. Вони неслися щодуху вниз по схилу пагорба. Тут сліпий зрозумів, що йде не туди, куди треба. Скрикнувши, він повернувся і побіг прямо до придорожньої канави, у яку врешті-решт скотився. Але зараз же піднявся і, збожеволівши, видряпався знову на дорогу саме під ноги коневі, що скакав усіх. Вершник хотів врятувати його, але було пізно. Несамовитий крик сліпого, здавалося, розірвав нічну пітьму. Чотири копита коня зім'яли і розчавили його. Він упав на бік, повільно перевернувся горілиць і більше не рухався. Я підхопився на ноги і гукнув вершників. Вони зупинилися, перелякані нещастям, що трапилося в них на очах. Я тільки тепер упізнаю їх. Вершник, що скакав позаду всіх. Був той самий підліток із селища, який зважився з'їздити за доктором Лівсі, інші виявилися митними стражниками, яких він зустрів дорогою. У нього вистачило розуму покликати їх на допомогу. Чутки про якийсь люгер в лігвищі кітта і раніше доходили до митного наглядача містера Данса. Дорога до лігвища Кітта йшла повз наш трактир. Данс негайно ж поскакав туди в супроводі свого загону. Завдяки цьому щасливому випадку ми з матір'ю врятувалися від неминучої смерті. П'ю був убитий на повал. Матір мою ми віднесли в село, там дали їй понюхати ароматної солі, оббризкали її холодною водою, і вона отямилася. Незважаючи на всі перенесені страхи, вона не переставала скаржитися, що не встигла взяти з капітанових грошей усю суму, яка їй належала по праву. Тим часом митний наглядач Данс поскакав зі своїм загоном у лігвища Кітта. Стражники спішилися і обережно спускалися схилом, ведучи коней за уздечка, а той підтримуючи їх. І, природно, на той час, коли вони дісталися нарешті бухти, судно вже встигло підняти якір, хоча й знаходилося ще неподалік від берега. Данс окликнув його. У відповідь почувся голос. Що радив йому уникати освітлених місяцем місць, якщо він не хоче одержати добрячу порцію свинцю, і негайно ж біля його плеча просвистіла куля. Незабаром судно обігнуло мис і сховалося. Містер Данс, за його власними словами, почувався, стоячи на березі, наче риба, викинута з води. Він одразу надіслав людину в Б, щоб вислати в море кутер. Але все це даремно, сказав він. Вони втекли і їх не наздоженеш, я радий тому, додав він, що наступив панові П'ю на мозоль. Я йому вже встиг розповісти про сліпого. Разом із ним я повернувся до адмірала Бенбоу. Важко передати, який там був розгром. Бандити, шукаючи мене й матір, зірвали зі стіни навіть годинника, і, хоча вони нічого не забрали з собою, крім мішка з грошима. Який належав капітанові і декількох срібних монет з нашої каси, мені відразу стало зрозуміло, що ми розорені. Містер Данс довго нічого не міг зрозуміти. Ти кажеш, вони взяли гроші? Поясни мені, Хокінсе, чого ж їм ще було треба? Вони ще якихось грошей шукали? Ні, сер, не грошей, відповів я. Те, що вони шукали, лежить у мене тут. У бічній кишені, правду кажучи, я хотів би покласти цю річ у більш безпечне місце. Правильно, хлопчику, правильно, сказав він. Дай її мені, якщо хочеш. Я думав дати її докторові Лівсі», – почав я. Правильно, із жаром перебив він мене. Правильно. Доктор лівсі джентльмен і суддя. Мабуть, і мені самому варто було б з'їздити до нього або до сквайра. І доповісти про те, що сталося адже як не крути, а п'ю помер. Я ані трошки не шкодую про це. Але можуть знайтися люди, які покладуть провину на мене, королівського митного наглядача. Знаєш що, Хокінце? Поїдемо зі мною. Я візьму тебе із собою, якщо хочеш. Я подякував йому, і ми пішли в селище, де стояли коні. Поки я прощався з матір'ю, всі вже сіли в сідла. Доггере. сказав містер Данс, у тебе гарний кінь. Посади цього молодця до себе за спину. Як тільки я сів за спину Доггера і взявся за його пояс, наглядач наказав вирушити в дорогу і загін дрібною риссю поскакав по дорозі до будинку доктора Лівсі. Розділ шостий. ПАПЕРИ Капітана. Ми неслися щодуху. І нарешті зупинилися в будинку доктора Лівсі. Весь фасад був занурений у морок. Містер Данс велів мені зістрибнути з коня і постукати. Доггер підставив стремено, щоб мені було зручніше зійти. На стукіт вийшла служниця. Доктор Лівсі дома? запитав я. Ні, відповіла вона. Він повернувся після полудня додому, але тепер пішов у садибу пообідати і провести вечір зі сквайром. У такому разі ми поїдемо туди, сказав містер Данс. До сади би було недалеко. Я навіть не сів верхи, а побіг поруч із конем, тримаючись за стремено доггера. Проминули ворота парку, довга безлиста на місяцем алея, вела до поміщицького будинку, що білів у далині, оточений великим старим садом. Містер Данс зіскочив з коня і повів мене до будинку. Нас негайно ж впустили туди. Слуга провів нас довгим коридором, підлога якого була застелена килимом у кабінет хазяїна. Стіни кабінету були заставлені книжковими шафами, на кожній шафі стояло погруддя. Сквайр і доктор лівсі сиділи біля яскравого вогню і палили. Я ніколи не бачив сквайра так близько. Це був високий чоловік більше шести футів на зріст, огрядний, з товстим. Сворим обличчям яке погрубіло і обвітрилося у важких довгих мандрівках. У нього були чорні рухливі брови, що видавали не злу, але гордовиту й запальну вдачу. «Овійдіть, містере Данс, сказав він зарозуміло й поблажливо. Доброго вечора. <див> Доброго вечора, Дансе, сказав доктор і хитнув головою. Доброго вечора, друже Джим. Який вітер заніс вас сюди? Митний наглядач випрямився руки по швах, і розповів усі наші пригоди як завчений урок. Подивилися б ви, як багатозначно переглядалися ці два джентльмени під час його розповіді. Вони слухали з такою цікавістю, що навіть перестали палити. А коли вони почули, як мати моя вирушила вночі назад у наш будинок, доктор Лівсі ляснув себе по стегну, а скваєр крикнув Браво і розбив свою довгу люльку об решітку каміна. Містер Трелоні, так якщо ви пам'ятаєте, звали сквайра, давно вже залишив своє крісло і походжав по кімнаті, а доктор, немов для того, щоб краще чути, стягнув з голови свою напудрену перуку. Дивно було бачити його без перуки, з коротко обстриженим чорним волоссям. Нарешті містер Данс закінчив свою розповідь. «Містер Данс, сказав Сквайр, ви шляхетна людина. А прикінчивши одного із найбільш кровожерливих лиходіїв, ви зробили доблесний учинок. Таких треба чавити, як тарганів. Хокінс, я бачу, теж не промах. Подзвонив той дзвіночок Хокінсе. Містер Данс має випити пива. Виходить, Джиме, промовив доктор, те, що вони шукали, знаходиться тут, у тебе. От воно. вигукнув я і простягнув йому загорнений у клейонку пакет. Доктор оглянув пакет з усіх боків. Очевидно, йому нетерпілося розкрити його, але він пересилив себе і спокійно поклав пакет у кишеню. Сквайре, сказав він, коли Данс вип'є пиво, йому доведеться повернутися до своїх службових обов'язків, а Джим Хокінс буде ночувати в мене. Якщо дозволите, я попрошу зараз подати йому холодного паштету на вечерю. Ще пак зробіть милість, лівсі, відгукнувся Сквайр. Хоккінс сьогодні заслужив дещо й побільше». Переді мною на одному з маленьких столиків поставили велику порцію голуб'ячого паштету. Я був голодний, як вовк і повечеряв із великим задоволенням, а тим часом Данс, вислухавши чимало нових похвал, пішов. Ну, сквайре, сказав доктор. Ну, докторе, сказав Сквайр. – в одне слово, засміявся доктор Лівсі. Сподіваюся, ви чули про цього Флінта? Чи чув я про Флінта? вигукнув скваєр. Ви запитуєте, чи чув я про Флінта? Це був найбільш кровожерливий пірат з усіх, які коли-небудь плавали по морю. Чорна борода перед флінтом. Дитина. Іспанці. Так боялися його, що зізнаюся вам, сер, я часом пишався, що він англієць. Одного разу біля Тринідату я бачив у далині верхівки його вітрил. Але наш капітан злякався і негайно повернувся назад, сер, у Порт оф Спейн. Я чув про нього тут, в Англії, сказав доктор. Але от питання чи були в нього гроші? Гроші? закричав скваєр. Хіба ви не чули, що розповів Данс? Чого могли шукати ці злодюшки, якщо не грошей? Що їм потрібно, крім грошей? Заради чого, крім грошей, вони стали б ризикувати своєю шкірою? Ми незабаром довідаємося, заради чого вони ризикували шкірою, відповів доктор. Ви так гарячкуєте, що не даєте мені слова сказати. От що я хотів би з'ясувати. Припустімо. Тут, у мене в кишені? Знаходиться ключ, за допомогою якого можна довідатися, де Флінт сховав свої скарби. Хі -хі -хі. Чи великі ці скарби? Це великі скарби, сер, знову закричав сквайр. То слухайте. Якщо тільки справді у наших руках знаходиться ключ, про який ви говорите, я негайно в брістольських доках споряджаю відповідне судно, беру із собою вас і Хокінса, та їду добувати цей скарб, хоча б нам довелося шукати його цілий рік. Прекрасно, сказав доктор. У такому разі, якщо Джим згодний, давайте розкриємо пакет. І він поклав пакет перед собою на стіл. Пакет був міцно зашитий нитками. Доктор дістав свою скриньку з інструментами і розрізав нитки хірургічними ножицями. У пакеті виявилися дві речі зошит і заклеєний конверт. Насамперед подивимося зошит. запропонував доктор. Він ласкаво підкликав мене до себе, і я встав з за столу, за яким вечеряв, щоб взяти участь у розкритті таємниці. Доктор почав перегортати зошит. Сквайр і я з цікавістю дивилися через його плече. На першій сторінці зошита були надряпані різні карлючки було схоже, що їх виводили від нічого робити або для проби пера. Між іншим, тут був і той напис, який капітан витатуював у себе на руці нехай справдяться мрії Біллі Бонса, та інші в тому ж роді, наприклад, «Містер...» У бонс штурман, досить рому, у палм кі, він одержав усе, що йому належало. Були тут також інші написи зовсім незрозумілі, що складалися здебільшого з одного слова. Мене дуже зацікавило, хто був той, котрий одержав, що йому належало, і що саме йому належало, можливо, удар ножем у спину. Ну, з цієї сторінки небагато вичавиш, сказав доктор Лівсі. Десять чи дванадцять наступних сторінок були повні дивних бухгалтерських записів на одному кінці рядка стояла дата, а на іншому грошовий підсумок, як і звичайно в бухгалтерських книгах. Але замість якихось пояснень у проміжку стояло тільки різне число хрестиків. 12 червня 1745 року, наприклад була позначена сума в 70 фунтів стерлінгів, але всі пояснення, звідки вона взялася, заміняли собою шість хрестиків. Зрідка, втім, додавалася назва місцевості, наприклад, навпроти Каракаса, або просто позначалися широта і довгота, наприклад, 62 градуса, 17 хвилин 20 секунд, або 19 градусів 2 хвилини 40 секунд. Записи велися протягом майже 20 років. Заприбутковані суми ставали все більшими, і в самому кінці, після п'яти чи шести помилкових закреслених підрахунків, був підведений підсумок, і внизу підписано Частка Бонса. Я нічого не можу зрозуміти, сказав доктор Лівсі. Усе ясно, як день. вигукнув скваєр. Перед нами прибуткова книга цього мерзенного пса. Хрестиками заміняються назви потоплених кораблів і пограбованих міст. Цифри позначають частку цього душогуба в спільному прибутку. Там, де він боявся неточності, він уставляв деякі пояснення. Навпроти Каракаса, наприклад. Це значить, що поблизу Каракаса було пограбоване якесь нещасливе судно. Бідні моряки, які пливли на ньому, давно вже гниють серед коралів. Правильно, сказав доктор. От що значить бути мандрівником. Правильно, і частка його зросла у міру того, як він підвищувався в чині!» Нічого більше в цьому зошиті не було, крім назв деяких місцевостей, записаних на чистих аркушах і таблиці для переведення англійських, іспанських і французьких грошей у ходячу монету. Ощадливий чоловік. вигукнув доктор. Його не обрахуєш. А тепер, сказав скваєр, подивимося, що тут. Конверт був закоркований у декількох місцях. Печаткою служив наперсток, можливо, той самий наперсток, який я знайшов у капітана в кишені. Доктор обережно зламав печатки, і на стіл випала карта якогось острова із широтою і довготою, з позначенням глибини моря біля берегів, з назвою пагорбів, заток і мисів. Узагалі тут було все, що може знадобитися, щоб без усякого ризику підійти до невідомого острова та кинути якір. Острів мав дев'ять миль у довжину і п'ять миль у ширину. Він нагадував жирного дракона, що став дибки. Ми помітили дві гавані добре сховані від бур, і пагорб посередині названий Підзорна труба. На карті було багато написів, зроблених пізніше. Найвразніше за все впадали в око три хрестики, зроблені червоним чорнилом два в північній частині острова, і один у південно західній. Біля цього останнього хрестика, тим же червоним чорнилом, дрібним, чітким почерком, зовсім не схожим на карлючки капітана, було написано Основна частина скарбів тут. На зворотному боці карти були пояснення, написані тим же почерком. От вони. Високе дерево на схилі підзорної труби. Напрямок на північ. Від півночі північного сходу. Острів кістяка. Схід, південь, схід і на схід Десять футів. Злитки срібла в північній ямі. Відшукаєш її на схилі східної гірки у десятьох сажнях на південь від чорної скелі, якщо стати до неї обличчям? Зброю знайти легко в піщаному пагорбі на півночі краю північного мису. Тримайся на схід і на чверть румба на північ Д. Ф. І все. Ці записи здалися мені зовсім незрозумілими, але, незважаючи на свою стислість. Вони привели Сквайра і доктора Лівсі у захват. Лівсі, сказав Сквайр. ви повинні негайно кинути вашу жалюгідну практику. Завтра я їду в Брістоль. Через три тижні ні. Через два тижні ні. Через десять днів у нас буде найкраще судно, сер, і найдобірніша команда у всій Англії. Хокінс поїде юнгою. З тебе вийде прекрасний юнга, Хокінсе. Ви Лівсі!» Судновий лікар, я адмірал. Ми візьмемо із собою Редрута, Джойса і Хантера. Вітер у спину швидко домчить нас до острова. Відшукати там скарби не становитиме ніякої складності. У нас буде стільки монет, що нам вистачить на їжу. Ми зможемо купатися в них і шпурляти їх у воду. «Трелоні», – сказав доктор, я їду з вами. Присягаюся, що ми з Джимом виправдаємо вашу довіру, але є одна людина, на яку я боюся покластися. Хто це? вигукнув Сквайр? Назвіть цього пса, сер. Ви, відповів доктор, тому що ви не вмієте тримати язика за зубами. Не ми одні знаємо про ці папери, розбійники. Які сьогодні ввечері розгромили трактир, як бачите, несамовито сміливий народ, а ті розбійники, що залишалися на судні, і крім них, смію сказати, є ще де-небудь поблизу, зроблять, звичайно, усе можливе, щоб заволодіти скарбами. Мені де не повинні показуватися поодинці, поки не відчалимо від берега. Я залишуся тут разом із Джимом до від'їзду. Виберіть Джойса і Хантера і рушайте з ними в Брістоль. І найголовніше ви нікому не повинні говорити ані слова про нашу знахідку. Лівсі, відповів скваєр. Ви завжди праві. Я буду німий, як могила. Частина друга Судновий Кухар. Розділ сьомий. Я їду у Брістоль. На підготовку до плавання пішло набагато більше часу, ніж уявляв скваєр. Та й взагалі всі наші первинні плани довелося змінити. Насамперед не здійснилося бажання доктора Лівсі не розлучатися зі мною. Йому довелося вирушити до Лондона шукати лікаря, який замінив би його в наших краях на час його відсутності. У скваєра було. Багато роботи в Брістолі. А я жив у садибі під наглядом старого Єгеря Редрута майже як бранець, мріючи про невідомі острови та морські пригоди. Багато годин провів я над картою і вивчив її на пам'ять. Сидячи коло вогню в кімнаті домоправителя, я в мріях знову і знову підпливав до острова то з півночі, то з півдня. Я досліджував кожну його вершину. Тисячі разів піднімався на високий пагорб, названий підзорною трубою, і милувався звідти дивним мінливим краєвидом. Іноді острів кишів дикунами, і ми повинні були відбиватися від них. Іноді його населяли хижі звірі, і ми були змушені тікати від них. Але всі ці уявлювані пригоди виявилися дрібницями в порівнянні з тими дивовижними і трагічними пригодами, що сталися насправді. Тиждень минав за тижнем. Нарешті одного чудового дня ми одержали листа. Він був адресований докторові Лівсі, але на конверті стояла приписка Якщо доктор Лівсі ще не повернувся, лист розкрити Тому Редруту або Молодому Хокінсу. Розірвавши конверт, ми прочитали вірніше, я прочитав тому що Єгер розбирав тільки друковані літери таке важливе повідомлення. Готель Старий Якір Брістоль 1 березня 1700 року. Дорогий Лівсі. Не знаю, де ви знаходитеся. У садибі чи все ще в Лондоні. Пишу одночасно туди й сюди. Корабель куплений і споряджений. Він буде на якорі, готовий вийти в море. Краще нашої шхуни і уявити собі неможливо керувати нею, може, дитина. Водотоннажність 200 тонн. назва іспаньола. Дістати її допоміг мені мій старий приятель Блендлі, який виявився надзвичайно спритним ділком. Цей милий чоловік працював для мене в поті чола. Утім, кожний у брістолі намагався допомогти мені. Варто було тільки натякнути, що ми вирушаємо за скарбом. Редруте, сказав я, перериваючи читання. Доктор Вілівсі це зовсім не сподобається. Виходить, Сквайр усе таки бовкнув зайвого. А хто важливіший? Сквайр чи доктор? пробурмотів Єгер. Невже ж Сквайр повинен мовчати, щоб догодити якомусь докторові лівсі? Я відмовився від усяких пояснень і став читати далі. Блендлі сам відшукав іспаньолу і завдяки його спритності вона дісталася нам буквально за копійки. Правда, у Брістолі є люди. Що терпіти не можуть блендлі. Вони мають нахабність стверджувати, начебто цей найчесніший чоловік клопочиться тільки заради баришу, нібито іспаньола належала йому самому, і начебто він продав її мені втридорога. Це безперечний наклеп. Ніхто, однак, не насмілюється заперечувати, що іспаньола прекрасне судно. Отже, корабель я дістав без складностей. Правда, робітники споряджають його дуже повільно, але згодом усе буде готове. Набагато більше довелося мені пововтузитися з підбором команди. Я хотів найняти чоловік двадцять на випадок зустрічі з дикунами, піратами чи проклятим французом. Я вже з сил вибився, а знайшов всього шістьох. Але потім доля змилостивилася наді мною, і я зустрів чоловіка, який відразу влаштував мені всю цю справу. Я випадково розговорився з ним у порту. Виявилося, що він старий моряк, живе на суші і тримає таверну. Знайомий з усіма моряками в Брістолі. Життя на суші розладнало його здоров'я, він хоче знову вирушити в море і шукає місце суднового кухаря. У той ранок, за його словами, він вийшов у порт тільки для того, щоб подихати солоним морським повітрям. Ця любов до моря здалася мені зворушливою, та й вас вона безсумнівно зворушила б. Мені стало шкода його, і я відразу на місці запропонував йому бути кухарем у нас на кораблі. Його звуть Довготелесий Джон Сильвер. У нього немає однієї ноги. Але я вважаю це найкращою рекомендацією, тому що він утратив її, борючись за батьківщину під керівництвом безсмертного Хока. Він не одержує пенсії лівсі. Бачите, у які жахливі часи ми живемо? Так, сер. Я думав, що я знайшов кухаря, а виявилося, що я знайшов цілу команду. За допомогою Сильвера мені за кілька днів вдалося навербувати екіпаж зі справжніх досвідчених, просолених океаном моряків. Зовнішність у них не занадто приваблива, та зате, судячи з їхніх облич, усі вони люди запеклої хоробрості. Маючи таку команду, ми можемо боротися хоч із цілим фрегатом. Довго Телесий Джон порадив мені навіть розрахувати декого із шести чи семи чоловік, яких я найняв колись. Він умить довів мені, що вони прісноводні телепні, з якими не можна зв'язуватися, коли вирушаєш в небезпечне плавання. Я прекрасно себе почуваю, їм наче бик, сплю, як убитий, і все-таки я не буду цілком щасливий, поки мої старі морячки не затупотять навколо шпиля. У відкрите море. До біса скарби, море, а не скарби, паморочить мені голову. Отже, Лівсі, приїжджайте скоріше. Не гайте часу, якщо ви мене поважаєте. Відпустіть молодого Хокінса попрощатися з матір'ю. Редруд може супроводжувати його. Потім нехай обоє не гаячи часу, мчать у Брістоль. Джон Трелоні. По скриптум. Забув вам повідомити, що Блендлі, який, до речі, сказати. Обіцяв надіслати нам на допомогу інший корабель, якщо ми не повернемося до серпня, знайшов для нас прекрасного капітана. Капітан цей добрий чоловік, але, на жаль, упертий як чорт. Довготелесий Джон Сильвер відшукав нам дуже знаючого штурмана на ім'я Ерроу, а я лівсі дістав боцмана, що вміє грати на дудці. Як бачите, на нашій дорогоцінній Іспаньолі все буде як на справжньому військовому кораблі. Забув написати вам, що Сильвер людина заможна. За моїми відомостями, у нього поточний рахунок у банку і немаленький Таверну свою він на час подорожі передає дружині. Дружина його не належить до білої раси. І таким старим холостяком, як ми з вами. Пробачимо за підозрити, що саме дружина, а не тільки погане здоров'я, жене його у відкрите море. ДжОН ТРЕЛОНІ. По скриптум ХоКІНС може переночувати у матері. Джон Трелоні. Неважко уявити собі, як розхвилював мене цей лист. Я був у нестямі від захвату. Усім серцем зневажав я старого Тома Редрута, який тільки гарчав і скиглив. Будь хто з молодих єгерів із задоволенням поїхав би замість нього, але скваєр хотів, щоб їхав Том Редрут, а бажання сквайра було для слуг законом. Ніхто, крім старого редрута, не насмілився б навіть і побуркотіти. Наступного ранку ми обоє вирушили пішки до адмірала Бенбоу. Матір мою я застав у повному здоров'ї. Настрій у неї був гарний. Зі смертю капітана закінчилися всі її неприємності. Скваєр за свій рахунок відремонтував наш будинок. За його наказом, стіни і вивіска були наново пофарбовані, він нам подарував деякі меблі, у тому числі чудове крісло, щоб матері моїй зручніше було сидіти за прилавком. На підмогу їй він найняв хлопчика. Цей хлопчик мав ті обов'язки, які колись виконував я. Тільки побачивши чужого хлопчика в трактирі, я вперше виразно зрозумів, що надовго прощаюся з рідною домівкою. Дотепер я думав лише про пригоди, які чекають мене попереду, а не про домівку, яку я залишаю. Побачивши незграбного хлопчика, що зайняв моє місце, я вперше залився слізьми. Боюся, що я безсовісно мучив і тиранив його. Він ще не встиг звикнути до свого нового місця, а я не прощав йому жодного промаху і зловтішався, коли він помилявся. Минула ніч. І наступного дня після обіду ми з Редрутом знову вийшли на дорогу. Я простився з матір'ю, з бухтою, біля якої я жив від самого народження, з милим старим адміралом Бенбоу, хоча заново пофарбований він став уже не таким милим. Згадав я й капітана, який так часто тенявся цим берегом, його трикутний капелюх, шрам від шаблі на щоці і мідну підзорну трубу. Ми повернули за ріг, і мій будинок. Зник. Уже смеркло, коли біля готелю короля Георга ми сіли в поштовий диліжанс. Мене втиснули між редрутом і якимось старим товстим джентльменом. Незважаючи на швидку їзду і холодну ніч, я відразу заснув. Ми мчали то нагору, то вниз, а я спав як бабак і проспав усі станції. Мене розбудив штовхан у бік. Я відкрив очі. Ми стояли перед великим будинком на міській вулиці. Уже давно розвиднілося. Де ми? запитав я. У Брістолі, відповів Том. Вилазь. Містер Трелоні жив у трактирі біля самих доків, щоб спостерігати за роботами на шхуні. Нам, на мою превелику радість, довелося йти набережною повз безліч кораблів усіляких розмірів, устаткувань і національностей. На одному працювали і співали, на іншому матроси високо над моєю головою. Висіли на канатах, які знизу здавалися не товстішими за павутинки. Хоча я все життя прожив на березі моря, тут воно здивувало мене так, начебто я побачив його вперше. Запах дьогтю і солі був новий для мене я розглядав різьблені фігурки на носах кораблів, що побували за океаном, я жадібно вдивлявся у старих моряків із сережками у вухах. Із завитими бакенбардами, із просмоленими кісками, з незграбною морською ходою. Вони тинялися берегом. Якби замість них мені показали королів чи архієпископів, я зрадів би набагато менше Я теж вирушаю в море, я вирушаю в море на шхуні з боцманом, що грає на дудці. З матросами, що носять кіски, і співають пісні. Я вирушаю в море, я попливу до невідомого острова шукати зариті в землю скарби. Я був занурений у ці солодкі мрії, коли ми дійшли нарешті до великого трактиру. Нас зустрів скваєр трелоні. На ньому був синій мундир. Такі мундири носять зазвичай морські офіцери. Він виходив із дверей, широко посміхаючись. Ішов він розвальцем, старанно наслідуючи хитливу ходу моряків. От і ви. вигукнув він. А доктор що вчора ввечері прибув з Лондона. Прекрасно. Тепер уся команда в зборі. Осер. закричав я. Коли ж ми відпливаємо? Відпливаємо? перепитав він. Завтра. Розділ восьмий. Під вивіскою. Підзорна труба. Коли я поснідав, скваєр дав мені записку до Джона Сильвера в таверну підзорна труба. Він пояснив мені, як шукати її. Іти набережною, поки не побачиш маленьку таверну, а над дверима велику трубу замість вивіски. Я зрадів можливості ще раз подивитися на кораблі та матросів, і негайно ж вирушив у путь. Важко пробираючись крізь юрбу, що штовхалася на пристані серед тюків і фургонів, я знайшов нарешті таверну. Вона була невелика і досить затишна, вивіска недавно пофарбована, на вікнах охайні червоні фіранки, підлога посипана найчистішим піском, таверна виходила на дві вулиці, двоє дверей були розкриті навстіж, і в просторій низькій кімнаті було досить світло, незважаючи на клуби тютюнового диму. За столиками сиділи моряки. Вони так голосно говорили між собою, що я зупинився коло дверей, не наважуючись увійти. З бічної кімнати вийшов чоловік. Я відразу зрозумів, що це і є довготелесий Джон. Ліва нога його була відтята по саме стегно. Під лівим плечем він тримав милицю і незвичайно моторно керував нею, підстрибуючи, як птах на кожнім кроці. Це був дуже високий і сильний чоловік із широким, як окіст, пласким і блідим, але розумним і веселим обличчям. Йому здавалося, було дуже весело. Посвистуючи, шаснув він між столиками, жартуючи, поплескуючи по плечу деяких улюблених своїх відвідувачів. Зізнатися, прочитавши про довготелесого Джона в листі сквайра, я з жахом подумав, чи не той це одноногий моряк, якого я так довго підстерігав у старому Бенбоу. Але варто було мені глянути на цю людину, і всі мої підозри розвіялися. Я бачив капітана. Бачив чорного пса, бачив сліпого п'ю і думав, що знаю, який вигляд у морських розбійників. Ні, це охайний. І добродушний хазяїн трактиру анітрошки не був схожий на розбійника. Я набрався духу, перестрибнув через поріг і пішов прямо до Сильвера, який, обіпершись на милицю, розмовляв з якимось відвідувачем. Містере Сильвер, сер. запитав я, простягаючи йому записку. Так, мій хлопчику, сказав він. Мене звуть Сильвер, а ти хто такий? Побачивши лист сквайра, він, як мені здалося, навіть здригнувся. О, вигукнув він, простягаючи мені руку. Розумію. Ти наш новий юнга. Радий тебе бачити. І він сильно стис мою руку у своїй широкій і міцній долоні. У цю мить якийсь чоловік, що сидів в далекому кутку, раптово підхопився з місця і кинувся до дверей. Двері були поруч із ним, і він відразу зник. Але квапливість його привернула мою увагу, і я з одного погляду упізнав його. Це був трипалий чоловік із одутлим обличчям, той самий, котрий приходив до нас у трактир. Гей. закричав я. Тримайте його. Це чорний пес. Чорний пес. Мені начхати, як його звуть. закричав Сильвер. Але він утік і не заплатив мені за випивку. Гаррі. Біжи та впіймай його. Один із тих, хто сидів біля дверей, підхопився і кинувся на вздогін. Водь він хоч адмірал хок, і я й то змусив би його заплатити, кричав Сильвер. Потім, раптово відпустивши мою руку, запитав Як його звуть? Ти сказав чорний, як далі? Чорний хто? Пес сер, сказав я. Хіба містер Трелоні не розповідав вам про наших розбійників? Чорний пес з їхньої зграї. Що? зарвів Сильвер. У моєму будинку. Бен. Біжи й допоможи Гаррі наздогнати цього чоловіка, то він один із цих пацюків. Гей, моргане. Ти, здається, сидів із ним за одним столиком. Ходи на сюди. Чоловік, якого він назвав Морганом, старий сивий засмаглий моряк. Покірно підійшов до нього, жуючи тютюнову жуйку. Ну, моргане. суворо запитав довготелесий. Чи бачив ти коли небудь раніше цього чорного як його... чорного пса? Ніколи, сер, відповів Морган і вклонився. Навіть і мені його не чув. Не чув, сер. Ну, твоє щастя, Томе Моргане. вигукнув трактирник. Якщо ти станеш плутатися з негідниками. Ноги твоєї не буде в моєму закладі. Про що він з тобою говорив? Не пам'ятаю, гарненько, сер, відповів Морган. І ти можеш називати головою те, що в тебе на плечах? Або це в тебе Юферс. закричав доготилесий Джон. Він не пам'ятає гарненько. Ха, може, ти гадки не маєш, з ким ти розмовляв? Ну, викладай. Про що він зараз говорив? Ви просторікували обоє про плавання кораблів капітанів. Ну, хотенько. Ми говорили про те, як людей під кілем протягають, відповів Морган. Під килем? Цілком підходяща для тебе розмова. Ех ти. Ну, сідай на місце. Томе, дурило. Коли Морган сів за свій столик, Сильвер поприятельськи нахилився до мого вуха, що дуже мені підлестило, і прошепотів. Найчесніший малий цей Том Морган, але дивовижний дурень. А тепер, продовжував він у голос, — спробуємо згадати. Чорний пес? Ні. Ніколи не чув про такого. Начебто я його десь бачив. Він нерідко, так так. Заходив сюди з якимось сліпим жабраком. так так, зі сліпим, закричав я. Я й сліпого цього знав. Його прозивали п'ю. Правильно. вигукнув Сільвер, цього разу дуже схвильований. П'ю. Саме так його й звали. На вигляд він був велика бесія. Якщо цей чорний пес трапиться нам у руки, капітан Трелоні буде дуже задоволений. У Бенна відмінні ноги. Рідко який моряк бігає швидше за Бена. Ні, від Бена не втечеш. Бен кого хочеш наздожене. Так. Він говорив про те, як протягають моряків на канаті. Добре, добре. Вже ми протягнемо його самого. Сильвер стрибав на своїй милиці, стукав кулаком по столах і говорив з такими щирими обуреннями, що навіть суддя. Волт Бейлі чи лондонський поліцейський повірили б у цілковиту його невинність. Зустріч із чорним псом у підзорній трубі розбудила всі мої колишні підозри, і я уважно стежив за кухарем. Але він був занадто розумний, спритний і хитріший за мене. Нарешті повернулися ті двоє, котрих він послав на вздогін за чорним псом. Важко дихаючи, вони оголосили, що чорному псові вдалося сховатися від них серед натовпу. І шинкар взявся лаяти їх з такою люттю, що я остаточно переконався в повній невинності довготелесого Джона. Слухай Окінсе, сказав він. Для мене ця історія може закінчитися погано. Що подумає про мене капітан Трелоні? Цей проклятий голландець сидів у моєму будинку і хлебтав мою випивку. Потім приходиш ти і говориш мені, що він із розбійницької зграї. І все таки я даю йому. «Вшитися від тебе перед самими моїми ілюмінаторами. Но, Хокінсе, підтримай мене перед капітаном Трелоні. Ти молодий, але не дурний. Тебе не проведеш так, так, так. Я це відразу помітив. Поясниш капітанові, що я на своїй деревинці ніяк не міг погнатися за цим чортовим псом. Якби я був першокласний моряк, як у старі часи. Він би від мене не втік, я б його насадив на рожен у дві хвилини, але тепер. Він раптом замовк і широко роззявив рота, немов щось згадав. А гроші. крикнув він. За три крошки, о диявол. Про гроші ж я забув. Звалившись на лаву, він зареготав і реготав доти, поки сльози не потекли в нього по щоках. Регіт був такий заразливий, що я не втримався і став реготати разом із ним, поки весь трактир не затремтів від реготу. Так. От я тюлень, сказав він, нарешті витираючи сльози. Я бачу, кокінце, я бачу, ми з тобою будемо гарною парою. Адже я і зараз виявився не кращий за юнгу. Однак треба йти. Справа є, справа, хлопці. Я надягну свого старого морського капелюха і піду разом з тобою до капітана Трелоні доповісти йому про все, що трапилося. А справа ж серйозна, молодий Хокінсе, і треба зізнатися, ні мені, ні тобі вона честі не приносить. Ні. Ні, ні мені, ні тобі. Обох нас обдурили за здорово живеш. Однак. Чорт Щорди його забирай, як надув він мене з цими грішми. Він знову зареготав із таким жаром, що я, хоча не бачив тут нічого смішного, знову мимоволі приєднався до нього. Ми пішли набережною. Сильвер виявився незвичайно захоплюючим співрозмовником. Про кожен корабель, повз який ми проходили, він повідомляв мені безліч відомостей, які в нього снасті. Скільки він може підняти вантажу, з якої країни він прибув. Він пояснював мені, що робиться в порту. Одне судно розвантажують, інше навантажують, а геноте третє зараз виходить у відкрите море. Він розповідав мені веселі історії про кораблі й моряків. Раз у раз уживав він різні морські слівця і повторював їх по кілька разів, щоб я краще запам'ятав їх. Я почав розуміти, що кращого товариша, ніж Сильвер. У морській подорожі не знайдеш. Нарешті ми прийшли в трактир. Сквайр і доктор Лівсі пили пиво, закушуючи підсмаженими скибочками білого хліба. Вони збиралися на шхуну подивитися, як її споряджають. Довготелесий Джон розповів про пригоду, що трапилася в таверні спочатку і до кінця, дуже палко і зовсім правдиво. Адже так воно й було, чи не так, Хокінсе? запитував він мене щохвилини і Я всякий раз повністю підтверджував його слова. Обоє джентльменів дуже шкодували, що чорному псові вдалося втекти, але що можна було зробити? Вислухавши їхні похвали, довготелесий Джон узяв милицю і пішов до виходу. Команді бути на кораблі до четвертої години дня. крикнув Сквайр йому на вздогін. — Так, сер, відповів кухар. Ну, сквайре, сказав доктор Лівсі. Говорячи відверто, я, як правило, не зовсім довіряю вашим судженням про людей. Але Джон Сильвер мені до душі. Чудовий хлопець. вигукнув скваєр. Джим піде зараз з нами на шхуну, Чи не так? додав доктор. Звичайно, звичайно, сказав скваєр. «Хоккінсе, візьми свій капелюх. Ми зараз підемо дивитися наш корабель. Розділ дев'ятий Порох і Зброя. Іспаньйола стояла досить далеко від берега. Щоб дістатися до неї, нам довелося взяти човен і лавірувати серед інших кораблів. Перед нами виростали то прикрашений фігурами ніс, то корма. Канати суден скрипіли під нашим кілем і звішувалися в нас над головами. На борту нас вітав штурман містер Ерроу, старий моряк, косоокий і засмагли із сережками у вухах. Між ним і Сквайром були, мабуть, найщиріші приятельські стосунки, але з капітаном Сквайр помітно не ладив. Капітан був людиною похмурою, усе на кораблі дратувало його, причини свого невдоволення він одразу ж вирішив викласти перед нами. Ледве ми спустилися в каюту, як з'явився матрос, і сказав Капітан Смоллет, сер, хоче з вами поговорити. Я завжди до послуг капітана. Попроси його прийти сюди, відповів скваєр. Капітан, виявилося, ішов за своїм посланцем. Він відразу ввійшов у каюту і замкнув за собою двері. Ну, що скажете, капітане Смоллет?» Сподіваюся, все гаразд, шхуна готова до відплиття? От що, сер, сказав капітан. Я буду говорити відверто, навіть ризикуючи посваритися з вами. Мені не подобається ця експедиція, мені не подобаються наші матроси, мені не подобається мій помічник. От і все коротко і ясно. Можливо, сер, вам не подобається також і шхуна? запитав скваєр. Я помітив, що він дуже розлючений. Я нічого не можу сказати про неї, поки не побачу її в плавані, сер, відповів йому капітан. Здається. Вона збудована непогано, але судити про це ще рано. Тоді, сер, можливо, вам не подобається ваш хазяїн? запитав скваєр. Але тут утрутився доктор лівсі. Почекайте, сказав він, почекайте, так нічого крім сварки, не вийде. Капітан сказав нам і занадто багато і занадто мало, і я маю право попросити в нього пояснень. Ви здається, сказали капітане, що вам не подобається наша експедиція? Чому? Мене запросили, сер, щоб я вів судно туди, куди побажає цей джентльмен, і не називали мети подорожі, сказав капітан. Прекрасно. Я ні про що не розпитував. Але скоро я переконався, що найостанніший матрос знає про мету подорожі більше, ніж я. По-моєму, це некрасиво. А як по-вашому? По-моєму, теж, сказав доктор Лівсі. Потім, продовжував капітан, я довідався, що ми їдемо шукати скарби. Я почув про це, зауважте від своїх власних підлеглих, а шукати скарби справа небезпечна. Пошуки скарбів взагалі не мій фах, і я не почуваю ніякого потягу до подібних занять, особливо якщо ці заняття секретні, а секрет, прошу пробачення містере Трелоні, розпатяканий, так би мовити, навіть папузі. Папузі Сильвера? запитав скваєр. Ні, це просто приказка, пояснив капітан. Вона означає, що секрет уже ні для кого не секрет. Мені здається, що ви недооцінюєте ризикованість справи, за яку взялися. Я скажу вам, що я думаю про це. Вас чекає боротьба не на життя, а на смерть. Ви маєте рацію, відповів доктор. Ми дуже ризикуємо, але ви помиляєтеся, думаючи, що ми не здогадуємося про небезпеки, які нас очікують. Ви сказали, що вам не подобається наша команда. Що ж? По вашому, ми найняли недостатньо досвідчених моряків. Не подобаються мені вони, відповів капітан. І якщо говорити відверто, потрібно було доручити набір команди мені? Не сперечаюся, відповів доктор. Моєму другові, здається, слід було набирати команду разом із вами. Ця помилка запевняю вас зовсім випадкова. Тут не було нічого навмисного. Потім, здається, вам не подобається містер Ру. Не подобається, сер. Я вірю, що він гарний моряк. Але він занадто розпускає команду, щоб бути гарним помічником. Він заграє зі своїми матросами. Штурман на кораблі має триматися осторонь від матросів. Він не може пиячити з ними. Ви хочете сказати, що він п'яниця? запитав скваєр. Ні, сер, відповів капітан. Я тільки хочу сказати, що він занадто розпускає команду. А тепер, попросив доктор, скажіть нам прямо, капітане, що вам від нас потрібно? Ви твердо вирішили вирушити в це плавання, джентльмени? Безповоротно відповів скваєр. Прекрасно, сказав капітан. Якщо ви дотепер терпляче мене слухали. Хоча я і говорив речі, які не міг довести, послухайте й далі. Порох і зброю складають у носовій частині судна, а тим часом є прекрасне приміщення під вашою каютою. Чому б не скласти їх туди? Це перше. Потім ви взяли із собою чотирьох слуг. Когось із них, як мені сказали, теж хочуть помістити в носовій частині. Чому не влаштувати їм ліжка біля вашої каюти? Це друге. Є й третє? запитав містер Трелоні. Є, сказав капітан. Занадто багато потякають. Так так, занадто багато потякають, погодився доктор. Передам вам тільки те, що я чув своїми вухами, продовжував капітан Смоллет. Говорять, начебто у вас є карта якогось острова, начебто на карті хрестиками позначені місця, де зариті скарби, начебто цей острів лежить. І тут він з повною точністю назвав широту і довготу нашого острова. Я не говорив цього жодній людині. вигукнув Сквайр. Однак кожен матрос знає про це, сер, заперечив капітан. Це ви, лівці, все розпотякали. кричав скваєр. Або ти, Хокінсе. Тепер уже все одно хто розпотякав!» – сказав доктор. Я помітив, що ні він, ні капітан не повірили містеру Вітрелоні, незважаючи на всі його виправдання. Я теж тоді не повірив, тому що він справді був великий базіка. А тепер, я думаю, тоді він говорив правду, що й команді було теж відомо, де знаходяться скарби. Я, джентльмени, не знаю, у кого з вас зберігається ця карта, продовжував капітан, і я наполягаю, щоб вона зберігалася в таємниці і від мене, і від містера Ерроу. У протилежному випадку я буду просити вас звільнити мене. Розумію, сказав доктор. По перше, ви хочете припинити зайві розмови. По друге. Ви хочете влаштувати укріплення у кормовій частині судна, зібрати в ній слугу мого друга і передати їм усю зброю й порох, що є на борту. Іншими словами, ви побоюєтеся бунту. Сер, сказав капітан Смоллет. я не ображаюсь, але я не хочу, щоб ви приписували мені слова, яких я не говорив. Не можна виправдати капітана, який вирішив вийти в море, якщо в нього є підстави побоюватися бунту. Я впевнений, що містер Ерроу чесна людина. Більшість матросів теж чесні люди. Можливо, всі вони чесні люди. Але я відповідаю за безпеку корабля і за життя кожної людини на борту. Я бачу, що багато чого робиться не так, як слід. Прошу вас ужити заходів, безпеки або звільнити мене. От і все. Капітане смолот. почав доктор, посміхаючись. Ви чули байку про гору, яка народила мишу. Хі -хі, пробачте мені, але ви нагадали мені цю байку. Коли ви з'явилися сюди, я готовий був заприсягтися моєю перукою, що ви вимагатимете в нас набагато більше. Ви дуже здогадливі, докторе, сказав капітан. З'явившись сюди, я хотів вимагати звільнення, тому що в мене не було ні найменшої надії, що містер Трелоні погодиться вислухати хоч одне моє слово. І не став би слухати, крикнув скваєр. Якби не лівсі, я б відразу послав вас під три чорти. Але якби не було, я вислухав вас і зроблю все, чого ви вимагаєте. Однак думка моя про вас змінилася на гірше. Це як вам завгодно, сер, сказав капітан. Потім ви зрозумієте, що я виконував свій обов'язок. І він пішов. «Трелоні!» – сказав доктор. Всупереч своїм очікуванням, я переконався, що ви запросили на корабель двох чесних людей капітана Смоулета і Джона Сильвера. Щодо Сильвера, я з вами згодний. вигукнув скваєр. А поводження цього нестерпного брехуна я вважаю негідним чоловіка, негідним моряка і, принаймні, негідним англійця. Добре, сказав доктор, побачимо. Коли ми вийшли на палубу, матроси вже почали перетягувати зброю і порох. «Йо-хо-хо», хо співали вони під час роботи. Капітан і містер Ерроу розпоряджалися. Мені дуже сподобалося наше нове розташування. Усю шхуну переобладнали. На кормі з колишньої задньої частини середнього трюму влаштували шість кают. Які з'єднувалися запасним проходом по лівому борту з камбузом і баком. Спочатку їх призначили для капітана, містера Ерроу, Хантера, Джойса, Доктора і Сквайра, але потім дві з них віддали редруту імені, містер і мені, а Ерроу й капітану влаштувалися на палубі у східному тамбурі, який був так розширений по обидва боки, що міг зійти в кормову рубку. Він, звичайно, був тіснуватий, але все таки в ньому помістилося два гамаки. Навіть штурман, здавалося, був задоволений таким розташуванням. Можливо, він теж не довіряв команді. Втім, це тільки моє припущення, тому що, як ви незабаром побачите, він недовго знаходився на шхуні. Ми старанно працювали, перетаскуючи порох і облаштовуючи наші каюти, коли нарешті з берега з'явилися в шлюпці останні матроси і разом з ними довготелесий Джон. Кухар піднявся на судно зі спритністю мавпи. І як тільки помітив, чим ми зайняті, крикнув Гей, приятелі. Що ж ви робите? Переносимо діжки з Порохом, Джоне. відповів один із матросів. Навіщо чорт би вас побрав? закричав доготилесий. Адже так ми прогавимо ранковий відплив. Вони виконують мій наказ, обірвав його капітан. Але ви, наймиліший, ходіть на кухню, щоб матроси могли повечеряти вчасно. Слухаюсь. Сер, відповів кухар. І, доторкнувшись рукою до пасма волосся на чолі, пірнув у кухонні двері. Оце славний чоловік, капітане, сказав доктор. Можливо, можливо, сер, відповів капітан Смоллет. Обережніше, обережніше, хлопці. І він побіг до матросів. Матроси тягли діжку з порохом. Раптом він помітив, що я стою й дивлюся на вертлюжну гармату. Що була встановлена в середній частині корабля мідну дев'ятифунтівку і зараз же налетів на мене. Гей, Йонго. крикнув він. Геть звідси. Йди на до кухаря, він дасть тобі роботу. І, тікаючи на кухню, я чув, як він голосно сказав докторові Я не потерплю, щоб на судні в мене були мазунчики. Запевняю вас, у цю хвилину я цілковито погодився зі сквайром, що капітан нестерпна людина і зненавидів його. Розділ 10. Плавання Метушня продовжувалася всю ніч. Ми перетаскували речі з місця на місце. Шлюпка раз у раз привозила з берега друзів сквайра на зразок містера Блендлі, які приїхали побажати йому щасливого плавання і вдалого повернення додому. Ніколи раніше в адміралі Бенбоу мені не доводилося працювати так багато. Я вже втомився, як собака. Коли перед самим світанком боцман заграв на дудці, і команда взялася піднімати якір. Утім, якби навіть я утомився вдвічі більше, я й то не пішов без палуби. Все було нове і захоплююче для мене. І уривчасті накази, і різкий звук свистка, і люди, що метушливо працюють при тьмяному світлі корабельних ліхтарів. «Ей, окосте, затягни но пісню. крикнув один із матросів. Стару. крикнув другий. Добре, хлопці. відповів довготелесий Джон, що стояв поблизу на палубі з милицею під пахвою, і заспівав пісню, яка була так добре мені відома. П'ятнадцять чоловік на скриню мерця. Уся команда підхопила хором йохо хо та ще й пляшка Рому. При останньому хо матроси дружно натиснули на Вимбовку шпиля. Мені пригадався наш старий адмірал Бенбоу, здалося, нібито голос спокійного бонса раптово приєднався до матроського хору. Незабаром якір був піднятий та укріплений на носі, з нього крапала вода, вітер роздув вітрила, земля відступила. І перш ніж я ліг на ліжко, щоб подрімати хоч годинку, іспаньола почала своє плавання до острова Скарбів. Я не стану описувати подробиць нашої подорожі. Вона була дуже вдала. Корабель виявився зразковим. Команда складалася з досвідчених моряків, капітан прекрасно знав свою справу. Але перш ніж ми досягли острова Скарбів, трапилися дві події, про які варто згадати. Перш за все, з'ясувалося, що містер Ерроу набагато гірший, ніж думав про нього, капітан. Він не користувався матросів ніяким авторитетом, і його ніхто не слухав. Але це ще не найгірше. Через день два після відплиття він став з'являтися на палубі з мутними очима і палаючими щоками. Язик його заплітався. Помітні були й інші ознаки сп'яніння. Час від часу його доводилося з ганьбою гнати в каюту. Він часто падав і розбивався. Траплялося пролежував цілі дні в себе на ліжку, не підводячись. Бувало, звичайно, що він днів два ходив майже тверезий. І тоді Аби як справлявся зі своїми обов'язками. Ми ніяк не могли зрозуміти, звідки він дістає випивку. Весь корабель ламав голову над цією загадкою. Ми стежили за ним, але нічого не вистежили. Коли ми запитували його прямо, він, якщо був п'яний, тільки реготав нам в очі. А якщо був тверезий, клявся, що за все життя нічого не пив, крім води. Як штурман. Він нікуди не годився і мав поганий вплив на своїх підлеглих. Було ясно, що добра не буде. І ніхто не здивувався і не засмутився, коли одного разу бурхливої ночі він зник із корабля. Звалився за борт, вирішив капітан. Що ж, джентльмени? Це позбавило нас необхідності заковувати його в кайдани. Таким чином ми залишилися без штурмана. Потрібно було висунути на цю посаду кого небудь з команди. Вибір припав на боцмана Джоба Ендерсона. Його, як і раніше, називали боцманом, але виконував він обов'язки штурмана. Містер Трелоні, котрий багато мандрував і добре знав море, теж став у пригоді в цій справі. Він стояв у гарну погоду на вахті. Другий боцман Ізраель Хендс був странний, старий досвідчений моряк, якому можна було доручити майже будь-яку роботу. Він, між іншим, дружив з довготелесим Джоном Сильвером. І, оскільки я згадав це ім'я, доведеться розповісти про Сильвера докладніше. Матроси називали його Окостом. Він прив'язував свою милицю мотузкою до шиї, щоб руки в нього були вільні. Варто було подивитися, як він, упираючись милицею в стіну, погойдуючись з кожним рухом корабля, куховарив, немов знаходився на твердій землі. Ще цікавіше було бачити, як спритно і швидко пробігав він у бурхливу погоду палубою, хапаючись за канати, протягнені до нього в найширших місцях. Ці канати називалися в матросів сережками довготелесого Джона, і на ходу він то тримався за ці сережки, то пускав у діло милицю, то тяг її за собою на мотузці. Усе таки матроси, котрі плавали з ним колись, дуже шкодували, що він уже не той, який був. Наш окіст, непроста людина, говорив мені другий боцман. У молодості він був школярем, і якщо захоче, може розмовляти ніби книжник. А який він хоробрий. Лев перед ним ніщо, перед нашим довготелесим Джоном. Я бачив сам, як на нього беззбройного напало четверо, а він схопив їх і стукнув головами отак. Уся команда ставилася до нього з повагою і навіть підкорялася його наказам. З кожним він умів поговорити, кожному умів догодити, зі мною він завжди був особливо ласкавий. Усякого разу радів, коли я заходив до нього в камбуз, який він тримав у дивовижній чистоті. Посуд у нього був завжди акуратно розставлений і вичищений до блиску, у кутку у клітці сидів папуга. Кокінсе, говорив мені Сильвер, заходь, побалакай з Джоном. Нікому я не радий так, як тобі, синку. Сідай, і послухай, от капітан Флінт, я назвав мого папугу капітаном Флінтом на честь знаменитого пірата. Отож, капітан Флінт пророкує, що наше плавання закінчиться удачею. Правильно, капітане. І папуга починав з неймовірною швидкістю повторювати П'ястри, п'ястри, п'ястри! І повторював доти, поки не вибивався із сил, або поки Джон не покривав його клітку хусткою. Цьому птахові, говорив він. Напевно, років двісті, Хокінце. Папуги живуть дуже довго. Хіба тільки диявол побачив на своєму віку стільки зла, скільки мій папуга. Він плавав. З Інглендом, із прославленим капітаном Інглендом. Піратом. Він побував на Мадагаскарі, на Малабарі, у Сурінамі, на провіденці, у Порто Белло. Він бачив, як виловлюють вантаж із затонулих галеонів, от коли він навчився кричати піастри. І чому тут дивуватися, у той день виловили. Триста п'ятдесят тисяч піастрів, Хокінсе! Цей папуга був присутній при нападі на віце короля Індії неподалік від Гоа. А на вигляд він здається дитиною. Але ти понюхав пороху, чи не так, капітане? Повертай на інший галс. кричав папуга. Він у мене прекрасний моряк, зауважив кухар і пригощав папугу шматочками цукру, які діставав із кишені. Папуга довбав дзьобом лозинки клітки і лаявся поганими словами. Поживеш серед дьогтю, мимохідь забруднишся, пояснив мені Джон. Цей бідний птах, безневинний птах, лається, як тисяча чортів. Але він не розуміє, що говорить. Він лаявся б і перед Господом Богом. З цими словами Джон так урочисто доторкнувся до свого пасма на чолі, що я став вважати його найшляхетнішою людиною на світі. Стосунки між сквайром і капітаном Смоллетом були, як і раніше, дуже натягнуті. Сквайр, не соромлячись, відгукувався про капітана презирливо. Капітан ніколи не заговорював із сквайром, а коли Сквайр запитував його про що небудь. Відповідав різко, коротко і сухо. Загнаний у глухий кут, він змушений був зізнатися, що, очевидно, помилився, погано відгукуючись про команду. Більшість матросів працювали бездоганно, і вся команда поводилася прекрасно. А в шхуну він просто закохався. Вона слухається керма, як гарна дружина, слухається чоловіка, сер. Але, додав він, Додому ми ще не повернулися, і плавання наше мені, як і раніше, дуже не подобається. Сквайр при цих словах повертався до капітана спиною і починав крокувати по палубі, задерши підборіддя догори. Ще трохи, говорив він, і через цю людину мені остаточно урветься терпець. Нам довелося перенести бурю, яка тільки підтвердила переваги нашої іспаньоли. Команда здавалася задоволеною та й не дивно. По моєму, на кожному судні, з того часу, як Ною перше пустився в море, так не балували команду, як тут. Користувалися будь-яким приводом, щоб видати морякам подвійну порцію грогу. Варто було сквайрові почути про день народження кого-небудь з матросів, і негайно ж з усіх пригощали пудингом. На палубі завжди стояла діжка з яблуками, щоб кожен охочий міг поласувати ними, коли йому заманеться. Нічого хорошого не вийде з цього, говорив капітан доктор Вівсі. Це їх тільки псує. Ви вже мені повірте. Однак діжка з яблуками, як ви побачите, послужила нам величезну службу. Тільки завдяки цій діжці ми були вчасно попереджені про небезпеку і не загинули від руки зрадників. От як це сталося, ми рухалися спочатку проти пасатів, щоб вийти на вітер до нашого острова. Ясніше я сказати не можу. А тепер йшли до нього за вітром. Вдень і вночі дивилися ми вдалину, очікуючи, що побачимо його на обрії. Відповідно до обчислень, нам залишалося плисти не менше доби. Або сьогодні вночі, або ще найпізніше завтра, перед полуднем, ми побачимо острів скарбів. Курс тримали на південний захід. Дув рівний вітер на траверсі. Море було спокійне, іспаньола неслася вперед, іноді її бушприто брискували хвилі. Все йшло прекрасно, усі перебували в прекрасному стані духу, всі раділи закінченню першої половини нашого плавання. Коли зайшло сонце, і робота моя була закінчена, я, йдучи до свого ліжка раптом, подумав, що непогано було б з'їсти яблуко. Швидко вискочив я на палубу, вахтові стояли на носі і дивилися в море, сподіваючись побачити острів. Керманич, спостерігаючи за навітряним кутом вітрил, тихенько підсвистував, все було тихо, тільки вода. Шелестіла за бортом. Виявилося, що в дісці всього одне яблуко. Щоб дістати його, мені довелося влізти в діжку. Сидячи там у темряві, заколисаний плескотом води і мирним погойдуванням судна, я трохи було не заснув. Раптом хтось важко опустився поруч із діжкою на палубу. Діжка трохи похитнулася, він обіперся на неї спиною. Я вже збирався вискочити, як раптом чоловік цей заговорив. Я упізнав голос Сильвера. І перш ніж він устиг вимовити кілька слів, я вирішив не вилазити з діжки ні за що на світі. Я лежав на дні, темтячи і вслухаючись, задихаючись від страху й цікавості з перших же слів я зрозумів, що життя всіх чесних людей знаходиться в моїх руках. Розділ одинадцятий. Що я почув, сидячи в дістці з-під яблук? Ні, не я, сказав Сильвер. Капітаном був Флінт, а я був квартермейстером, тому що в мене нога дерев'яна. Я втратив ногу в тій же справі, в якій старий п'ю втратив свої ілюмінатори. Мені ампутував її вчений хірург. Він учився в коледжі і знав усю латину на пам'ять. А все таки. Він не відкараскався від шибениці, його підняли в корсокаслі, як собаку, сушитися на сонечку поруч з іншими. Так. То були люди Робертса, і загинули вони тому, що змінювали назви своїх кораблів. Сьогодні корабель називається Королівське щастя, а завтра як-небудь інакше. А по-нашому я охрестили судно. Так воно завжди і повинно називатися. Ми не змінювали назви Кассандри, і вона щасливо доправила нас додому в Малабару після того, як Інгленд захопив віце короля Індії, не змінював свого прізвиська і морж, старий корабель Флінта, який був просякнутий кров'ю, а золота на ньому було стільки, що він трохи не пішов на дно. Ет. почув я захоплений голос найбільш мовчазного з наших матросів. Що за молодець цей Флінт? «Девіс, кажуть, був найгірший, сказав Сильвер. Але я ніколи з ним не плавав. Я плавав спочатку з Інглендом, потім із Флінтом, а тепер вийшов у море сам. Я заробив 900 фунтів стерлінгів у Інгленда та тисячі дві у флінта. Для простого матроса це не так погано. Гроші вкладені в банки, дають неабиякий відсоток. Справа не в умінні заробити, а в умінні зберегти. Де тепер люди Інгленда? Не знаю. Де люди Флінта? Здебільшого тут, на кораблі, І раді, коли одержують пудинг. Ха -ха. Багато хто з них жив на березі, як останній жебрак. З голоду подихали, їй Богу. Старий п'ю, коли втратив зір, а також і сором став проживати 1200 фунтів на рік, немов лорд із парламенту. Де він тепер? Помер і гниє в землі. Але два роки тому йому вже нічого було їсти. Він просив милостиню, він крався, він різав горлянки і все таки не міг прогодуватися. От і будь піратом, сказав молодий моряк. Не будь тільки дурним. вигукнув Сильвер. Утім, не про тебе розмова. Ти хоч молодий, а не дурний. Тебе не проведеш. Я це відразу помітив, тільки но побачив тебе і буду розмовляти з тобою як з чоловіком. Можете собі уявити, що я відчув, почувши, як цей старий шахрай говорить іншому ті ж самі улесливі слова, які говорив мені. Хех. Якби я міг, я вбив би його. А тим часом Сильвер продовжував говорити, не підозрюючи, що його підслуховують. Так завжди ж, джентльменами, удачі. Життя в них важке, вони ризикують потрапити на шибеницю, але їдять і п'ють, як бойові півні перед боєм. Вони йдуть у плавання із сотнями мідних грошів, а повертаються із сотнями фонтів. Прибуток пропитий, гроші розтрачені, і знову море в одних сорочках. Але я вчиняю не так. Я вкладаю всі свої гроші в роздрібу різні банки, але ніде не залишаю занадто багато, щоб не збудити підозри. Мені п'ятдесят років поміть. Повернувшись із цього плавання, я буду жити, як живуть найшляхетніші джентльмени. Пора вже кажеш. Ну що ж? Я й до цього пожив непогано. І ніколи ні в чому собі не відмовляв, м'яко спав і смачно їв. Тільки в морі доводилося іноді важкувато. А як я почав? Матросом, як ти. Але ж колишні ваші гроші тепер пропадуть, сказав молодий матрос. Як ви покажетеся в Брістолі після цього плавання? А де по твоєму тепер мої гроші? запитав Сильвер гумливо. У Брістолі в банках та інших місцях, відповів матрос. Так, вони були там, сказав кухар. Вони були там, коли ми піднімали наш якір, але тепер моя стара вже взяла їх звідти. Підзорна труба продана разом із орендованою ділянкою, клієнтурою і устаткуванням. А стара виїхала і чекає мене в домовленому місці, я б сказав тобі, де це місце, оскільки цілком довіряю тобі та, боюся, інші образиться, що я не сказав їм. А дружині свої ви довіряєте? запитав матрос. Джентльмени удачі, відповів кухар. Рідко довіряють один одному і правильно роблять. Але мене провести нелегко. Хто спробує відпустити канат. Щоб старий Джон брякнувся, недовго проживе на цьому світі. Одні боялися п'ю, інші Флінта. А мене ж боявся сам Флінт. Боявся мене і пишався мною. Команда в нього була запекла. Сам диявол. І той не зважився б пуститися з нею в відкрите море. Ти мене знаєш. Я хвастати не буду. Я доброзичлива і весела людина, але коли я був квартирмейстером... Старі пірати Флінта слухалися мене, як ягнички. Ого го. Яка дисципліна була на судні старого Джона? Скажу вам по совісті, зізнався матрос. До цієї розмови, Джоне, справа ваша була мені зовсім не до смаку. Але тепер, от моя рука. Я згодний. Ти хоробрий хлопець і зовсім не дурний, відповів Сильвер. І з таким жаром потис простягнену руку, що діжка моя захиталася. З тебе вийде такий прекрасний джентльмен удачі, якого я ще ніколи не бачив. Помалу я почав розуміти ту мову, якою вони заговорили джентльменами удачі вони називали піратів. Я був свідком останнього розділу в історії про те, як спокушали чесного матроса вступити в цю розбійницьку зграю, можливо, останнього чесного матроса на всьому кораблі. Утім. Я негайно ж переконався, що цей матрос не єдиний. Сильвер тихенько свиснув і до діжки підсів ще хтось. Дік, уже наш. сказав Сильвер. Я знав. Я знав, що він буде нашим, почув я голос другого боцмана Ізраїля Хенца. Він не здурнів, цей Дік. Якийсь час він мовчки жував тютюн, потім сплюнув і звернувся до довготелесого Джона. Скажи, окосте. Довго ми будемо вихляти, як маркітанський човен. Присягаюся громом, мені до смерті набрид, капітан. Досить йому мною командувати. Я хочу жити в капітанській каюті, мені потрібні їхні наїдки і вина. Ізраелю, сказав Сильвер. Твоя макітра дуже дешево коштує, тому що в ній ніколи не було мозку. Але слухати ти можеш. Вуха в тебе довгі. Так слухай, ти будеш спати, як і раніше в кубрику, ти будеш їсти грубу їжу, ти будеш стухняний, ти будеш чемний, і ти не вип'єш ні крапліви на доти, поки я не скажу тобі потрібного слова. В усьому покладатися на мене, синку. Зрозумів. Хіба я відмовляюся, промимрив другий боцман. Я тільки запитую, коли. Коли? закричав Сильвер. Добре, я скажу тобі коли. Якнайпізніше, от коли, капітан Смолет, першорядний моряк, для нашої ж вигоди веде наш корабель. У Сквайра й доктора є карта, але хіба я знаю, де вони ховають її? І ти теж не знаєш. Отож, нехай Сквайр і доктор знайдуть скарби. І допоможуть нам завантажити їх на корабель, а тоді ми подивимося. Якби я був упевнений у таких собачих синах, як ви, я би дав капітану смололиту довести нас назад до половини шляху. Ми самі непогані моряки, заперечив Дік. Непогані матроси, ти хочеш сказати, виправив його Сильвер. Ми вміємо повертати кермом. Але хто обчислить курс? На це ніхто з вас не здатний, джентльмени. Була б моя воля, я б дозволив капітану Смолту довести нас на зворотному шляху хоча б до Пасату. Тоді б знав би, принаймні, що пливеш правильно і що не доведеться видавати прісну воду положиці на день. Але я знаю, що ви за народ. Доведеться розправитися з ними на острові. Ледве тільки вони перетягнуть скарби сюди на корабель. А дуже шкода. Але вам тільки б скоріше дорватися до випивки. По правді сказати, у мене серце болить, коли я думаю, що доведеться повертатися з такими людьми, як ви. Легше довготелесий. крикнув Ізраїль. Адже з тобою ніхто не сперечається. Хіба мало я бачив великих кораблів, що загинули марно? Хіба мало я бачив таких молодців, яких повісили сушитися на сонечку. вигукнув Сильвер. А чому? А все тому, що поспішали, поспішали, поспішали. Послухайте мене, я поплавав по морю і дечого побачив у своєму житті. Якби ви вміли керувати кораблем і боротися з вітрами, ви всі давно каталися в каретах. Але куди вам? Знаю я вашого брата. Налижитися рому і на шибенницю. Усім відомо, Джон, що ти нібито капелан, заперечив йому Ізраїль. Але ж були інші, котрі не гірше за тебе вміли керувати кораблем. Вони любили побавитися. Але вони не вдавали із себе командирів і самі гуляли і іншим не заважали. Так, сказав Сильвер. А де вони тепер? Такий був п'ю і вмер в убогості. І Флін був такий і помер від рому в савані. Так, це були приємні люди, веселі. Тільки де вони тепер? От питання. Що ми зробимо з ними? запитав Дік, коли вони потраплять до нас у руки. Оця людина мені до смаку, із замилуванням вигукнув кухар. Не про дрібниці говорить, а про справу. Що ж, по-твоєму з ними зробити? Ха -ха -ха. Висадити їх на який небудь пустельний берег? Так вчинив би Інгленд, або зарізати їх усіх, як свиней. Так вчинив би Флінт чи біллі Бонс. Так, у біллі була така манера, сказав Ізраїль. Мертві не кусаються, проказував він. Тепер він сам мертвий і може перевірити свою приказку на власному досвіді. Так. Біллі був майстер на ці справи. Правильно, сказав Сильвер. Біллі був у цих справах молодець. Спуску не давав нікому, але я, людина доброзичлива, я джентльмен. Однак я бачу, що справа серйозна. Обов'язок перш за все, хлопці. І я. Голосую убити. Я зовсім не бажаю, щоб до мене, коли я стану членом парламенту і буду роз'їжджати у роззолоченій кареті, увалився, як чорт до чинця один із цих тонконогих вискочнів. Треба чекати, поки плід дозріє. Але, коли він дозріє, його треба зірвати. Джоне. вигукнув боцман, ти герой. У цьому ти переконаєшся на ділі, Ізраїлю, сказав Сильвер. Я вимагаю тільки одного поступіться мені сквайром трелоні. Я хочу власними руками відрубати йому телячу голову, Діку, додав він раптом. Будь добрий. Стрібни в діжку і дістань мені, будь ласка, яблуко. У мене щось зовсім горло пересохло. Можете собі уявити мій жах. Я б вискочив і кинувся бігти, якби в мене вистачило сил. Але серце моєї ноги та руки відразу відмовилися мені служити. Дік уже став було на ноги, як раптом його зупинив голос Хендса. І що тобі за бажання смоктати цю гнилизну, Джоне? Дай но ну, нам краще рому. Діку, сказав Сильвер. Я довіряю тобі. Там у мене приховане барило. От тобі ключ. Націди, чашечку, і принеси. Незважаючи на весь мій страх, я все таки в ту хвилину подумав оно звідки містер Ерроу діставав ром, який погубив його. Як тільки Дік відійшов, Ізраїль почав шепотіти щось кухареві на вухо. Я розчув усього два-три слова, але й цього було достатньо. Ніхто з інших на кораблі не погоджується, прошепотів Ізраїль. Виходить. Залишалися ще вірні люди. Коли Дік повернувся, всі троє по черзі взяли глечик і випили один за щастя, інший за старого флінта. А Сильвер навіть проспівав За вітер, прибутку, за вітер, удачі, щоб весело жили ми і стали багатші. У дісці стало світліше. Глянувши вгору, я побачив, що місяць піднявся. ПоСрібливши крюсь Марс і надутий ФОКЗейл, І в ту ж мить з вахти пролунав голос ЗЕМЛЯ. Розділ дванадцятий Військова НАРАДА. ПаЛУБА заГриміла від тупотіння. Я чув, як люди вибігали з каюти кубрика. Вискочивши з діжки, я прослизнув за фокзейл. Повернув до корми, вийшов на відкриту палубу і разом з Хантером і доктором Лівсі побіг на вітряну скулу. Тут зібралася вся команда. Туман з появою місяця відразу розвіявся. У далині на південному заході. Ми побачили два низьких пагорби на відстані приблизно дві милі один від одного, а за ними третій, вищий, ще обкутаний сірим туманом. Усі три були правильної конічної форми. Я дивився на них, як крізь сон. Я не встиг ще опам'ятатися від недавнього жаху. Потім я почув голос капітана Смоллета, який віддавав накази. Іспаньола стала трохи крутіше до вітру. Курс її проходив на схід від острова. Хлопці, сказав капітан, коли всі його накази були виконані. Чи бачив хто небудь із вас цю землю раніше? Я бачив, сер, сказав Сильвер. Ми брали тут прісну воду. Коли я служив кухарем на торгівельному судні. Здається, стати на якір зручніше за все з півдня за цим маленьким острівцем? запитав капітан. Так, сер, цей острівець називається Острів Кістяка. Раніше тут завжди зупинялися пірати, і один матрос нашого корабля знав усі назви, що дані піратами тутешнім місцям, он та гора на півночі зветься фокщоглою. З півночі на південь тут три гори Покщогла, Гротщогла і Бізаньщогла, сер. Але Гротщоглу, ту високу гору, що вкрита туманом, частіше називають підзорною трубою, тому що пірати влаштовували там спостережливий пункт, коли стояли тут на якорі і лагодили свої судна. Вони тут зазвичай лагодили судна. Прошу вибачення, сер. У мене є карта, сказав капітан Смоллет. Подивіться, чи той це острів. Очі довготелесого Джона заблищали вогнем, коли карта потрапила йому до рук. Але відразу ж розчарування затуманило їх. Це була не та карта, яку ми знайшли в скрині біллі Бонса, це була її точна копія з назвами, з позначеннями пагорбів і глибин, але без трьох червоних хрестиків і рукописних приміток. Однак, незважаючи на своє розчарування, Сильвер стримався і не видавав себе. Так, сер, сказав він, цей самий. Він дуже добре намальований. Цікаво дізнатися, хто б міг намалювати цю карту. Пірати народ невчений. А от е, і стоянка капітана Кіда так називав її мій товариш матрос. Тут тече течія на південь. Потім коло західного берега вона повертає на північ. Ви правильно зробили, сер, продовжував він, що пішли в крутий пайдевінд. Якщо ви хочете ввійти в бухту і кренгувати корабель кращого місця для стоянки вам тут не знайти. Спасибі, сказав капітан Смоллет. Коли мені потрібна буде допомога, я знову звернуся до вас. Можете йти. Я був уражений тим, як холоднокровно Джон показав своє знайомство з островом. Зізнатися я злякався, коли побачив, що він підходить до мене. Звичайно, він не знав, що я сидів у дісці і усе чув. І все таки він викликав у мене такий жах своєю жорстокістю і нещирістю, своєю величезною владою над командою, що я ледве не здригнувся, коли він поклав руку мені на плече. Непогане місце цей острів, сказав він. Непогане місце для хлопчиська. Ха. Ти будеш купатися, ти будеш лазити на дерева, ти будеш полювати за дикими козами і сам, немов коза будеш скакати по горах. Ха. Справді, дивлячись на цей острів, я й сам стаю молодим і забуваю про свою дерев'яну ногу. Добре бути хлопчиськом і мати на ногах десять пальців. Якщо ти захочеш піти і познайомитися з островом, скажи старому Джону. І він приготує тобі закуску на дорогу. <хе> і ляснувши мене дружньо по плечу, він зашкутильгав геть. Капітан Смоулет, скваєр і доктор Лівсі розмовляли про щось на шкванцях. Я хотів якомога швидше передати їм усе, що мені вдалося дізнатися, але я боявся на очах у всіх перервати їхню бесіду. Я тинявся довкола, вигадуючи способи заговорити, як раптом доктор Лівсі підкликав мене до себе. Він забув свою люльку внизу і хотів відправити мене за нею, тому що довго обходитися без паління не міг. Підійшовши до нього настільки близько, що ніхто не міг мене підслухати, я прошепотів Докторе, мені потрібно з вами поговорити. Нехай капітани Скваєр спустяться в каюту, а потім під яким небудь приводом ви покличете мене. Я повідомлю вам жахливі новини. Доктор трохи змінився на обличчі, але зараз вже опанував собою. Ха -ха, спасибі, Джиме, це все, що я хотів дізнатися, сказав він, роблячи вигляд, начебто щойно ставив мені якесь питання. Потім повернувся до сквайра і капітана. Вони продовжували розмовляти зовсім спокійно, не підвищуючи голосу. Ніхто з них навіть не свиснув, але я зрозумів, що доктор Лівсі передав їм моє прохання. Потім капітан наказав Джобу Ендерсону викликати всю команду на палубу. Хлопці, сказав капітан Смоллет, звертаючись до матросів, я хочу поговорити з вами. Ви бачите перед собою землю. Ця земля той острів, до якого ми пливли. Усі ми знаємо, яка щедра людина, містер Трелоні. Він запитав мене, чи добре працювала команда під час дороги. І я відповів, що кожен матрос ретельно виконував свій обов'язок і що мені ніколи не доводилося бажати, щоб ви працювали краще. Містер Трелоні, я і доктор, ми йдемо в каюту випити за ваше здоров'я і за вашу удачу, а вам тут дадуть грогу, щоб ви могли випити за наше здоров'я і за нашу удачу. Якщо ви хочете знати мою думку, я скажу, що скваєр, пригощаючи нас, чинить дуже люб'язно. Пропоную крикнути на його честь. Ура. Нічого не було дивного в тому, що всі закричали ура. Але пролунало воно так сердечно і дружно, що, зізнаюся, я ледве міг у ту хвилину повірити, що ці самі люди збираються усіх нас убити. Ура, капітанові Лісмоллету!» – заволав довготелесий Джон, коли перше ура стихло. І цього разу ура було дружньо підхоплене всіма. Коли загальні веселощі були в повному розпалі, три джентльмени спустилися в каюту. Трохи згодом вони відправили за Джимом Хокінсом. Коли я ввійшов, вони сиділи навколо столу. Перед ними стояла пляшка іспанського вина і тарілка з ізюмом. Доктор курив, тримаючи свою перуку на колінах, а це, як я знав, означало, що він дуже хвилюється. Кормовий ілюмінатор був відкритий, тому що ніч була тепла, смуга місячного світла лежала за кораблем. Ну, Хокінсе, сказав скваєр, ти хотів нам щось повідомити? Говори. Я коротко передав йому все, що чув, сидячи в дісці. Вони не переривали мене, поки я не закінчив. Вони не рухалися, вони не відривали очей від мого обличчя. Джиме, сказав доктор Лівсі, сідай. Вони посадили мене за стіл, дали мені склянку вина. Насипали мені в долоню ізюму і всі троє по черзі з поклоном випили за моє здоров'я, за моє щастя і за мою хоробрість. Так, капітане, сказав Сквайр, — ви мали рацію. А я був неправий. Визнаю себе віслюком і чекаю ваших розпоряджень. Я такий же осел, сер, заперечив капітан. У перший раз я бачу команду, що збирається бунтувати, а поводиться слухняно і старанно. З іншою командою я давно про все здогадався б і вжив би заходів обережності, але це перехитрила мене. Капітане, сказав доктор, перехитрив нас Джон Сильвер, він дивовижна людина. Він був би ще кращим, якби висів на реї, заперечив капітан, але всі ці розмови тепер ні до чого. З усього сказаного я зробив декілька висновків, і якщо містер Трелоні дозволить, викладу їх вам. Ви тут капітан, сер, розпоряджайтеся. Величаво сказав містер Трелоні. По перше, заявив містер Смоулет, ми повинні продовжувати все, що почали, оскільки відступ нам відрізано. Якщо я затнуся про повернення, вони збунтуються цієї ж хвилини. По друге, у нас ще є час, принаймні доти, поки ми відшукаємо скарби. По третє, серед команди залишилися ще вірні люди. Рано чи пізно, а нам доведеться вступити з цією зграєю в бій. Я пропоную не подавати вигляду, що ми знаємо про їхні задуми, а напасти на них першими раптово, коли вони найменше будуть цього чекати. Мені здається, ми можемо покластися на ваших слуг, містер Трелоні. Як на мене самого, заявив скваєр. Їх троє, сказав капітан. Та ми троє та Хокінс от уже семеро. А на кого можна розраховувати з команди? Можливо, на тих. Кого трелоні найняв сам без допомоги Сильвера?» – сказав доктор. Ні, заперечив Трелоні. Я й хенса найняв сам, а тим часом. Я теж думав, що хенсу можна довіряти, зізнався капітан. І тільки подумати, що всі вони англійці. вигукнув скваєр. Справді, сер, мені хочеться зірвати весь корабель у повітря. Отже, джентльмени, продовжував капітан, от усе, що я можу запропонувати. Ми повинні бути насторожі. Вичікуючи зручного випадку. Згодний, що це не дуже легко. Приємніше було б напасти на них негайно ж. Але ми не можемо нічого почати, поки не дізнаємося, хто з команди нам вірний. Дотримуватися обережності й чекати от усе, що я можу запропонувати. Більше за все користі в цей час може принести нам Джим, сказав доктор. Матроси його не соромляться, а Джим. Спостережливий хлопчик. «Хокінсе, я цілком на тебе покладаюся, сказав скваєр. Зізнатися, я дуже боявся, що не виправдаю їхньої довіри, але обставини склалися так, що мені справді довелося врятувати їм життя. З двадцяти шести чоловік ми поки могли покластися тільки на сімох. І один із цих сімох був я, хлопчик. Якщо рахувати тільки дорослих, нас було шестеро проти дев'ятнадцяти. ЧАСТИНА ТРЕТЯ. МОЇ ПРИГОДИ НА СУші. Розділ тринадцятий. Як почалися Мої пригоди на суші? Коли вранці я вийшов на палубу. Острів видався мені зовсім іншим, ніж учора. Хоча вітер стишився. Ми все таки значно просунулися за ніч уперед і тепер стояли в штилі за півмилі від низького східного берега. Велику частину острова вкривали темні ліси. Одноманітний сірий колір переривався подекуди в балках жовтизною піщаного берега і зеленню високих дерев, схожих на сосни. Ці дерева росли то поодинці, то купами й височили над лісом, але загальний вигляд острова був усе таки дуже одноманітний і похмурий. На вершині кожного пагорба стирчали гострі голі скелі. Ці пагорби дивували мене незвичною формою своїх обрисів. Підзорна труба була на 300 чи на 400 футів вища за інші, і здавалася найбільш дивною. Стрімкі схили і зрізана пласка вершина, як п'ядестал для статуї. Океан так сильно качав із що вода хльостала в розстрібилися об блоки. Кермо водило в різні боки, і весь корабель стрибав, стогнав і тріскотів, як іграшковий. Я вчепився рукою в бакштаг і відчув, що мене нудить. Усе закрутилося в мене перед очима. Я уже встиг звикнути до моря, коли корабель біг по хвилях. Але тепер він стояв на якорі і у той же час крутився на воді, як пляшка. Від цього мені ставало погано, особливо зранку, на порожній шлунок. Не знаю, що на мене вплинуло. Китавиця, ще ці сірі, сумні ліси, ці дикі, голі камені й цей гуркіт прибою, що б'є в круті береги. Але, хоча сонце сяяло гаряче й яскраво, хоча морські птахи кишіли навколо і з криками ловили в морі рибу, хоча кожен природно був би радий, побачивши землю після такого довгого перебування в відкритому морі, туга охопила моє серце. І з першого погляду я зненавидів острів скарбів. Цього ранку нас чекала важка робота. Оскільки вітру не було, нам довелося спустити шлюпки, поверпувати шхуну чи чотири милі, обігнути мис і ввести її у вузьку протоку за островом кістяка. Я сів в одну зі шлюпок, хоча в ній мені було нічого робити. Сонце палило нестерпно, а матроси весь час буркотіли, проклинаючи свою тяжку роботу. Нашою шлюпкою командував Ендерсон. Замість того, щоб стримувати інших, він сам буркотів і лаявся голосніше за всіх. Ну то добре, сказав він і вилаявся. Незабаром у буде край. Погана ознака, вирішив я. Дотепер люди працювали ретельно й охоче. але одного вигляду острова виявилося досить, щоб дисципліна ослабнула. Довготелесий Джон стояв, не відходячи біля керманича, й допомагав йому вести корабель. Він знав протоку як свою власну долоню. Цей вузький прохід проритий океанським відпливом, сказав він. Відплив поглиблює його щоразу, як лопата. Ми зупинилися в тому самому місці, де на карті було намальовано якір. Третина милі відділяла нас від головного острова і третина милі від острова Кістяка. Дно було чисте, піщане. Загуркотів, падаючи наш якір. І цілі хмари птахів, кружляючи і кричачи, піднялися з лісу. Але через хвилину вони знову сховалися в гіллі, і усе змовкло. Протока була прекрасно закрита з усіх боків вона губилася серед густих лісів. Ліси починалися в самій лінії протоки, береги були пласкі, а вдалині амфітеатром піднімалися пагорби. Дві болотисті річечки впадали в протоку, що здавалося тихим ставком. Рослинність біля цих річечок уражала якоюсь отрутною яскравістю. Корабля не було видно ні будівлі, ні паркану, дерева затуляли їх зовсім, і, якби не карта, ми могли б подумати, що ми перші люди, які відвідали цей острів, з того часу, як він піднявся з глибин океану. Повітря стояло нерухомо. Лише один звук порушував тишу віддалений звук прибою, що розбивався об скелі в іншому кінці острова. Дивний затхлий запах піднімався навколо корабля, запах прілого листя й гниючих стовбурів. Я помітив, що доктор усенюхає й кривиться, немов йому трапилося тухле яйце. «Не знаю, чи є тут скарби, сказав він, але присягаюся своєю перукою, що лихоманка тут є. Поводження команди, яке тривожило мене ще на шлюпці, стало загрозливим, коли ми повернулися на корабель. Матроси розгулювали по палубі і про щось переговорювалися. Накази навіть найдрібніші, вони вислуховували похмуро і виконували досить неохоче. Мирних матросів теж охопила зараза невдоволення, і нікому було закликати їх до порядку. Назрівав бунт, і ця небезпека нависла над нашими головами, як грозова хмара. Не тільки ми, мешканці каюти, помітили небезпеку. Довготелесий Джон з усіх сил намагався підтримати порядок, переходячи від кубки до кубки, то вмовляючи, то подаючи приклад. Він зі шкіри ліз, намагаючись бути послужливим і люб'язним. Він посміхався кожному. Якщо віддавався який небудь наказ, Джон перший кидався на своїй деревинці виконувати його, весело кричачи Так, так сер. А коли нічого було робити, він співав пісні одну за іншою, щоб не так була помітна похмурість інших. З усього, що відбувалося в цей лиховісний день, найбільш лиховісною здавалася нам поведінка довготелесого Джона. Ми зібралися в каюті на нараду. Сер, сказав капітан, якщо я віддам хоч один наказ, уся команда кинеться на нас. Ви бачите, сер, що діється. Мені грублять на кожному кроці. Якщо я відповім на брутальність, нас розірвуть на клаптики. Якщо я не відповім на брутальність, Сильвер може помітити, що тут щось негаразд, і гра буде програна. Але ж тепер ми можемо покладатися тільки на одну людину. На кого? запитав скваєр. На Сильвера, сер, відповів капітан. Він не менше нас з вами хоче залагодити справу. Це в них примхи, і якщо йому дати можливість, він умовить їх не бунтувати завчасно. Я пропоную дати йому можливість умовити їх як слід. Відпустимо матросів на берег погуляти. Якщо вони поїдуть усі разом, що ж? Ми захопимо корабель. Якщо ніхто з них не поїде, ми зачинемося в каюті і будемо захищатися. Якщо ж поїдуть лише деякі, то повірте мені, Сильвер доставить їх назад на корабель слухняними як ягнички. Так і вирішили. Надійним людям ми роздали заряджені пістолети. Кантера, Джойса й ми посвятили в наші плани. Довідавшись про все, вони не дуже здивувалися і поставилися до нашого повідомлення набагато спокійніше, ніж ми очікували. Потім капітан вийшов на палубу і звернувся до команди. Хлопці, сказав він, сьогодні багато довелося попрацювати, і всі ми страшенно втомилися. Прогулянка на берег нікому не зашкодить. Шлюбки спущені. Хто хоче, нехай вирушає в них на берег. За півгодини до заходу сонця я вистрілю з гармати. Здається, ці дурні уявили, що знайдуть скарби, як тільки висадяться на берег. Уся їхня похмурість разом зникла, вони так голосно закричали ура, що луна прокинулася в далеких пагорбах, і сполохані птахи знову закрутилися над стоянкою. Капітан чинив дуже розумно. Він відразу пішов, надавши Сильверу можливість розпоряджатися від'їздом. Та як же інакше було йому вчинити? Адже залишився він на палубі, він не міг би вдати, що нічого не розуміє. Усе було ясно, як день. Капітаном був Сильвер, і в нього була велика команда заколотників, а мирні матроси незабаром виявилося, що були на кораблі й такі, виявилися справжніми дурнями. Можливо, втім, що й вони всі до одного були настроєні проти нас ватажками. Але занадто далеко заходити їм не хотілося. Одна справа, неслухнянність, буркотіння й неробство, а зовсім інша заколот проти капітана, захоплення корабля й убивство ні в чому невинних людей. Після довгих суперечок команда розділилася так шестеро залишилися на кораблі, а інші тринадцять, у тому числі й Сильвер, почали розсаджуватися в шлюпках. От тоді то я й зважився. На перший із несамовитих учинків, що згодом врятували нас від смерті. Я міркував так ми не можемо захопити корабель, раз Сильвер залишив на борту шістьох своїх розбійників. З іншого боку, раз їх залишилося всього шестеро, виходить на кораблі я зараз не потрібний, і я вирішив вирушити на берег. Умиття переліз через борт і спустився в носовий люк найближчої шлюпки, яка тієї ж миті відчалила. Ніхто не звернув на мене уваги, і тільки передній весляр сказав Це ти, Джиме, тримай голову нижче. Але Сильвер, який сидів в іншій шлюбці, уважно подивився на нашу і гукнув мене, щоб переконатися, що це справді я. І тоді я пошкодував, що поїхав. Шлюбки помчали до берега навперегони, але та шлюбка, у якій сидів я, відчалила першою. Вона виявилася легшою, веслярі в ній підібралися найкращі, і ми відразу випередили іншу шлюпку. Ледве на ніс нашої шлюпки, торкнувся берега. Я схопився за гілку, вискочив і кинувся в хащу. Сильвер і його товариші залишилися ярдів на сто позаду. Джиме. Джиме. кричав він. Але зрозуміло, я не звернув на його крик ніякої уваги. Безоглядно, підстрибуючи, ламаючи кущі. Поринаючи в траву, я біг усе вперед і вперед, поки не вибився із сил. Розділ чотирнадцятий. Перший УДАР. Задоволений, що втік від довготелесого ДжОНА. Я розвеселився і став із цікавістю розглядати незнайому місцевість. Спочатку я потрапив у болото, що заросло вербами очеретом і якимись деревами невідомої мені породи. Потім вийшов на галявинку відкритої піщаної рівнини, близько милі завдовжки, де росли поодинокі сосни, і якісь скорчені криві дерева, схожі на дуби, але зі світлим листям, як у верби. Вдалині було видно двоголову гору, обидві дивні скелясті вершини яскраво сяяли на сонці. Уперше я переживав радість дослідника невідомих країн. Острів був незаселений. Люди, які приїхали разом зі мною, залишилися далеко позаду, і я нікого не міг зустріти крім диких звірів і птахів. Я обережно продирався серед дерев, усюди мені траплялися якісь невідомі рослини і квіти. То тут, то там я натикався на змій. Одна з них сиділа в ущелині скелі, вона підняла голову і засичала на мене, засичала, як дзига, що швидко швидко крутиться. А я уявлення не мав, що це знаменита гримуча змія, укус якої смертельний. Нарешті я ввійшов у хащі дерев, схожих на дуби. Згодом я довідався, що їх називають вічно зеленими дубами. Вони росли на піску, дуже низькі, немов кущі терну. узлувати гілля їх було вигадливо вигнуте, листя густо переплетене, як солом'яний дах. Зарості їх, стаючи все вищими і густішими, спускалися з піщаного пагорба до широкого болота порослого очеретом, через яке протікала одна з річок, котрі впадають у протоку. Пара піднімалася над болотом і обриси підзорної труби миготіли в спекотному тумані. Раптом шурхнув очерет. З крекотом злетіла качка, за нею інша, і незабаром над болотом зависла величезна хмара птахів, які з криком кружляли в повітрі, я відразу здогадався, що якийсь із наших моряків іде по болоту і не помилився. Незабаром я почув віддалений голос, що, наближаючись, ставав усе гучнішим. Я страшно злякався. Проскочив у найближчі хащі вічно зелених дубів і причаївся, як миша. Інший голос відповів. Потім знову заговорив перший голос, і я упізнав його це був голос Сильвера. Він говорив про щось без угаву. Його супутник відповідав йому дуже рідко. Судячи з голосів, вони розмовляли палко, майже злостиво, але слів розібрати я не міг. Нарешті вони замовкли і, скоріше за все, присіли, тому що птахи поступово заспокоїлися і опустилися на болото. І Я відчув, що ухиляюся від своїх обов'язків. Якщо вже я такий дурний, що поїхав на берег з піратами, я повинен принаймні підслухати, про що вони радяться. Мій обов'язок велить мені підкрастися до них якнайближче і сховатися в густому листі кривого вузлуватого чагарнику. Я міг з точністю визначити те місце, де сидять обоє моряків і за голосами і за хвилюванням декількох птахів, які все ще кружляли над їх головами. Повільно, але неухильно поповз я навколішки уперед. Нарешті, піднявши голову і глянувши в просвіт між листям, я побачив на зеленій галявині біля болота під деревами Джона Сильвера і ще одного моряка. Вони стояли один навпроти одного і розмовляли. Їх обох палило сонце. Сильвер жбурнув свій капелюх на землю і його велике пухке білясте, вкрите блискучим потом обличчя, було звернене до співрозмовника трохи, чи не з благанням. Приятелю, говорив він. Ти для мене чисте золото. Невже ти думаєш, я став би клопотатися про тебе, якби не любив тебе всім своїм серцем? Усе вже зроблено, ти нічого не зміниш. Я хочу врятувати твою шию, от тільки чому я з тобою. Якби наші матроси дізналися, про що я з тобою говорю, Томе, подумай, що б вони з тобою зробили і зі мною? Сильвере. Відповів моряк, і я помітив, що обличчя в нього стало червоним, а захриплий, ніби каркання голос тремтить, як натягнутий канат. Ти вже не молода людина, і начебто маєш совість. Принаймні тебе ніхто не вважає шахраєм. У тебе є гроші, багато грошей більше, ніж в інших моряків. І до того ж ти не боягуз. Так поясни мені, будь ласка, чому ти зав'язуєшся з цими мерзенними пацюками. Ні, ти не можеш бути з ними заодно. Я скоріше дам відітнути собі руку. Але обов'язку я свого не зраджу. Раптовий шум перервав його. Нарешті я знайшов одного чесного моряка, і в той же час до мене долетіла звістка про іншого чесного моряка. Далеко за болотом почувся гнівний пронизливий крик, потім другий і потім зовсім несамовите волання. Луна в скелях підзорної труби повторила його кілька разів, уся армія болотних птахів знову знялася в височину і затулила небо. Довго ще цей передсмертний крик лунав у моїх вухах, хоча навкруги знову запанувала безмовність, яку порушували тільки лопотіння крил зграї і віддалений гуркіт прибою. Том здригнувся, як пришпорений кінь, але Сильвер навіть оком не змигнув. Він стояв, спираючись на милицю, і дивився на свого співрозмовника, як змія, готова вжалити. «Джоне — Джоне. сказав моряк, простягаючи до нього руки. Руки геть. закричав Сильвер, відскочивши на крок зі швидкістю і спритністю акробата. Добре, Джоне, Сильвер. Я заберу руки геть, сказав моряк. Але тільки нечиста совість змушує тебе боятися мене. Благаю тебе, поясни мені, що там трапилося. Що трапилося? перепитав його Сильвер. Він посміхнувся, але не так широко, як завжди, і очі його на величезному обличчі стали малюсінькими, як вістря голки, і заблищали, як скельця. Що трапилося? По моєму, це Алан. Нещасливий Том кинувся до нього. Аллане. вигукнув він. Мир його праху. Він помер, як справжній моряк. А ти, Джоне Сильвер. Ми довго були з тобою товаришами, але тепер уже цьому не бувати. Нехай я помру, як собака, але я свого обов'язку не порушу. Адже це ви вбили Алана, так? Що ж, убийте й мене, якщо зможете. Але знай, що я вас не боюся. З цими словами відважний моряк повернувся до кухаря спиною і покрокував до берега. Але йому не вдалося піти далеко. Джон скрикнув, схопився за гілку дерева, вихопив свою милицю з під пахви і метнув у слід Томові, як спис. Милиця, пущена з неймовірною силою, свистячи, пролетіла в повітрі і вдарила Тома гострим наконечником у спину між лопатками. Бідолаха Том змахнув руками і впав, не знаючи, сильно він був ударений. Тудячи зі звуку, у нього був розбитий хребет, Сильвер не дав йому отямитися. Без милиці, на одній нозі він стрибнув на нього зі спритністю мавпи і двічі всадив ніж, у саму рукоятку в його беззахисне тіло. Сидячи в кущах, я чув, як важко дихав убивця, завдаючи ударів. Ніколи до цього я не втрачав свідомості і не знав, що це таке. Але тут... Увесь світ попливнув коло мене, як у тумані, і сильвер, і птахи, і вершина підзорної труби все крутилося, кружляло, хиталося, вуха мої наповнилися дзенькотом різноманітних дзвонів і якимись дивними голосами. Коли я отямився, милиця була вже в негідника під пахвою, а капелюх на голові. Перед ним нерухомо лежав Том. Але убивця навіть не дивився на нього, він чистив свій закривавлений ніж пасмом трави. Навкруги все було, як і раніше. Сонце нещадно пекло, і болото, над яким клубочився туман і високу вершину гори, і не вірилося, що хвилину тому у мене на очах була вбита людина. Джон засунув руку в кишеню, дістав свисток і кілька разів свиснув. свист рознісся далеко в спекотному повітрі. Я, звичайно, не знав значення цього сигналу. Але всі мої страхи разом прокинулися. Сюди прийдуть люди. Мене помітять. Вони вже вбили двох чесних моряків. Чому ж після Тома і Алана не вбити мене? Намагаючись не шуміти, я виліз навпочіпки з чагарнику і помчав у ліс. Тікаючи, я чув, як старий пірат перегукувався зі своїми товаришами. Від їхніх голосів у мене наші виросли крила, хащі залишилися позаду. Я біг так швидко, як ще не біг ніколи. Я нісся, не розбираючи дороги, аби подалі піти від убивць, з кожним кроком страх мій усе підсилювався і перетворився нарешті на божевільний жах? Становище моє було безнадійним. Хіба я насмілюся, коли випалить гармата, сісти в шлюбку разом з цими розбійниками, заляпаними людською кров'ю? Хіба кожна із них не зверне мені шию, як тільки побачить мене? Уже сама моя відсутність, хіба вона не доводила їм, що я їх боюся, і виходить. Про все здогадуюся, усе скінчено думав я. Прощавай, Іспаньйоло. Прощавайте, сквайре, докторе, капітане. Я загину або від голоду, або від бандитського ножа. Я мчав, не знаючи куди, і опинився коло підніжжя невисокої гори з двоголовою вершиною. У цій частині острова вічно зелені дуби росли не так густо і схожі були вони своїми розмірами не на кущі. А на звичайні лісові дерева. Зрідка між ними піднімалися самотні сосни 50-70 футів. Повітря тут було свіже й чисте, зовсім не таке, як унизу коло болота. Але тут мене очікувала інша небезпека, і серце моє знову завмерло від жаху. Розділ 15 Остров'янин Зі стрімчатого кам'янистого схилу посипався гравій і покотився вниз, пошурхуючи й підскакуючи між деревами. Я мимоволі подивився вгору і побачив дивну істоту, яка стрімко стрибнула за стовбур сосни. Що це? Ведмідь? Людина? Мавпа? Я встиг помітити тільки щось темне і кошлате і від жаху зупинився. Отже, обидва шляхи відрізано. Позаду мене стережуть убивці, попереду. Це невідоме чудовисько. І відразу ж я надав перевагу відомій небезпеці перед невідомою. Навіть Сильвер здавався мені не таким страшним, як це лісове поріддя. Я повернувся. І щохвилини, оглядаючись, побіг у бік шлюпок. Чудовисько, зробивши великий крюк, обігнало мене й опинилося попереду. Я був дуже стомлений. Але навіть якби я не почував утоми. Я все одно не міг би змагатися у швидкості з таким моторним ворогом. Дивна істота перебігала від стовбура до стовбура зі швидкістю оленя. Вона рухалася на двох ногах по людськи, хоча дуже низько пригиналася до землі, ледве чи не складаючись удвічі. Так, то була людина. У цьому я більше не міг сумніватися. Я згадав усе, що чув про людожерів і збирався вже покликати на допомогу, однак. Думка про те, що переді мною знаходиться людина, хоча й дика, трохи підбадьорила мене, і страх мій перед Сильвером відразу ж ожив. Я зупинився, міркуючи, як би вислизнути від ворога, потім згадав, що в мене є пістолет. Як тільки я переконався, що я не беззахисний, до мене повернулася мужність, і я рішуче рушив назустріч остров'янинові. Він знову сховався цього разу за деревом. Помітивши, що я йду прямо до нього, він вийшов із засідки і зробив було крок до мене. Потім у нерішучості потупсяв трохи на місці, позадкував і раптом, на моє превелике здивування і зніяковілість, упав на коліна і з благанням простягнув до мене руки. Я знову зупинився. Хто ви такий? запитав я. Бенган, відповів він, і голос у нього був хрипкий. Як скрип іржавого замка. Я нещасний бенган. Три роки я не розмовляв із жодною людиною. Це була така ж біла людина, як і я, і риси його обличчя були, мабуть, приємні, тільки шкіра так сильно засмагла на сонці, що навіть губи в нього були чорні, світлі очі із вражаючою різкістю виділялися на темному обличчі. З усіх жебраків – яких я бачив у своєму недовгому житті, цей був найбільш обірваний. Одяг його складався з лахміття старого вітрила й матроської сорочки. Один шматок скріплювався з іншим або мідним гудзиком, або прутиком, або просмоленим клоччям. Єдиною неподраною річчю з усього його костюма був шкіряний пояс з мідною пряжкою. Три роки. вигукнув я. Ви зазнали аварії? Ні, приятелю, сказав він. Мене кинули тут, на острові. Я чув про це жахливе покарання піратів. Винного висаджували на який небудь віддалений і пустельний острів і залишали там одного з невеликою кількістю пороху і куль. Кинули на цьому острові три роки тому, продовжував він. З того часу харчуюся козлятиною, ягодами, устрицями. Людина здатна жити скрізь, куди б її не закинули. Але якби ти знав, мій дорогий, як змульгувалося моє серце за справжньою людською їжею. Чи немає в тебе з собою шматочка сиру? Немає? А ну от. А я багато довгих ночей бачу у вісні сир на скоринці хліба. Прокидаюся, а сиру немає. Якщо мені вдасться повернутися до себе на корабель, сказав я. Ви одержите отаку голівку сиру. Він мацав мою куртку, гладив мої руки, розглядав мої чоботи і, замовкаючи, по дитячому радів, що бачить перед собою людину. Почувши мою історію, він поглянув на мене з якоюсь хитруватістю. Якщо тобі вдасться повернутися до себе на корабель, повторив він мої слова, а хто ж може тобі перешкодити? Та уже, звичайно, не ви, відповів я. Звичайно, не я. вигукнув він. А як тебе звуть, приятелю? Джим, сказав я. Джим. Джим, повторював він із насолодою. Так, Джиме, я вів таке життя, що мені соромно навіть розповідати. Повірив би ти, дивлячись на мене, що моя мати була дуже гарна, благочестива жінка? Повірити важкувато, погодився я. Вона була на рідкість гарна жінка, сказав він. Я ріс увічливим, вихованим хлопчиком і вмів так швидко повторювати на пам'ять катехізис, що не можна було відрізнити одне слово від іншого. І от що з мене вийшло, Джиме. А все через те, що я замолоду ходив на цвинтар грати в орлянку. Ій богу, почав з орлянки і покотився. Мати говорила, що я погано скінчу, і її пророкування справдилося. Мабуть, вийшло на краще, що я потрапив на цей острів. Я багато міркував тут, на самоті і покаявся. Тепер уже не спокусиш мене випивкою. Звичайно, від випивки я не відмовлюся і зараз, але тільки малість, не більше наперстка. На щастя, я дав собі слово виправитися і тепер вже не зіб'юся, от побачиш, а головне, Джиме, він озирнувся і знизив голос до шепоту. Адже я зробився тепер багатієм. Тут я остаточно переконався, що нещасний з божеволів на самоті. Можливо, ця думка відбилася на моєму обличчі, тому що він повторив з жаром Багатієм, багатієм. Слухай, Джиме, я зроблю з тебе людину. Ах, Джиме, ти будеш благословляти долю, що перший знайшов мене. Раптом обличчя його спохмурніло, він стис мою руку і загрозливо підняв палець. Скажи мені правду, Джиме. Чи не Флінта, це корабель. Мене осяяла щаслива думка. Цей чоловік може зробитися нашим спільником, і я негайно ж відповів йому Ні, не Флінта. Флінт помер. Але раз ви хочете знати правду, от вам правда. На кораблі є кілька старих товаришів Флінта, і для нас це велике нещастя. А чи немає у вас одноногого? вигукнув він, задихаючись. Сильвера, запитав я, Сильвера, Сильвера. Так, його звали Сильвером. Він у нас кухар і верховодить усією зграєю. Він усе ще тримав мене за руку і при цих словах ледве не зламав її. Якщо ти підісланий довготилесим Джоном, сказав він, я пропав. Але чи знаєш ти, де ти знаходишся? Я відразу ж вирішив, що мені робити, і розказав йому все і про нашу подорож, і про скрутне становище, у якому ми опинилися. Він слухав мене дуже уважно, і, коли я закінчив, погладив мене по голові Ти славний хлопець Джиме, сказав він, але тепер ми всі. Зав'язані мертвим вузлом. Покладіться на Бенна Ганна, і він виручить вас, от побачиш. Скажи, як поставиться ваш сквайр до людини, котра виручить його з лиха. Я сказав йому, що сквайр – найщедріша людина на всьому світі. Добре, добре. Але чи бачиш, продовжував Бен Ганн, – я не збираюся просити в нього лакейську юрею чи місце воротаря. Ні, це мене не спокусиш. Я хочу знати, погодиться він дати мені хоча б одну тисячу фунтів із тих грошей, що й без того мої. Упевнений, що дасть, відповів я. Усі матроси мали одержати від нього свою частку скарбів. І він відвезе мене додому, запитав він, дивлячись на мене допитливим поглядом. Звичайно, вигукнув я. Сквайр справжній джентльмен. Крім того, якщо ми позбудемося розбійників, допомога такого досвідченого мореплавця, як ви, буде дуже потрібна на кораблі. Так, відповів він. Виходить, ви справді підвезете мене, і він полегшено зітхнув. А тепер послухай, що я тобі розповім, продовжував він. Я був на кораблі Флінта, коли він зарив скарби. З ним було ще шість чоловік здоровенні, сильні люди. Вони пробули на острові з тиждень, а ми сиділи на старому моржі. Одного чудового дня ми побачили шлюпку, а в шлюпці сидів Флінт, і голова його була зав'язана синьою хусткою. Сходило сонце. Він був блідий, як смерті, плив до нас. Один, а інші шестеро були вбиті, вбиті і поховані. Так. Як він розправився з ними, ніхто з нас ніколи не довідався, чи була там бійка, різанина, чи раптова смерть, а він був один проти шістьох. Біллі Бонс був штурманом, а довготелесий Джон квартирмейстером. Вони запитали в нього, де скарби. «Судіть на берег і пошукайте, сказав він у відповідь, але присягаюся громом. Корабель не стане вас чекати. Ось як він сказав, їм плінт. А три роки тому я плив на іншому кораблі, і ми побачили цей острів. Хлопці, сказав я. Тут Флінт зарив скарби. Давайте зійдемо на берег і пошукаємо. Капітан дуже розсердився, але всі матроси були зі мною заодно. І ми пришвартувалися до цього берега. Дванадцять днів ми шукали скарби і нічого не знайшли, з кожним днем товариші лаяли мене все сильніше і сильніше. Нарешті вони зібралися на корабель. А ти, Бенджаміне Ган, залишайся. сказали вони. От тобі мушкет, заступ і лом, Бенджамін Ган. Залишайся тут і розшукуй грошенята Флінта. З того часу, Джиме, я уже три роки живу тут і жодного разу не бачив вишуканих страв. Глянь на мене. Хіба я схожий на простого матроса? Ні, кажеш, не схожий. «Ай, й не був я схожий ніколи. Він якось дивно підморгнув мені одним оком і сильно вщипнув мене за руку. Так і скажи своєму сквайрові, Джиме. Він ніколи не був схожий на простого матроса, продовжував він. Скажи йому, що Бен три роки сидів отут, на острові, один однісінький, і вдень, і вночі, і в гарну погоду його дощ. Іноді, можливо, думав про молитву. Іноді згадував про свою стару матір, хоча її давно немає в живих. Так і скажи йому, але більшу частину часу. Вже це ти неодмінно йому скажи, більшу частину часу Ганн займався іншими справами. І при цих словах щепни його отак. От і він знову вщепнув мене якось зовсім по дружньому. Ти йому, продовжував він, От ще що скажи. Ган прекрасна людина. Так йому і скажи. Ган набагато більше довіряє джентльменові природженому, ніж джентльменові удачі, тому що він сам був колись джентльменом удачі. З того, що ви мені тут розповіли, я не розумію майже нічого, сказав я. Утім, це зараз і неважливо, оскільки я все одно не знаю, як потрапити на корабель. А, сказав він. Кепські твої справи. Ну, та добре, у мене є човен, який я змайстрував собі сам власними руками. Він знаходиться під білою скелею. У разі якого небудь лиха ми можемо поїхати на ньому, коли стане темніше. Але постривай. Він раптом закричав. Що це таке? Саме в цю хвилину з корабля гримнув гарматний постріл. Гучна луна підхопила його і рознеслася по всьому острову. А тим часом до заходу сонця залишалося ще дві години. Там іде бій. крикнув я. За мною ідіть скоріше. і кинувся бігти до стоянки корабля, забувши свої недавні страхи. Поруч зі мною легко й моторно біг нещасний бранець. Лівіше, лівіше. промовляв він. Лівіше, наймиліший Джиме. Ближче до дерев. От у цьому місці в перший раз підстрелив я козу. Тепер кози сюди не спускаються, вони бігають тільки там, у горі, по горах, тому що бояться Бенджаміна Ганна. А от цвинтар, бачиш горки. Я приходив сюди і молився зрідка, коли я думав, що, можливо, зараз неділя. Це не те, що каплиця, але все ж якось урочистіше, правда. Я був один без капелана, без біблії. Він торохтів на бігу без зупину, не чекаючи відповіді, та я й не міг йому відповідати. Після гарматного пострілу довгий час була тиша, а потім пролунав залп із рушниць і знову тиша. І потім попереду над лісом за чверть миль від нас стійнявся британський прапор. ЧАСТИНА ЧЕТВЕРТА Частокіл. Розділ шістнадцятий. Подальші події, викладені доктором. Як був покинутий корабель. Обидві шлюпки відчалили від іспаньоли десь пів на другу, чи, висловлюючись по морському, коли пробило три склянки. Капітан, сквайр і я сиділи в каюті та радилися, як бути далі. Якби дув хоч найлегший вітерець, ми напали б зненацька на шістьох заколотників, котрі залишилися на кораблі, знялися б з якоря і пішли в море. Але вітру не було. А тут ще з'явився Хантер і повідомив, що Джим Хокінс прослизнув у шлюпку і виїхав разом з піратами на берег. Ми, звичайно, ні хвилини не думали, що Джим Хокінс зрадник, але дуже за нього турбувалися. Матроси, з якими він виїхав, були такі роздратовані, що зізнатися ми не сподівалися побачити Джима знову. Ми поспішили на палубу. Смола пузирями виступала в пазах. Навкруги в повітрі стояв такий сморід від болотних випарів. Що мене трохи не знудило. У цій огидній протоці пахло лихоманкою і дизентерією. Шестеро негідників похмуро сиділи під вітрилом на баку. Шлюпки стояли на березі біля гирла якоїсь річечки, і в кожній сидів матрос. Один з них насвистував Ліллібулеро. Чекати ставало нестерпно, і ми вирішили, що я з хантером поїду на розвідку в ялику. Шлюпки знаходилися праворуч від корабля, а ми з Хантером вирушили прямо до того місця, де на карті позначений був частокіл. Помітивши нас, матроси, які охороняли шлюпки, заметушилися. Ліллі була роза мовкла. Ми бачили, як вони сперечаються один з одним, очевидно вирішуючи, як вчинити. Якби вони дали знати Сильверові, все, мабуть, пішло б інакше. Але, мабуть, їм було велено не залишати шлюпок ні за яких обставин. Вони спокійно сіли, і один з них знову засвистів Лілі Булеро. Берег у цьому місці трохи вигинався, утворюючи щось на зразок невеликого мису. І я навмисно правував таким чином, щоб мис затулив нас від ворогів, перш ніж ми пристанемо до берега. Вискочивши на берег, я побіг щодуху, підклавши під капелюх шовкову хустку. Щоб захистити голову від палючого сонця. У кожній руці в мене було позарядженому пістолету. Не пробіг я із ста ярдів, як наткнувся на частокіл. Прозоре джерельце било із землі майже на самій вершині невеликого пагорба. Відразу навколо джерельця був збудований високий дерев'яний зруб. У ньому могло поміститися чоловік сорок. У стінах цієї будівлі були бійниці для рушниць. Навколо зрубу знаходився широкий розчищений простір, обнесений парканом у шість футів заввишки, без будь-якої хвіртки і без єдиного отвору. Зламати його було нелегко, а укритися за ним від тих, хто сидів у зрубі, неможливо. Люди, що засіли в зрубі, могли б розстрілювати нападників як куріпок, дати їм вартових та побільше провізії, і вони витримають напад цілого полку. Особливо обрадував мене струмок. Адже в каюті і теж непогано багато зброї, багато бойових припасів, багато провізії, багато чудових вин, але в ній не було води. Я міркував про це, коли раптом почувся жахливий передсмертний крик. Не вперше я зіштовхнувся зі смертю. Я служив у військах герцога Камберленського і сам одержав рану під Фонтенуа, але від цього волання. Серце моє стислося. Загинув Джим Хокінс, вирішив я. Чимало важить бути старим солдатом, але бути доктором важить ще більше. У нашій справі не можна гаяти часу. Я відразу ж обміркував усе, поспішно повернувся на берег і стрибнув у ялик. На щастя, Хантер виявився чудовим веслярем. Ми стрімко понеслися по протоці. Човен причалив до борту, і я знову піднявся на корабель. Друзі мої були вражені. Сквайр сидів білий, як стіна і добра людина, роздумував про те, на яку небезпеку ми наражаємося через нього. Один із матросів, що сидів на баку, був теж блідий і засмучений. Цей чоловік, сказав капітан Смоллет, хитнувши головою в його бік, ще не звик до злодійського промислу. Коли він почув волання доктора, він трохи не знепритомнів ще трохи, і він буде наш. Я розповів капітанові свій план, і ми разом обговорили його. Старого редрута ми поставили в коридорі між каютою і баком, давши йому чи то три, чи то чотири заряджених мушкети і матрац для захисту. Хантер підвів шлюпку до корми, і ми з Джойсом взялися навантажувати її порохом мушкетами, сухарями, свининою, потім опустили в неї барило з коньяком і мою дорогоцінну скриньку з ліками. Тим часом Сквайр і капітан вийшли на палубу. Капітан викликав другого боцмана, начальника матросів, що залишилися на кораблі. Містере Хенсе, сказав він, нас тут двоє, і в кожного з нас пара пістолетів. Той із вас, хто подасть який небудь сигнал, буде вбитий. Розбійники розгубилися. Потім, пошепотівшись, кинулися до переднього прохідного тамбура, збираючись напасти на нас з тилу. Але, наштовхнувшись у вузькому проході на редру та з мушкетами, відразу ж зупинилися. Чиясь голова висунулася з люка на палубу. Униз, собако. крикнув капітан. Голова зникла. Усі шестеро на смерть перелякані кудись забилися і затихли. Ми з Джойсом навантажили ялик доверху, кидаючи все, як попало. Потім спустилися в нього самі через кормовий порт. І веслуючи з усіх сил, понеслися до берега. Друга наша поїздка сильно стурбувала обох вартових на березі, роза тихла знову. І перш ніж ми перестали їх бачити, обігнувши мисок, один з них залишив свою шлюпку і побіг у острова. Я хотів було скористатися цим і знищити їх шлюпки, але побоявся, що Сильвер із усією зграєю знаходиться неподалік, і що ми втратимо все, якщо захочемо занадто багато. Ми причалили до колишнього місця і почали перетягувати вантаж в укріплення. Тяжко навантажені, ми донесли наші припаси до форту і перекинули їх через огорожу. Охороняти їх поставили Джойса. Він залишався один, але рушниць у нього було не менше півдюжини. А ми з хантером повернулися до човна і знову звалили вантаж на спину. Таким чином, працюючи без перепочинку, ми поступово перетягнули весь вантаж. Джойсі Хантер залишилися в укріпленні, а я, веслуючи з усіх сил, помчав назад до іспаньоли. Ми вирішили ще раз навантажити ялик. Це було ризиковано, але не так уже нерозважливо, як може здатися. Їх, звичайно, було більше, ніж нас. Проте ми були краще озброєні. Ні в кого з тих, що виїхали на берег, не було мушкета, і, перш ніж вони підійшли б до нас на відстань пістолетного пострілу, ми встигли б застрелити принаймні. Шістьох. Сквайр очікував на мене коло кормового вікна. Він сильно підбадьорився і повеселішав. Схопивши кинутий мною кінець, він підтяг ялик і знову стали його навантажувати свининою, порохом, сухарями. Потім захопили по одному мушкету і по одному кортику для мене, сквайра, редрута і капітана. Іншу зброю і порох ми викинули за борт. У протоці було дві з половиною сажні глибини. І ми бачили, як блищить осяє на сонцем сталь на чистому піщаному дні. Почався відплив, і шхуна повернулася навколо якоря. Біля шлюпок на березі почули голоси, які перегукувалися. Хоча й це й доводило, що Джойс і Хантер, які знаходилися трохи далі на схід, ще не помічені, ми все таки вирішили поквапитися. Редруд залишив свою варту в коридорі і стрибнув у ялик. Ми підвели його до другого борту, щоб узяти капітана Смоллета. Хлопці. голосно крикнув він. Ви чуєте мене? З баку ніхто не відповів. Я звертаюся до тебе, Абрахама Грей. Мовчання. Грею. продовжував містер Смоллет, підвищивши голос. Я залишаю корабель і наказую тобі йти за своїм капітаном. Я знаю, що, по суті, ти людина непогана. Та й інші не такі вже й погані, як намагаються здаватися. У мене в руці годинник. Даю тобі тридцять секунд на те, щоб приєднатися до мене. Запанувало мовчання. Іди ж, мій друже. продовжував капітан. Не змушуй нас втрачати час даремно. Кожна секунда зволікання загрожує смертю і мені, і цим джентльменам. Почалася глуха боротьба, почули глухі удари. І на палубу вискочив Абрахам Грей, щока його була порізана ножем. Він підбіг до капітана, як собака, якому свиснув хазяїн. Я з вами, сер. сказав він. Вони обоє зістрибнули в ялик, і ми відплили. Корабель був покинутий. Але до частоколу ми ще не дісталися. Розділ 17 ДОКТОР продовжує свою розповідь. Останній переїзд у човнику. Цей останній, п'ятий переїзд закінчився не так вдало, як попередні. По перше, Наша шкаралупа була страшно перевантажена. П'ятеро дорослих чоловіків та й при тому троє з них трелонь, редрут і капітан на зріст понад шість футів. Це вже не так мало. Додайте порох, свинину, мішки із сухарями. Не дивно, що планшир накорміли зала вода. Нас раз у раз потроху заливало, не встигли ми від'їхати на сотню ярдів, як мої штани і фалди Камзола промокли наскрізь. Капітан змусив нас розмістити вантаж по іншому, і ялик випрямився. І все таки ми боялися дихати, щоб не перекинути його. По-друге, завдяки відпливу виникла сильна течія, що прямувала на захід, а потім повертала на південь у відкрите море через той прохід, яким уранці ввійшла в протоку наша шхуна. Перевантажений наш ялик могла перевернути навіть найлегша хвиля відпливу. Але гірше за все було те, що течія відносила нас у бік і не давала пристати до берега за мисом там, де я приставав раніше. Якби ми не впоралися з течією, ми досягли б берега саме біля двох шлюпок, де щохвилини могли з'явитися пірати. Я не в силах правити на частокіл, сер, сказав я капітанові. Я сидів за кермом, а капітани Редрут, які не встигли ще втомитися, веслували. Течія відносить нас. Чи не можемо ми налягти на весла? Якщо ми наляжемо нас залє, — сказав капітан. Постарайтеся, будь ласка, і тримайте прямо проти течії. Постарайтеся, сер, прошу вас. Нас відносило на захід доти, поки я не направив ніс прямо на схід під прямим кутом до того шляху, яким ми повинні були рухатися. Так ми ніколи не дістанемося берега, сказав я. Якщо при будь якому іншому курсі нас зносить сер, ми повинні триматися цього курсу, відповів капітан. Нам потрібно йти вгору за течією. Якщо нас знесе, сер, продовжував він, у підвітряний бік від частоколу невідомо, де зможемо ми висадитися, та й розбійницькі шлюпки можуть напасти на нас. А якщо ми будемо триматися цього курсу, течія швидко ослабне, і ми спокійно зможемо маневрувати біля берега. Та чи я вже слабша і сер, сказав матрос Грей, який сидів на носі. Можна потроху повернути до берега. Спасибі, шановний, подякував я йому, начебто між нами ніколи не було ніяких непорозумінь. Ми всі мовчки домовилися поводитися з ним так, ніби то він із самого початку був заодно з нами. І раптом капітан промовив зміненим голосом Гармата. Я вже думав про це, сказав я, думаючи, що він говорить про можливості бомбардувати наш форт із гармати. Їм ніколи не вдасться звести гармату на берег, а якщо і звезуть, вона застрягне в лісі. Ні, ви подивіться на корму, сказав капітан. Поспіхом ми зовсім забули про дев'ятифунтову гармату. П Ятеро негідників вовтузилися біля гармати, стягуючи з неї куртку. Як називали вони просмолений парусиновий чохол, яким вона була накрита? Я згадав, що ми залишили на кораблі гарматний порох і ядра і що розбійникам нічого не варто дістати їх зі складу. Потрібно тільки разок ударити сокирою. «Ізраїль був у флінта каноніром. хрипло промовив грей. Я направив ялик прямо на берег. Ми тепер легко справлялися з течією, хоча йшли все ще повільно. Ялик прекрасно корився керму. Але як на зло, тепер він був повернений до іспаньоли бортом і являв собою чудову мішень. Я міг не тільки бачити, але й чути, як червонопикий негідник Ізраель Хенц із гуркотом котив по палубі ядро. То в нас кращий стрілець? запитав капітан. Містер Трелоні, без сумніву, відповів я. Містер Трелоні. Застрельте одного з розбійників, якщо можна Хенса!» – сказав капітан. Трелоні був холодний, як сталь. Він оглянув запал своєї рушниці. Обережніше, сер. крикнув капітан. Не перекиньте ялик, а ви будьте поготові і під час пострілу постарайтеся зберегти рівновагу. Скваєр підняв рушницю, веслярі перестали гребти. Ми пересунулися до борту, щоб утримувати рівновагу. Все обійшлося добре. Ялик не зачерпнув ні краплини. Пірати тим часом повернули гармату на вертлюгу. Кенс, що стояв із прибійником, був прекрасною мішенню. Однак нам не пощастило. У той час, як трело не стріляв, Кенс нагнувся, і куля просвистіла над ним, влучила в одного з матросів. Поранений закричав і крик його підхопили не тільки ті, Хто був разом із ним на кораблі, але й безліч голосів відповідало йому з берега. Глянувши туди, я побачив піратів, які бігли з лісу до шлюпок. Вони зараз відчалять, сер, сказав я. То дайте ходу, закричав капітан. Тепер уже неважливо, затопимо ми ялик чи ні. Якщо нам не вдасться дістатися до берега, усе втрачено. Відпливає тільки одна шлюпка, серце, уважив я. Команда другої шлюпки, скоріше за все, побігла берегом, щоб перетнути нам дорогу. Їм доведеться добряче побігати, заперечив капітан. А моряки не відрізняються моторністю на суші. Не їх боюся, а гармати. Дияволи. Моя гармата б'є без промаху. Попередьте нас, скваря, коли побачите запалений гніт, і ми дамо човну інший напрямок. Незважаючи на важкий вантаж. Ялик наш рухався тепер досить швидко і майже не черпав воду. Нам залишалося якихось тридцять сорок разів змахнути веслами, і ми дісталися б до піщаної обмілини біля дерев, яку голив відплив. Шлюпки піратів уже не варто було боятися мисок сховав її з перед наших очей. Відплив, який недавно заважав нам плисти, тепер заважав нашим ворогам доганяти нас. Нам загрожувала тільки гармата. Добре б зупинитися і підстрелити ще одного з них, сказав капітан. Але було ясно, що гармата вистрілить у будь-якому випадку. Розбійники навіть не дивилися на свого пораненого товариша, хоча він був живий, і ми бачили, як він намагався відповсти в бік. Готово. крикнув сквайр. Стій, як луна, відгукнувся капітан. Він і Редруд так сильно стали працювати веслами, що корма занурилася у воду. Гримнув гарматний постріл, той самий, котрий почув Джим. Постріл сквайра до нього не донісся. Ми не помітили, куди вдарило ядро. Я думаю, що воно просвистіло над нашими головами і що вітер, піднятий ним, був причиною нашого нещастя. Як би там не було, але негайно ж після пострілу наш ялик зачерпнув кормою воду і почав повільно поринати. Глибина була невелика всього фути і три. Ми з капітаном без пригод встали на дно один проти одного. Інші троє занурилися з головою й, зринаючи, пирхали і відпльовувалися. По суті, ми відбулися дешево. Життя ніхто не позбувся, і всі щасливо дісталися до берега, але запаси наші залишилися на дні, і що гірше за все, з п'яти рушниць не підмокли тільки дві. Мою рушницю, пірнаючи, інстинктивно підняв над головою. Рушниця капітана, людини досвідченої, висіла в нього за спиною замком догори. Вона теж залишилася сухою. Три інших пірнули разом з яликом. У лісі вже зовсім неподалік чулися голоси нас могли відрізати від частоколу. Крім того, ми сумнівалися чи втримають Хантер і Джойс, якщо на них нападе півдюжини піратів. Хантер людина непохитна. Ну а за Джойса ми побоювалися. Він послужливий і ввічливий слуга. Він прекрасно чистить щіткою плаття, але для війни зовсім непридатний. Розтривожені ми дісталися до берега в БРІД, кинувши на волю долі наш бідний ялик, у якому залишилася майже половина нашого пороху і всієї нашої провізії. Розділ 18. ДОКТОР продовжує свою розповідь. Кінець першого дня бою. Ми щодуху бігли через ліс, який відділяв нас від частоколу і кожної миті все ближче й ближче чулися голоси піратів. Незабаром ми почули тупіт їхніх ніг і тріск гілля. Вони пробиралися крізь хащу. Я зрозумів, що нас чекає серйозна сутичка, і оглянув свою рушницю. Капітане, сказав я, трелоні б'є без промаху, але рушниця його засюрбнула води. Поступіться йому своєю. Вони помінялися рушницями і трелоні, як і раніше, спокійний, холоднокровний, на мить зупинився, щоб перевірити заряд. Тут тільки я помітив, що Грей зовсім беззбройний, і віддав йому свій кортик. Ми зраділи, коли він поплював на руки, насупив брови і замахав кортиком з такою силою, що лезо зі свистом розсікало повітря. І кожен змах кортика був доказом того, що наш новий спільник буде битися до останньої краплі крові. Пробігши ще кроків сорок, ми вибралися на галявинку і опинилися перед частоколом. Ми підійшли саме до середини його південної сторони, а в цей же час семеро розбійників з боцманом Джобом Ендерсоном на чолі. Голосно покрикуючи, вискочили з лісу біля південно-західного рогу частоколу. Вони зупинилися, розгублені. Ми зі сквайром... Вистрілили, не давши їм опам'ятатися. і Джойс, котрі сиділи в укріпленні, вистрілили теж. Чотири постріли гримнули разом і не пропали даром. Один з ворогів упав, інші похабцем сховалися за деревами. Знову зарядивши рушниці, ми прокралися вздовж частоколу подивитися на поваленого ворога. Він був убитий на повал, куля влучила прямо в серце. Успіх обрадував нас, але раптом у кущах клацнув пістолет. У мене над вухом просвістіла куля і бідолаха Том Редрут, похитнувся і на весь зріст повалився на землю. Ми зі сквайром вистрілили в кущі, але стріляти довелося навмання, і, мабуть, заряди наші пропали даром. Знову, зарядивши рушниці, ми кинулися до бідного Тома. Капітани Грей вже оглядали його. Я глянув тільки краєм мока відразу побачив, що справа безнадійна. Скоріше за все, Наші постріли змусили піратів відступити, тому що нам удалося без будь-якої перешкоди перетягнути нещасного єгеря через частокіл і внести під дах блокгаузу у зруб. Бідний старий товариш. Він нічого не дивувався, ні на що не скаржився, нічого не боявся і навіть ні через що не буркотів від самого початку наших пригод до цього дня, коли ми поклали його в зруб умирати. Він, як троянець, героїчно охороняв коридор на кораблі. Усі накази він виконував мовчазно, покірно і сумлінно. Він був старший за нас всього років на двадцять, і от цей похмурий старий, вірний слуга вмирав на наших очах. Сквайр кинувся перед ним на коліна, цілував йому руки і плакав, як мала дитина. Я помираю, докторе, запитав той. Так, друже мій, сказав я. Хотілося б мені перед смертю послати їм ще одну кулю. Томе, сказав сквайр, — скажи мені, що ти прощаєш мене. Чи личить мені сер прощати чи не прощати свого пана? запитав старий слуга. Будь що буде. Амінь. Він замовк, потім попросив, щоб хто небудь прочитав над ним молитву. Такий уже звичай, сер, додав він, немов перепрошуючи. І незабаром після цього помер. Тим часом капітан, я бачив, що в нього якось дивно здулися груди і кишені були відстовбурчені, витяг звідти найрізноманітніші речі британський прапор, біблію, клубок мотузок, перо, чорнило, судновий журнал і кілька фунтів тютюну. Він відшукав довгу обстругану соснову течину і за допомогою Хантера закріпив її над зрубом на розі. Потім, піднявшись на дах, він причепив до течини і підняв британський прапор. Це, очевидно, принесло йому велике задоволення. Потім він спустився і почав перебирати й перераховувати запаси, немов нічого іншого не було на світі. Але зрідка він усе таки поглядав на Тома. А коли той умер, він дістав другий прапор і накрив ним покійника. Не засмучуйтесь так сильно, сер. Сказав капітан, потискуючи руку Сквайрові. Він помер, виконуючи свій обов'язок. Нічого боятися за долю людини, убитої при виконанні обов'язку. Я не сильний у богослов'ї, але це справи не міняє. Потім відвів мене в бік. Доктор Лівсі, спитав він. Через скільки тижнів ви зі Сквайром очікуєте прибуття корабля, який відправлять нам на допомогу. Я відповів, що ця справа затяжна. Будуть потрібні не тижні, а місяці. Якщо ми не повернемося до кінця серпня, Блендлі вийшли нам на допомогу корабель не пізніше і не раніше. От і вирахуйте, коли цей корабель буде тут, закінчив я. Ну, сер, сказав капітан, почухуючи потилицю. В такому разі, нам навіть якщо дуже пощастить, доведеться багато винести. Чому? запитав я. Дуже шкода, сер. Що весь вантаж, який ми везли в другий раз, загинув, от чому, відповів капітан. Пороху й у нас досить, але провізії мало. Дуже мало. Мабуть, не доведеться шкодувати, що ми позбулися зайвого рота. І він указав на покритого прапором небіжчика. У цю мить високо над дахом зрубу, з ревінням і свистом пролетіло ядро. Воно впало десь далеко за нами, у лісі. Ого. сказав капітан. Бомбардування! Але ж пороху в них не так то багато. Другий приціл був узятий більш вдало. Ядро перелетіло через частокіл і впало перед наметом, піднявши цілу хмару піску. Капітане, сказав сквайр, зруб з корабля не видний. Вони, мабуть, ціляться в наш прапор. Чи не краще спустити його? Спустити прапор? обурився капітан. Ні, сер. Нехай його спускає хто завгодно, але тільки не я. І ми відразу ж з ним погодилися. Гордий морський звичай не дозволяє спускати прапор під час битви. І крім того, це була продумана політика ми хотіли сказати ворогам, що нам зовсім не страшна їхня стрілянина. Вони обстрілювали нас з гармати весь вечір. Одне ядро проносилося в нас над головами, інше падало перед частоколом, третє підривало пісок біля самого будинку. Але піратам доводилося брати високий приціл, ядра втрачали силу і зривалися в пісок. Рекошету ми не боялися. І хоча одне ядро пробило в нас дах і підлогу, ми незабаром звикли до обстрілу і ставилися до нього байдуже, як до тріскотні цвіркуна. Є в цьому й дещо хороше для нас, зауважив капітан. У ліці поблизу від нас, скоріше за все, немає піратів. Відплив підсилився, і наші припаси, напевно, піднялися з під води. Гей, чи не знайдуться охочі збігати за свининою, що потонули? Грей Хантер відгукнулися раніше за всіх. Добре озброєні, вони перелізли через паркан. Але свинина дісталася не їм. Пірати були хоробрішими, ніж ми очікували. А можливо, вони цілком покладалися на гармату Ізраїля Хенса. П'ятеро розбійників завзято виловлювали припаси з нашого затонулого ялика і перетягували їх у шлюпку, що стояла неподалік. Тим, хто сидів у шлюбці, доводилося весь час веслувати, тому що течія відносила їх у бік. Сильвер стояв на кормі і розпоряджався. Вони всі до одного були озброєні мушкетами, добутими, як я думаю, з якогось їхнього таємного складу. Капітан сів на колоду і став записувати в судновий журнал Олександр Смоллет, капітан, Девід Лівсі, судновий лікар, Абрахам Грей, помічник Тесляра, Джон Трелоні, власник шхуни, Джон Хантер і Річард Джойс, слуги і земляки власника шхуни. Ось і всі, то залишився вірний своєму обов'язку. Узявши із собою припаси, яких вистачить не більше ніж на десять днів, вони сьогодні висадилися на берег і підняли британський прапор над Блокгаузом на острові Скарбів. Том Редруд, слуга і земляк власника шхуни, убитий розбійниками. Джим Хокінс, Юнга. Я замислився над долею бідного Джима Хокінса. Як раптом у лісі почувся чийсь крик. Нас хтось кличе. сказав Хантер, який стояв на варті. Лікарю, капітане, сквайре, Хантере. Гей, це ви. почули мечись голос. Я кинувся до дверей і побачив Джима Хокінса. Цілим і неушкодженим. Він перелізав через наш паркан. Розділ дев'ятнадцятий. Знову розповідає Джим Хокінс. Гарнізон у Блоггаузі. Як тільки бенган побачив британський прапор, він зупинився, схопив мене за руку і сів. Ну, сказав він, там твої друзі. Безсумнівно. Вірніше, що бунтівники, сказав я. Ніколи. вигукнув він. На цьому острові, у цій цілковитій пустелі, де нікого не буває, крім джентльменів удачі, Сильвер підняв би чорний піратський прапор. Покладися на мене. Я ці справи розумію. Там твої друзі, це точно. Отже, скоріше за все була сутичка, і вони втекли з корабля, і тепер вони на березі за старим частоколом. Це флінт поставив частокіл. Багато років тому. Що за розумник був цей флінт? Тільки Ром міг його подолати. Нікого він не боявся, крім Сильвера, а Сильвера він побоювався, треба правду сказати. Ну, що ж, сказав я. Раз за частоколом свої, треба йти туди. Постривай, заперечив Бен. Зачекай. Ти, здається, непоганий хлопчисько, але все таки ти тільки хлопчисько. А Бен Ган хитрий. Бена Ганна не проведеш, ніякою випивкою мене туди не заманиш. Я мушу сам побачити твого природженого джентльмена, і нехай він дасть мені своє слово честі. А ти не забудь моїх слів. Тільки так і скажи йому, тільки при особистому знайомстві можлива довіра. І вщепни його за руку. І він третій раз щепнув мене із дуже багатозначним виглядом. А коли бенган вам знадобиться, ти знаєш, де знайти його Джиме. Там, де ти знайшов його сьогодні, і той, хто прийде за ним. Повинен тримати щонебудь біле в руці, і нехай приходить один. Ти їм так і скажи. У Бена Ганна, скажи, є для того свої причини. Добре, сказав я. Здається, я вас розумію. Ви хочете щось запропонувати, і вам потрібно побачитися зі Сквайром чи з доктором. А побачити вас можна тільки там, де я вас сьогодні знайшов. Це все? А чому ти не запитуєш? У які години мене можна застати? Я приймаю з полудня до шести склянок. Добре добре, сказав я. Тепер я можу йти. А ти не забудеш? запитав він тривожно. Скажи йому, що тільки при особистому знайомстві і що є свої причини. Я поговорю з ним як чоловік з чоловіком. А тепер можеш іти, Джиме. Сказав він, як і раніше міцно тримаючи мене за руку. Послухай, Джимме. А якщо ти побачиш Сильвера, ти не здаси йому Бена Ганна. Навіть якщо тебе прив'яжуть до хвоста дикого коня, не видаси. А якщо пірати висадяться на берег, Джимме, ти вранці не передумаєш. Гуркіт гарматного пострілу перервав його слова. Ядро пронеслося між деревами і упало на пісок за сотню ярдів від того місця, де ми стояли і розмовляли, і ми обоє кинулися в різні сторони. Протягом години острів трясся від стрілянини, і ядра носилися лісом, розтрощуючи все на своєму шляху. Я ховався то тут, то там, усюди мені здавалося, що ядра летять прямо на мене. Потроху до мене повернулася втрачена мужність, однак я все ще не наважувався підійти до частоколу. Біля якого ядра падали найчастіше. Рухаючись в обхід на схід, я дістався нарешті до дерев, що росли коло самого берега. Сонце тільки носіло, і морський бриз свистів у лісі і вкривав брижами сірувату поверхню бухти. Відбиток у воді показував широку піщану обмілину. Повітря після денної спеки стало таким холодним, що я сильно змерз у своєму легкому камзолі. Іспаньола, як і раніше, стояла на якорі. Але над нею майорів Веселий Роджер, чорний піратський прапор із зображенням черепа. На борту блиснув червоний спалах, і гучна луна рознесла по всьому острову останній звук гарматного пострілу. Канонада закінчилася. Я лежав у кущах і спостерігав метушню, яка розпочалася слідом за атакою. На березі, саме навпроти частоколу, кілька людей рубали щось сокирами. Згодом я зрозумів, що вони знищували нещасний наш ялик. У далині біля річки серед дерев палало велике багаття. Між багаттям і кораблем безперервно снувала шлюпка. Матроси такі похмурі вранці, тепер веслуючи, кричали і сміялися, як діти. Зі звуку голосів я здогадався, що веселощі викликані ромом. Нарешті я зважився підійти до частоколу. Я був досить далеко від нього, на низькій піщаній косі, що замикала нашу бухту зі сходу і доходила під час відпливу до самого острова Кістяка. Піднявшись, я побачив далі на косі серед низького чагарнику самотню досить велику скелю дивовижного білого кольору. Мені спало на думку, що це та сама біла скеля, про яку говорив Бен Ганн, і що якщо мені знадобиться човен, я знатиму, де його знайти. Я брів у зліссям, поки не побачив перед собою задній найдальше від моря край частоколу. Наші зустріли мене з гарячою привітністю. Я розповів їм про мої пригоди і озирнувся навколо. Дерев'яний будинок був весь побудований з необтесаних соснових стовбурів, і стіни, і дах, і підлога. Підлога в деяких місцях піднімалася на фут чи на півтора над піском. Коло входу був улаштований ганочок, під ганочком жабонів струмочок. Струмочок тік у штучний басейн досить оригінального вигляду величезний корабельний чавунний казан із вибитим дном, заритий у пісок по саму ватерлінію, як говорив капітан. будинку було майже порожньо, тільки в одному углу лежала кам'яна плита для вогнища із залізними градками, у формі кошика, щоб вогонь не виходив за межі каменю. Усі дерева по схилах пагорба, оточеного частоколом. Були зрубані на будівлю. Судячи з пнів, тут загинув чудовий гай. Верхній шар ґрунту після знищення дерев був змитий і знесений дощами, які оголили чистий пісок. Тільки там, де струмок випливав із казана, виднілися і мох, і папороть, і низкорослий чагарник. Відразу за частоколом починався густий і високий ліс. Це, як говорили, заважало захисту. З боку суші ліс складався із сосон, а попереду, з боку протоки, із тих же сосон і величезних дубів. Холодний вечірній бриз, про який я вже говорив, дув у всі щілини грубо збитого будинку, посипаючи підлогу безперестанним дощем дрібного піску. Пісок засмічував нам очі, пісок хрумтів у нас на зубах, пісок потрапляв до нас на їжу, пісок. Танцював у струмочку на дні казана, як крупав киплячій каші. Димаря в нас не було, дим виходив через квадратний отвір у даху. Перш ніж знайти дорогу до виходу, він розповзався по всьому будинку, змушуючи нас кашляти й плакати. Грей, наш новий товариш, сидів із перев'язаним обличчям, розбійники порізали йому щоку, а старий Том Редрут, усе ще не похований, закляклий, лежав коло стіни. Вкритий британським прапором. Якби нам дозволили сидіти, склавши руки, ми незабаром занепали б духом, але капітан Смоулет умів знайти справу для всіх. Він викликав нас до себе і розділив на дві вахти. В одну ввійшли доктор, Грей і я, в другу сквайр, Хантер і Джойс. За день ми дуже втомилися, проте капітан двох вислав у ліс за дровами, а двом звелів копати могилу для редрута. Доктор став кухарем, мене поставили вартовим коло дверей, а сам капітан походжав від одного до іншого, всіх підбадьорюючи і всім допомагаючи. Час від часу доктор підходив до дверей подихати повітрям і дати відпочити почервонілим від диму очам і перекинутися зі мною двома трьома словами. Цей смолець, сказав він мені якось, набагато кращий за мене, якщо вже це я сам визнав. Виходить, так воно є, Джиме. Іншим разом він спочатку помовчав, потім повернув голову і уважно подивився мені в обличчя. На цього бенна Ганна можна покластися? запитав він, не знаю, сер, відповів я. Я не зовсім упевнений, що голова в нього в порядку. Виходить, не в порядку, сказав доктор, якщо людина три роки гризла нігті на незаселеному острові Джима, голова в неї не може залишатися в такому порядку, як у тебе чи в мене. Так вже влаштовані люди. Ти говориш, він мріє про сир? Так, сер, відповів я. Добре, Джиме, сказав він. Подивися, як корисно бути ласуном. Ти, напевно, бачив мій кисет? Але жодного разу не бачив, щоб я нюхав із нього тютюн. У мене в кисеті лежить не тютюн, а шматочок пармезану, італійського сиру. Цей сир ми віддамо бенну Ганну. Перед вечерею ми зарили старого Тома в пісок, потім постояли недовго з непокритими головами на повітрі. Дров з лісу натягли цілу купу, але капітан був все таки незадоволений. Завтра я змушу вас працювати як слід, сказав він, хитаючи головою. Повечерявши копченою свининою та випивши по склянці гарячого грогу, капітан сквайр і доктор пішли на нараду. Але, очевидно, нічого гарного не спадало їм на думку. Провізії в нас було так мало, що ми мусили неминуче померти. Залишалося одне вбити якнайбільше піратів, убивати їх доти, поки вони не спустять свій чорний прапор або поки не підуть на іспаньолів в відкрите море. З дев'ятнадцяти їх уже залишилося п'ятнадцять. Причому двоє поранені, а один, підстрелений біля гармати, якщо не помер, то принаймні важко поранений. Щоразу, коли нам випадає можливість стріляти в них, ми повинні стріляти. Потрібно ретельно берегти наших людей і пам'ятати, що в нас є два надійних союзники Ром і клімат. Ром вже взявся за діло. Півмилі відділяло нас від піратів, проте до пізньої ночі ми чули пісні і крики. А доктор клявся своєю перукою, що незабаром за діло візьметься і клімат. «Табір піратів біля болота. Ліків у них немає ніяких, і через тиждень половина з них буде валятися з лихоманкою. Отже, говорив доктор, якщо їм не вдасться позбавити нас життя відразу, вони будуть раді покинути острів і повернутися на шхуну. У них є корабель, і вони завжди можуть зайнятися своїм старим ремеслом, морським грабіжницьким промислом. Це перший корабель, який мені довелося втратити, сер, сказав капітан Смоллет. Я смертельно втомився. Довго перевертався я з боку на бік, перед тим як заснути, але потім спав як убитий. Усі вже давно встали, поснідали і наносили дров, коли я прокинувся, розбуджений шумом і криками. Білий прапор! сказав хтось, і негайно ж почувся здивований вигук: Сам Сильвер. Я підхопився. Протер очі і кинувся до бійниці в стіні. Розділ двадцятий. Сильвер парламентер Справді до частоколу підійшли два чоловіки. Один з них розмахував білою ганчіркою, а другий не хто інший, як сам Сильвер, незворушно стояв поруч. Було ще дуже рано. Я не пам'ятаю такого холодного ранку, холод пронизував мене до кісток. Небо було ясним, сяючим, але внизу, де стояв Сильвер зі своїм супутником, усе ще була густа тінь. Коло їхніх ніг лубочився білий туман, нічні випари болота, нічний холод і туман от біда цього острова. Цей острів сире, малярійне і нездорове місце. Усі по місцях, сказав капітан. Іду на парі, що вони замислюють якусь хитрість. Потім він крикнув розбійникам Хто йде? Стій або будемо стріляти. Білий прапор. крикнув Сильвер. Капітан вийшов на ганок і став під прикриттям. Щоб зрадницька куля не загрожувала йому. Обернувшись до нас, він наказав Загін доктора на вахту до бійниць. Доктор Лівсі, прошу вас, займіть північну сторону. Джим, східну, грей західну, іншій вахті заряджати мушкети жвавіше, і будьте уважнішими. Потім знову звернувся до розбійників. Чого ви хочете від нас з вашим білим прапором? крикнув він. Цього разу відповів не Сильвер, а інший пірат. Капітан Сильвер, сер, хоче піднятися до вас на борт, укласти з вами угоду. прокричав він. Капітан Сильвер? Я такого не знаю. Хто він? запитав капітан. Ми чули, як він додав упівголоса он як. Уже капітан. Швидке підвищення в чині. Довготилеси Джон відповів сам. Це я, сер. Наші нещасні хлопці вибрали мене капітаном після вашого дезертирства, сер. Слово дезертирство. Він вимовив з особливим наголосом. Ми готові вам підкоритися знову, але, звичайно, на певних умовах. Якщо ви погодитеся підписати з нами угоду. А поки дайте мені слово честі, капітане Смолет, що ви відпустите мене звідси живим і не розпочнете стрілянину, перш ніж я не відійду від частоколу. У мене. Немає ніякого бажання розмовляти з вами, сказав капітан Смолт. Але якщо ви хочете говорити зі мною, ідіть сюди. Однак якщо ви замислюєте зрадництво, то потім нарікайте на себе. Цього досить, капітане. весело відгукнувся довготелесий Джон. Одного вашого слова досить. Я знаю, що ви джентльмен, капітане, і що на ваше слово можна. Цілком покластися! Ми бачили, як чоловік з білим прапором намагався утримати Сильвера. У цьому не було нічого дивного, скільки капітан розмовляв не дуже люб'язно. Але Сильвер тільки засміявся у відповідь і ляснув його по плечу, наче навіть сама думка про небезпеку являлася йому безглуздістю. Він підійшов до частоколу, спочатку перекинув через нього свою милицю, а потім. Переліз і сам з надзвичайною швидкістю і спритністю. Мушу зізнатися, я настільки був зайнятий усім, що відбувається, що забув обов'язки вартового. Я залишив свою варту в східній бійниці і стояв за капітаном, котрий сидів на порозі, поклавши лікті на коліна, підтримуючи голову руками і дивився в старий залізний казан, де вирувала вода і танцювали піщинки. Спокійно насвистував він собі під ніс за мною юнаки і діви. Сильверові було вже дуже важко підніматися схилом пагорба. На крутогорі, серед сипучого піску і широких пнів, він зі своєю милицею був безпомічний, як корабель на мілині. Але він мужньо і мовчазно подолав всю путь, зупинився перед капітаном і віддав йому честь із надзвичайною вишуканістю. На ньому було його найкраще вбрання довгий до колін синій каптан з безліччю мідних гудзиків і зсунений на потилицю капелюх, обшитий тонкими мереживами. От і ви, люб'язний, сказав капітан, піднявши голову. Сідайте. Пустіть мене в будинок, капітане. жалібно попросив доготилесий Джон. У такий холодний ранок, сер. Я не маю бажання сидіти на піску. Якби ви, Сильвере, відповів капітан, залишилися чесною людиною, ви сиділи б тепер у своєму камбузі. Самі винні. Або ви мій корабельний кухар, і тоді я з вами поводжуся по дружньому, або ви капітан Сильвер, бунтівник і пірат, і тоді не чекаєте від мене нічого, крім шибениці. Добре, добре, капітане, сказав кухар, сідаючи на пісок. Тільки потім вам доведеться подати мені руку, щоб я міг підвестися. Непогано ви тут улаштувалися. А це Джим. Доброго ранку, Джиме. «Доктор Емію Клін! так ви тут усі в зборі, немов щасливе сімейство, <схай> якщо дозволите так висловлюватися. До справи, люб'язний, перервав його капітан. Говоріть, навіщо ви прийшли? Правильно, капітане смоллет, відгукнувся Сильвер. Справа насамперед. Мушу зізнатися. Ви спритну штуку втнули сьогодні вночі. Хтось із вас уміє користуватися ганшпугом, дехто з моїх людей був прямо вражений цією справою. Та не тільки дехто, але й всі. Я й сам зізнатися вражений. Можливо, тільки через це я й прийшов сюди укласти угоду. Але присягаюся громом, капітане, іншого разу ця історія вам не вдасться. Ми сюди. Виставимо вартових і зменшимо видачу рому. Ви, напевно, думаєте, що ми всі були п'яні донесцями? Повірте мені, я ні трошки не був п'яний. Я тільки втомився, як собака. Якби я прокинувся на секунду раніше, ви б від мене не пішли. Він ще був живий, коли я добіг до нього. Далі, холоднокровно промовив капітан Смоллет. Усе, що говорив Сильвер, було для капітана загадкою, але капітан і бровою не повів. А я зізнатися здогадався про дещо. Мені спали на пам'ять останні слова Бена Ганна. Я зрозумів, що вночі він пробрався в табір розбійників, коли вони п'яні валялися навколо багаття. Мені було весело думати, що тепер у живих лишилося тільки чотирнадцять наших ворогів. От у чому справа. сказав Сильвер. Ми хочемо дістати скарби, і ми їх дістанемо. А ви, звичайно, хочете врятувати свої життя і маєте на це повне право. Адже у вас є карта, чи не так? Цілком можливо, відповів капітан. Я напевне знаю, що вона у вас є, продовжував довготелесий Джон. І чому ви говорите зі мною так сухо? Це не принесе вам користі. Нам потрібна ваша карта, от і все. А особисто вам я не бажаю ні найменшого зла. Перестаньте, люб'язний, перервав його капітан. Не на такого напали. Нам у точності відомо, які були ваші наміри, але це нас ані трошки не тривожить, оскільки руки у вас виявилися занадто короткі. Капітан спокійно глянув на нього і став набивати свою люльку. Якби Ейб грей, почав Сильвер. Зачекайте, закричав містер Смоллет. Грей нічого мені не говорив, і я ні про що його не запитував. Скажу більше. І я з задоволенням зірвав би в повітря і вас, і його, і весь цей диявольський острів. От що я думаю про всю вашу зграю, люб'язний. Цей гнівний спалах видно заспокоїв Сильвера. Він уже почав було сердитися, але стримався. Як вам завгодно, сказав він. Думайте, що хочете, я забороняти вам не смію. Ви, здається, збираєтеся закурити люльку, капітане. І я, якщо дозволите, зроблю те саме. Він набив тютюном свою люльку і закурив. Двоє чоловіків довго мовчки сиділи, то дивлячись один одному в обличчя, то затягуючись димом, то нахиляючись вперед, щоб сплюнути. Дивитися на них було кумедно як на театральне дійство. От наші умови, сказав нарешті Сильвер, ви нам даєте карту, щоб ми могли знайти скарби. Ви перестаєте підстрілювати наших моряків і розбивати їм голови, коли вони сплять. Якщо ви згодні на наші пропозиції, ми пропонуємо вам на вибір два виходи вихід перший, завантаживши скарби. Ми дозволяємо вам повернутися на корабель, і я даю вам слово честі, що висаджу вас куди небудь на берег цілими і неушкодженими. Якщо перший вихід вам не подобається, тому що багато моїх матросів здав точать на вас зуби, от вам другий. Ми залишимо вас тут, на цьому острові. Провізію ми поділимо з вами нарівно, і я обіцяю вислати за вами. Перший же зустрічний корабель. Раджу вам прийняти ці умови. Кращих умов вам не доводиться очікувати. Сподіваюся, тут він підвищив голос. Усі ваші люди тут у будинку чують мої слова, оскільки сказане одному, сказане для всіх. Капітан Смоллет піднявся і витрусив попіл зі своєї люльки в долоню лівої руки. І це все? запитав він. Це моє останнє слово. Присягаюся громом, відповів Джон. Якщо ви відмовитеся, замість мене будуть говорити наші рушниці. Прекрасно, сказав капітан. А тепер послухайте мене якщо ви всі прийдете до мене сюди беззбройні поодинці, я зобов'язуюся закувати вас у кайдани, відвести в Англію і віддати у руки справедливому суду. Але якщо ви не з'явитеся, то запам'ятайте. Що звуть мене Олександр Смоллет, що я стою під цим прапором і що я всіх відійшлю до диявола, скарбів вам не знайти, відплести на кораблі вам не вдасться, Ніхто з вас не вміє керувати кораблем. боротися ви теж, не майстри. Проти одного грея було п'ятеро ваших, і він пішов від усіх. Ви міцно сіли на мілину капітане Сильвере, і не швидко зійдете з неї. Це останнє добре слово, яке ви чуєте від мене. А при наступній зустрічі я всаджу кулю вам у спину. Забирайтеся ж, люб'язний, покваптеся. Очі Сильвера спалахнули люттю. Він витрусив вогонь зі своєї люльки. Дайте мені руку, щоб я міг піднятися. крикнув він. Не дам, сказав капітан. Хто дасть мені руку? проривів Сильвер. Ніхто з нас не зрушив з місця. Огидно лаючись, Сильвер проповз до ганку, схопився за нього, і тільки тут йому вдалося піднятися. Він плюнув у струмочок. Ви для мене, от як оцей плювок, крикнув він. Через годину я підігрію ваш старий блокгауз, як діжку рому!» Смійтеся, Побий вас грим. Смійтеся. За годину ви будете сміятися по іншому. А ті з вас, хто залишиться в живих. «Позаздрять мертвим. І знову вилаявшись, він зашкутельгав по піску. Разів чотири брався він перелазити через паркан і падав. Нарешті його перетягнув чоловік із білим прапором. В одну хвилину вони зникли серед дерев. Розділ двадцять перший АТАКА. Як тільки Сильвер сховався, капітан, який протягом усього часу не зводив з нього очей. Обернувся і помітив, що на варті стоїть тільки один грей. Уперше побачили ми, як капітан сердиться. По місцях. проривів він. Ми кинулися до бійниць. Грею, сказав він. Я занесу твоє ім'я в судновий журнал. Ти виконував свій обов'язок, як личить морякові, містере Трелоні. Ви мене здивували, сер, докторе, адже ви носили військовий мундир. Якщо ви так виконували свій обов'язок при Фонтануа, ви б краще не сходили з ліжка. Вахта доктора була вже коло бійниць, а інші заряджали мушкети. Ми всі почервоніли, нам було соромно. Капітан мовчки стежив за нами, потім заговорив знову. Друзі, сказав він, я Сильвера зустрів, так сказати, залпом гармат усього борту. Я навмисно довів його до оскаженіння. За його словами, не мине й години, як почнеться напад. Ви знаєте, що їх більше, ніж нас, зате ми знаходимося в укріпленні. Хвилину тому я міг би навіть сказати, що в нас дисципліна. Я не сумніваюся, що ми можемо перемогти їх, якщо ви захочете перемогти. Потім він обійшов нас усіх і визнав, що цього разу все в порядку. У двох вузьких стінах зрубу у східній і задній було тільки по дві бійниці. У південній, де знаходилися двері, теж дві, а у північній п'ять. У нас було двадцять мушкетів на сімох. Дрова ми склали в чотири штабелі посередині кожної сторони. Ці штабелі тепер слугували нам столами. На кожному столі лежало по чотири заряджених мушкети, щоб захисники укріплення завжди мали їх під рукою, а між мушкетами складені були кортики. Гасіть вогонь, сказав капітан. Уже потеплішало, і він тільки виїдає очі. Містер Трелоні виніс на двір залізні грати вогнища і розкидав вугілля по піску. Хокінс ще не снідав. Хокінсе, бери свій сніданок та їж на варті, продовжував капітан Смоллет. — Поспішай, друже, а то залишиться без сніданку. Хантере, роздавай усім грог. Поки ми вовтузилися, капітан обмірковував до кінця план захисту. Докторе, вам доручаються двері, промовив він. Дивіться гарненько, але не занадто виставляйтеся вперед, стійте всередині і стріляйте з дверей. Хантере, ти візьмеш східну стіну. Джойсе, друже мій, бери західну. Містере Трелоні, ви кращий стрілець, беріть разом із греєм північну стіну, найдовшу з п'ятьма бійницями. Це найбільш небезпечний край. Якщо їм удасться підбігти до неї і стріляти в нас через бійниці, справа наша буде дуже кепська. А ми з тобою, Хокінсе, нікудишні стрільці. Ми будемо заряджати мушкети й допомагати всім іншим. Капітан був правий. Ледве сонце піднялося над вершинами дерев, стало спекотно, і туман зник. Незабаром пісок почав опалювати нам п'яти і на колодах зрубу виступила розтоплена смола. Ми скинули камзоли, розстібнули комірці сорочок, засукали до плечей рукави. Кожен стояв на своїй варті, розпашілий від жару і тривоги. Так пройшла година. Диявол, сказав капітан, стає нудно, грею. Засвисти яку небудь пісню. У цю мить уперше стало зрозуміло, що на нас готується серйозна атака. Дозвольте запитати, сер, промовив Джойс. Якщо я побачу кого небудь, я мушу стріляти. Звичайно, крикнув капітан. Дякую, сер. Відгукнувся Джойс так само спокійно та ввічливо. Нічого не сталося, але запитання Джойса змусило нас усіх насторожитися. Стрільці тримали мушкети на поготові, а капітан стояв посередині зрубу, стиснувши губи і насупивши чоло. Так пройшло кілька секунд. Раптом Джойс просунув у бійницю свій мушкет і вистрілив. Звук його пострілу ще не встиг стихнути, як нас стали обстрілювати з усіх боків залп за залпом. Кілька куль вдарилося об колоди частоколу. Але всередину не залетіла жодна, і коли дим розвіявся, навколо частоколу і у лісі було тихо і спокійно, як колись. Жодна гілочка не ворушилася, жодне дуло не поблискувало в кущах. Наші вороги як крізь землю провалилися. Влучив ти в кого небудь? запитав капітан. Ні, сер, відповів Джойс. Здається, не влучив, сер. І те добре, що правду говориш, пробурчав капітан Смолулет. Заряди його рушницю, Хокінсе. Як вам здається, докторе, скільки на вашому боці було пострілів? Я можу відповісти точно, сказав доктор Лівсі. Три постріли. Я бачив три спалахи два праворуч і один далі на захід. Три, повторив капітан. А скільки на вашому боці, містере Трелоні? Але тут відповісти було нелегко. З півночі стріляли багато. Скваєр запевняв, що було всього сім пострілів, а Грей, що їх було вісім чи дев'ять. Зі сходу і заходу вистрілили тільки по одному разові. Очевидно, атаки слід було очікувати з півночі, а з інших сторін стріляли тільки, щоб відвернути нашу увагу. Однак капітан Смоллет не змінив своїх розпоряджень. Якщо розбійникам удасться перелізти через частокіл, говорив він. Вони можуть захопити будь яку незахищену бійницю і перестріляти нас усіх як пацюків у нашому ж власному укріпленні. Утім, часу для міркувань у нас не було. На півночі раптово пролунав голосний крик, і невеликий загін піратів, вискочивши з лісу, кинувся до частоколу. У ту ж мить нас знову почали обстрілювати з усіх боків. У відкриті двері влетіла куля і розбила мушкет доктора на друзки. Нападники лізли через паркан як мавпи. Сквайри, грей стріляли без перепочинку, троє звалилися, один усередину, двоє назовні. Втім, як я думаю, один із них був наляканий, а не поранений, оскільки тут же вскочив і сховався в лісі. Двоє лежали на землі, один утік, четверо без пригод перелізли через частокіл. Сім чи вісім інших піратів, що мали, мабуть, по кілька мушкетів кожен, беззупинно обстрілювали, сидячи у чагарнику наш будинок. Однак обстріл цей не завдав нам ніякої шкоди. Четверо, які проникли всередину частоколу, з криком бігли до укріплення. Ті, що засіли в лісі, теж кричали, щоб підбадьорити товаришів. Наші стрільці стріляли не перестаючи, але так квапилися, що, здається, не влучили жодного разу. І в одну мить четверо піратів піднялися на пагорб і напали на нас. Голова Джоба Ендерсона, боцмана, з'явилася всередині бійниці. «Б їх! Бей їх!» – ревів він громовим голосом. У ту ж мить інший пірат, схопивши за дуло мушкета Хантера, висмикнув його, просунув у бійницю і вдарив Хантера прикладом з такою силою, що нещасний втратив свідомість і повалився на підлогу. Тим часом третій безборонно біг навколо будинку, зненацька з'явився в дверях і кинувся з кортиком на доктора. Ми опинилися в такому становищі, у якому дотепер були наші вороги. Тільки но ми стріляли з під прикриття в незахищених піратів, а тепер самі, нічим не захищені, повинні були вступити в рукопаш з ворогом. Зруб заволокло пороховим димом, але це виявилося нам на руку завдяки димовій завісі ми залишилися живими. У вухах у мене гуло від гучних криків, стогонів і пістолетних пострілів. На вилазку вперед, в рукопаш. Кортики. закричав капітан. Я схопив зі штабеля кортик. Хтось другий, теж хапаючи кортик, різонув мене ним по суглобах пальців, але я навіть не відчув болю. Я кинувся в двері на сонячне світло. Хтось вискочив за мною слідом, не знаю хто. Прямо переді мною доктор гнав униз схилом пагорба пірата, який напав на нього. Я бачив, як одним ударом доктор вибив у нього з рук зброю, потім різонув кортиком по обличчю. Навколо будинку, навколо будинку. закричав капітан. І, незважаючи на загальне сум'яття і шум, я помітив зміну в його голосі. Машинально підкоряючись команді, я повернув на схід з піднятим кортиком, обігнув ріг будинку і відразу зустрівся віч на віч з Ендерсоном. Він заревів. І Його тесак здійнявся над моєю головою, блиснувши на сонці. Я не встиг навіть перелякатися. Ухиляючись від удару, я похитнувся на м'якому піску і покотився вниз головою. Коли я під час атаки вискочив із дверей, інші пірати вже лізли через частокіл, щоб покінчити з нами. Один із них у червоному нічному капелюшку, тримаючи кортик у зубах, уже закинув ногу, готуючись зістрибнути. Моє падіння з пагорба сталося так швидко. Що, коли я піднявся на ноги, все залишалося в тому ж положенні, пірат у червоному капелюсі сидів у тій же позі, а голова іншого тільки висунулася через частокіл. І все таки в ці кілька секунд бій закінчився, і перемога залишилася за нами. Грей, що вискочив із дверей слідом за мною, поклав на місці дебелого боцмана, перш ніж той устиг друге замахнутися ножем. Інший пірат був застрелений коло бійниці тієї миті. Коли він збирався вистрелити всередину будинку. Він корчився на піску перед смертній агонії, не випускаючи з рук паруючого пістолета. Третього, як я вже сказав, заколов доктор. З чотирьох піратів, котрі перелізли через паркан, у живих залишився тільки один. Кинувши свій кортик на полі бою, він сповнений смертельного жаху вилазив на паркан, щоб утекти і весь час зривався. Стріляйте, стріляйте з будинку. кричав доктор. А ви молодці. Під прикриття. Але слова його пропали даремно. Ніхто не вистрілив. Останній з атакуючих безкарно переліз через паркан і сховався разом з усіма в лісі. Через хвилину з нападників нікого не залишилося за винятком п'ятьох. Четверо лежали всередині укріплення, один назовні. Доктор, Грей і я кинулися в двері під захист товстих стін. Ті, хто залишилися в живих, міг щохвилини добігти до своїх мушкетів і знову відкрити стрілянину. Пороховий дим розвіявся, і ми відразу побачили, якою ціною дісталася нам перемога. Хантер лежав зомлілий біля своєї бійниці. Джойс із простреленою головою затих навіки. Сквайр підтримував капітана і обличчя в обох були бліді. Капітан поранений, сказав містер Трелоні. Усі втекли? запитав містер Смоллет. «Усі, хто міг, відповів доктор. Але п'ятьом уже не втекти ніколи. П'ятьом. закричав капітан. Не так погано. У них вибуло з ладу п'ятеро, у нас тільки троє. Значить, нас тепер четверо проти дев'яти. Це краще, ніж було спочатку. Семеро проти дев'ятнадцяти. Насправді в живих незабаром залишилося тільки вісім розбійників, оскільки чоловік, підстрелений містером трелоні на борту шхуни, помер у той же вечір. Але звичайно, ми дізналися про це значно пізніше. Частина п'ята МОЇ Пригоди на морі. Глава двадцять друга. Як почалися мої пригоди на морі. Розбійники не поверталися. Жоден з них навіть не вистрілив з лісу. Вони одержали свій пайок на сьогодні. висловився про них капітан. Ми могли спокійно перев'язувати поранених і готувати обід. Куховарили цього разу скваєр і я. Незважаючи на небезпеку, ми захотіли куховарити в дворі. Але й туди до нас доносилися жахливі стогони наших поранених. З восьми людей, які постраждали під час бою, залишилися в живих тільки троє пірат, підстрелений у бійниці, Хантер і капітан Смоллет. Становище двох перших було безнадійне. Пірат незабаром помер під час операції. Хантер, незважаючи на всі наші зусилля, так і не опритомнів. Він прожив увесь день, голосно дихаючи, як дихав після удару той старий пірат, що зупинився в нас у трактирі. Але ребра в Хантера були зламані, череп розбитий при падінні, і наступної ночі він без стогону, навіть не опритомнівши, помер. Рани капітана були болісні, але не небезпечні. Жоден орган не був сильно ушкоджений. Куля Ендерсона, перший вистрілив у капітана Джоб, пробила йому лопатку і зачепила легені. Друга куля торкнулася і, і пошкодила зв'язки. Доктор запевняв, що капітан неодмінно одужає. Однак протягом декількох тижнів йому не можна ходити, не можна рухати рукою і не можна багато розмовляти. Випадковий поріз у мене на пальці виявився дрібницею. Доктор Лівсі заліпив подряпину пластером і ласкаво потріпав мене за вухо. Після обіду Сквайр і доктор сіли біля капітана і стали радитися. Нарада закінчилася незабаром після полудня. Доктор узяв капелюх і пістолети, сунув за пояс кортик, поклав у кишеню карту і, перебравши через частоків, з північного боку, швидко зник у хащах. Ми з греєм сиділи в далекому кутку зрубу, щоб не чути, про що говорять наші старші. Грей був настільки вражений дивним учинком доктора що вийняв з рота люльку і забув знову покласти її туди. Що за чортівня?» – сказав він. Чи не збожеволів доктор Лівсі?» Не думаю, відповів я. З нас усіх він збожеволіє останнім. Мабуть, що й так, сказав грей. Але якщо він і при своєму розумі виходить це я божевільний. Просто в доктора є якийсь план, пояснив я. По моєму, він пішов побачитися з Беном Ганном. Як потім виявилося, я був правий. Тим часом спека в зрубі ставала нестерпною. Полуденне сонце напекло пісок у дворі, і в голові у мене заворушилася дика думка. Я став заздрити докторові, який пішов по прохолодних лісах, слухав пташок, нюхав червоний смолистий запах сосон. У той час як я жарився у цьому проклятому пеклі, де одяг прилипав до гарячого тіла. І де все було вимазане людською кров'ю, де біля ніг валялися мерці. Відраза, яку вселяло в мене наше укріплення, була майже така ж велика, як і страх. Я мив підлогу, я мив посуд, і з кожною хвилиною почував усе більшу відразу до цього місця і все більше заздрив докторові. Нарешті я випадково опинився біля мішка із сухарями. Мене ніхто не бачив, і я став готуватися до втечі. Набив сухарями обидві кишені свого камзола. Ви можете назвати мене дурним. Я вчиняв непродумано, я йшов на страшний ризик, однак я вжив усіх заходів обережності. Ці сухарі не дадуть мені вмерти з голоду принаймні два дні. Потім я захопив два пістолети. Кулі і порох були у мене, і я почував себе прекрасно озброєним. План мій, по суті, був сам по собі не такий вже й поганий. Я хотів піти на піщану косу. Що відділяла зі сходу нашу бухту від відкритого моря, відшукати білу скелю, яку я помітив вчора ввечері, і подивитися, чи не під нею Бенган ховає свій човен. Справа ця була, по моєму, того варта. Але я знав напевне, що мене нізащо не відпустять і вирішив утекти. Зрозуміло, це був такий дурний шлях для здійснення моїх намірів, що й намір ставав неправильним, але не забудьте, що я був хлопчиськом і вже приймав рішення. Незабаром для втечі стався зручний випадок. Скваєр і Грей робили перев'язку капітанові. Шлях був вільний. Я переліз через частокіл і сховався в хащах. Перш ніж моя відсутність виявилася, я відійшов вже так далеко, що не міг почути ніяких криків. Ця друга моя божевільна витівка була ще гіршою за першу, тому що в укріпленні залишалося тільки двоє здорових людей. Однак, як і перша. Вона допомогла нам врятуватися. Я прямував до східного берега острова, оскільки не хотів йти по зверненому до моря краю коси, щоб мене не помітили зі шхуни. День уже хилився до вечора, хоча сонце стояло ще високо. Йдучи через ліс, я чув попереду не тільки безперервний гуркіт прибою, але також шум гілля і шелест листя. Це означало, що сьогодні морський бриз сильніший, ніж звичайно. Повіяло прохолодою, ще кілька кроків, і я вийшов на узлісся. Переді мною до самого обрію простягалося осяяне сонце море, а біля берега кипів і пінився прибій. Я жодного разу не бачив, щоб море біля острова скарбів було спокійним. Навіть у ясні дні, коли сонце сяє сліпучо і повітря нерухоме, величезні вали з гуркотом котяться на зовнішній берег. На острові навряд чи існує таке місце, де можна було б укритися від шуму прибою. Я йшов берегом, насолоджуючись прогулянкою. Нарешті вирішивши, що я зайшов уже досить далеко на південь, я обережно поповз під прикриттям густих кущів нагору на хребет коси. За мною було море попереду Бухта, морський вітер, ніби стомившись від своєї власної люті, вщухав. Його замінили легкі повітряні течії з півдня і південного сходу, які несли із собою густий туман. У протоці, захищеній островом кістяка, була така ж нерухома свинцево тьмяна вода, як у той день, коли ми вперше його побачили. Іспаньолався від вершини щогли до ватерлінії, з повислим чорним прапором відбивалася у воді, як у дзеркалі. Біля корабля я побачив ялик. На кормі сидів Сильвер. Його я впізнав би на будь-якій відстані. Він розмовляв із двома піратами, що перегнулися до нього через борт корабля. В одного з них на голові стирчав червоний капелюх це був той самий негідник, який нещодавно ліз через частокіл. Вони балакали і сміялися, але мене відділяла від них ціла миля, і, зрозуміло, я не міг почути жодного слова. Потім до мене долинув страшний нелюдський крик. Спочатку я злякався, але потім упізнав голос капітана Флінта, папуги. Мені навіть здалося, що я розгледів пістряного птаха на руці в Сильвера. Ялик і понісся до берега, а чоловік у червоному капелюшку разом зі своїм товаришем спустилися в каюту. Сонце сховалося за підзорною трубою. Туман згустився швидко сутеніло. Я зрозумів, що не можна втрачати жодної хвилини, якщо я хочу знайти. Човен сьогодні. Біла скеля була добре видна крізь зарості, але знаходилась вона досить далеко, приблизно через одну восьму милі по косі, і я витратив чимало часу, щоб до неї дістатися. Часто я повз навколішки по кущах була майже ніч, коли я торкнувся руками шорстких боків скелі. Під нею знаходилася невелика балка, заросла зеленим мохом. Ця балка була схована від поглядів піщаними дюнами і малорослим чагарником, який досягав моїх колін. У її глибині я побачив шатро з козячих шкір. В Англії такі намети возять з собою цигани. Я спустився в балку, підняв край намету і знайшов човен Бена Ганна. З усіх саморобних човнів цей, якщо можна так сказати, був найсаморобніший. Бен сколотив з міцного дерева кривобоку раму. Обшив її козячим хутром усередині, от і весь човен. Не знаю, як він витримував дорослу людину, навіть я помістився тут із великим старанням. Всередині я знайшов дуже низьку лаву та підпірку для ніг і весло з двома лопатами. Ніколи раніше я не бачив плетених рибальських човнів, у яких плавали давні британці, але потім мені вдалося познайомитися з ними. Щоб ви ясніше уявили собі човен Бена Ганна. Скажу, що він був схожий на найперше і найневдаліше з цього ряду суденець, і все таки він мав головні переваги давнього човника, був легкий, і його вільно можна було переносити з місця на місце. Тепер ви можете подумати раз я знайшов човен, мені залишалося повернутися в блокгауз, але тим часом у голові в мене виник новий план. Я був такий задоволений цим планом, що ніякому капітанові смоулиту не вдалося б змусити мене від нього відмовитися. Я задумав, користуючись нічною темрявою, підплести до Іспаньоли і перерізати якірний канат. Нехай течія викине її на берег де завгодно. Я був переконаний, що розбійники, котрі одержали таку відсіч сьогодні вранці, збираються підняти якір і піти в море. Цьому треба перешкодити, поки не пізно. На кораблі в розпорядженні вахтових не залишилося жодної людини, отже цю витівку можна здійснити без особливого ризику. Чекаючи, коли остаточно стемніє, я присів на пісок і взявся гризти сухарі. Важко уявити собі ніч, більш підходящу для задуманого мною вчинку усе небо заволокло густим туманом. Коли згасли останні денні промені, абсолютна пітьма огорнула острів скарбів. І коли нарешті я, зваливши на плечі човник, вийшов з улоговини і, спотикаючись, побрів до води, серед повного мороку світилися тільки два вогники. У першому я опізнав велике багаття на березі, на болоті, біля якого пиячили пірати, інший вогник був по суті закритий від мене, це світилося кормове вікно корабля, поверненого до мене носом. Я бачив тільки світлову пляму, осяяного ним туману. Відплив уже почався і між водою та берегом оголився широкий пояс мокрого піску. Багато разів я по щеколотку занурювався в рідкий намул, перш ніж нагнав відступаючу воду. Пройшовши кілька кроків у брід, я моторно Спустив човник на поверхню води тілем униз. Розділ 23. ПІД владою ВІДПЛИВУ. Човник, як я й припускав, виявився цілком відповідним для людини мого зросту і ваги. Був він легкий і рухливий, але разом з тим до такої міри кривобокий та вертлявий, що керувати ним не було можливості роби з ним, що хочеш, зі шкіри лізь, а він усе кружляє та кружляє. Сам Бенган потім зізнався, що плавати на такому човнику може лише той, хто вже звик до його вдачі. Зрозуміло, я ще не встиг звикнути до його вдачі він охоче плив у будь-якому напрямку, крім того, який був мені потрібний. Найчастіше він повертав до берега, і якби не було відпливу, я б нізащо не дістався до корабля. На моє щастя, відплив підхопив мене і поніс. Він поніс мене прямо до іспаньйоли. Спочатку я помітив пляму, яка була ще чорніша, ніж навколишня пітьма. Потім розрізнив обриси корпусу і щогл, і через мить, оскільки чим далі я запливав, тим швидше гнав мене відплив, я опинився біля якірного каната і схопився за нього. Якірний канат був натягнутий, як тятива, з такою силою корабель намагався зірватися з якоря. Під його дном відплив вирував і шумів, як гірський потік. Один удар мого ножа і іспаньола помчить туди, куди її понесе течія. Однак я вчасно здогадався, що туго натягнутий канат, якщо його перерізати відразу, вдарить мене із силою кінського копита. Човник мій перевернеться, і я піду на дно. Я зупинився і почав чекати. Якби невдалий випадок, я думаю, я відмовився б, зрештою, від свого плану. Але легкий вітерець, спочатку південно Східний, а потім південний, з настанням ночі помалу перетворювався на південно західний. Поки я барився, раптовий шквал зрушив іспаньолу проти течії. Канат на мою велику радість ослабшав, і рука, якою я за нього тримався, на мить занурилася в воду. Зрозумівши, що не можна втрачати ні секунди, я вихопив свій ніж, відкрив його зубами і одне за другим взявся перерізати пасма канату. Коли залишилося перерізати всього два волокна, канат натягнувся знову, і я почав чекати наступного пориву вітру. З каюти давно вже лунали гучні голоси, але сказати по правді, я настільки був поглинений своєю справою, що не звертав на них ніякої уваги. Тепер від нічого робити я став прислухатися. Я упізнав голос другого боцмана Ізраеля Хенса, того самого, котрий колись був у Флінта каноніром. Інший голос, без сумніву, належав моєму приятелеві в червоному капелюсі. Обоє, судячи з голосів, були дощенту п'яні й продовжували пити. Один з них із п'яним вигукуванням відкрив кормовий ілюмінатор і щось бурнув у воду, як я думаю, порожню пляшку. Утім, вони не тільки пили, вони скажено сварилися. Лайки сипалися градом, і іноді мені здавалося, що справа доходить до бійки. Однак голоси стихали, і сварка припинялася. Потім виникала знову, щоб через кілька хвилин припинитися так само, як і почалася. На березі між стовбурами дерев я бачив вогонь багаття. Там хтось співав стародавню нудну одноманітну матроську пісню і стреллю завиванням наприкінці кожного рядка. Під час нашого плавання я багато разів чув цю пісню. Вона була така довга, що кожен співак не міг проспівати її всю і тягнув доти, поки в нього вистачало терпіння. Я запам'ятав з неї тільки кілька слів усі сімдесят п'ять не повернулися додому. Вони затонули на дні морському. Я подумав, що ця смутна пісня, як мені здається, цілком відповідає суму, що охопив піратів, які втратили сьогодні вранці стількох товаришів. Однак незабаром я переконався на власні очі, що насправді ці морські бандити байдужі, як море, по якому вони плавають. Нарешті знову налетів порив вітру. Шхуна знову рушила до мене в темряві. Я відчув, що канат знову послабшав і одним сильним ударом перерізав останні волокна. На мій човник, вітер не справляв ніякого впливу, і я раптово опинився під самим бортом іспаньоли. Шхуна повільно поверталася навколо власної осі, бо її тягнуло за собою течія. Я висловав з усіх сил кожної миті, очікуючи, що мене може перекинути. Але ж Хуна тягла мій човник за собою. Я ніяк не міг розлучитися з нею і тільки повільно пересувався від носа до корми. Нарешті вона стала віддалятися, і я вже сподівався позбутися небезпечного сусідства. Однак тут у руки мені потрапив кінець канату, що висів на кормі. Я негайно схопився за нього. Навіщо я робив це не знаю. Мабуть, несвідомо. Але коли канат опинився в моїх руках, і я переконався, що він прив'язаний міцно. Мною раптом опанувала цікавість, і я вирішив заглянути в ілюмінатор каюти. Перебираючи руками, я піднявся на канаті. Мені це загрожувало страшною небезпекою. Човник міг перекинутися будь-якої секунди. Піднявшись, я побачив частину каюти і стелю. Тим часом шхуна та її супутник човник швидко рухалися за течією. Ми вже порівнялися з багаттям на березі. Корабель голосно почав говорити, як висловлюються моряки, тобто почав із шумом розсікати хвилі, і, поки я не зазирнув у віконце, я не міг зрозуміти, чому залишені для охорони розбійники не піднімають тривоги. Однак одного погляду було достатньо, щоб зрозуміти все. А я, стоячи в своєму хиткому човнику, міг справді кинути в каюту тільки один погляд. Хенц і його товариш, схопивши один одного за горло, билися не на життя, а на смерть. Я опустився на лаву. Ще мить, і човник перекинувся б. Переді мною все ще мигтіли люті, налиті кров'ю обличчя піратів, осяєні тьмяним світлом лампи, що світилися в кутку. Я зажмурився, щоб дати очам знову звикнути до темряви. Нескінченна балада, нарешті, припинилася, і коло багаття затягли знову мені знайому пісню П'ятнадцять чоловік на скриню мерця. Йо-хо-хо! та ще й пляшка Рому. Пий, і диявол тебе доведе до кінця. Йохохо, та ще й пляшка Рому. Міркуючи про те, що зараз виробляють ром і диявол у каюті іспаньоли, я з подивом відчув раптовий поштовх. Мій човник різко нахилився і круто змінив курс. Швидкість течії швидко збільшилася. Я відкрив очі. Навколо мене. Пінячись легким фосфоричним світлом, шуміли, бурунились гребенями дрібні хвилі. Іспаньола, за якою мене несло в декількох ярдах, теж, здавалося, змінила свій курс. Я невиразно бачив її щогли в темному небі. Так, чим більше я вдивлявся, тим твердіше переконувався, що її тепер несе на південь. Я озирнувся, і серце моє ледве не розірвалося від страху. Багаття горіло тепер саме в мене за спиною. Виходить, течія круто повернула вправо, підхопивши за собою високу шхуну і мій легкий танцюючий човник. Бурхливий потік, шумлячи все голосніше і, піднімаючи все більше високі брижі, тяг нас через вузьку протоку відкрите море. Раптово шхуна зробила ще один поворот на двадцять градусів принаймні. І в ту ж мить я почув спочатку один крик, потім другий. Почувся тупіт ніг трапу, і я зрозумів, що п'яні перестали битися. Лихо протверезило обох. Я ліг на дно мого жалюгідного човенця і віддався на волю долі. Вийшовши з протоки, ми потрапимо в шалені буруни, які хутко позбавлять мене всіх турбот. Смерті я не боюся. Але було важко лежати бездіяльно і чекати, коли вона наступить. Так пролежав я кілька годин. Хвилі шпурляли мене й обдавали бризками. Кожна нова хвиля загрожувала мені вірною смертю, але помалу мною опанувала втома. Незважаючи на весь жах мого становища, я заціпенів і провалився у забуття. Коли я заснув, мені наснилися рідні місця, і старий адмірал Бенбоу. Розділ двадцять четвертий. У човнику. Коли я прокинувся, було вже зовсім ясно я побачив, що мене несе вздовж південно-західного берега острова Скарбів. Сонце вже зійшло, але його затуляло громаддя підзорної труби, що спускалася до моря неприступними скелями. Буксирна голова і пагорб -бізань щогли знаходилися в мене під боком. Пагорб був голий і темний. А голову оточували стрімчаки в 40-50 футів заввишки і купи перекинутих скель. Від мене до острова було не більше чверті милі, я вирішив узяти весло і грибти до берега. Однак я незабаром змушений був відмовитися від цього рішення. Між перекинутими скелями шаленіли і кипіли буруни, величезні хвилі одна за одною здіймалися вгору з гуркотом у бризках і в піні. Я бачив, що, наблизившись до берега, я або загину в цих хвилях, або даремно втрачу сили, намагаючись піднятися на неприступні скелі. Але не тільки це налякало мене на пласких, як столи скелях, плазували якісь величезні слизькі чудовиська, якісь слимаки неймовірних розмірів. Зрідка вони із шумом стрибали у воду і пірнали. Їх було кілька дюжин. Вони гавкали. І оглушлива луна стрімчаків повторювала цей гавкіт. Згодом я довідався, що це були морські леви, зовсім безпечні тварини, але вигляд у них був страшний берег був неприступний, прибій із шаленою силою бився об скелі, і в мене пропала щонайменша охота плисти до острова. Уже краще вмерти з голоду у відкритому морі, ніж зустрітися віч на віч з такими небезпеками. Тим часом. Мені трапилася інша можливість врятуватися. На північ від буксирної голови була довга жовта піщана мілина, яка відкрилася під час відпливу. А ще північніше був інший мис, той самий, який на нашій карті був позначений під назвою лісистого мису. Він весь заріс величезними зеленими соснами, що спускалися до самої води. Я згадав слова Сильвера про те, що вздовж всього західного узбережжя острова Скарбів. Є течія спрямована на північ. Я зрозумів, що вона вже підхопила мене і вирішив, обминувши буксирну голову, не втрачати даремно сил і спробувати пристати до лісистого мису, який здавався мені набагато привітнішим. У морі були великі брижі. З півдня дув стрімкий ласкавий вітер, який допомагав мені плисти за течією. Хвилі рівномірно піднімалися й опускалися. Якби вітер був рвучкий. Я б давно затонув. Але й при рівномірному вітрі можна було тільки дивуватися, як човник, мій крихкий, маленький, легкий човник, тримається на воді. Лежачи на дні і поглядаючи навкруги, я чимало разів бачив блакитну верхівку величезної хвилі в себе над головою. Ось ось вона налетить на мене. Але мій човник, підстрибнувши, як на пружинах, трохи пританцьовуючи злітав на гребінь. І опускався, немов птах. Помало я настільки осмілів, що навіть спробував було веслувати. Але найменше порушення рівноваги одразу ж позначалося на поводженні мого човника. Тільки но я поворухнувся, як він змінив свою плавну ходу, стрімко злетів із гребеня у водяну яму, так що в мене запаморочилося в голові і, піднявшись сні бризів, зарився носом у наступну хвилю. Переляканий, мокрий. Я знову ліг на дно. Човник, здавалося, відразу отямився і з колишньою обережністю поніс мене далі між хвиль. Мені було ясно, що веслувати не можна, але яким же чином дістатися до берега? Я злякався, але не втратив голови. Насамперед став обережно вичерпувати своєю матроською шапкою воду, потім, спостерігаючи за ходом човника, я спробував зрозуміти, чому він так легко ковзає по хвилях. Я помітив, що кожна хвиля, котра уявляється з берега чи з борту корабля величезною рівною і гладкою горою, насправді скоріше схожа на ланцюг нерівних пагорбів з гострими вершинами, зі схилами і долинами. Човник, відданий самому собі, спритно лавірував, кожного разу вибирав долини, уникаючи крутих схилів і високих вершин. Прекрасно вирішив я. Головне лежати сумирно і не порушувати рівноваги. Але при нагоді у рівних місцях можна зрідка підвеслувати до берега. Так я і зробив. Лежачи на ліктях у зовсім незручному положенні, я часом змахував веслом і направляв човник до острова. Це була нудотна, повільна робота, і все таки я досяг певного успіху. Однак, порівнявшись з лісистим мисом, я зрозумів, що неминуче пронесуся повз нього. Хоча насправді берег був тепер від мене всього в декількох сотнях ярдів, я бачив прохолодні зелені вершини дерев, їх розгойдував бриз, я був упевнений, що наступного мису не пропущу. Час стікав, і мене почала мучити спрага. Сонце сяяло зі сліпучою яскравістю, тисячократно відбите в хвилях. Морська вода висихала в мене на обличчі, і навіть губи мої вкривалися шаром солі. Горло в мене пересохло, голова боліла, дерева були так низько, так надали мене своєю тінню, але течія стрімко пронесла мене повз мис, і те, що я бачив, знову опинившись у відкритому морі, змінило всі мої плани. Прямо переді мною, на відстані півмилі, а то й менше, я побачив іспаньйолу, що плила під усіма парусами. Без сумніву, мене побачать і підберуть. Спрага так мучила мене, що я навіть не знав радіти з цього чи сумувати. Але довго роздумувати мені не довелося, бо мене незабаром охопило почуття здивування, іспаньола йшла під гротом і двома кліверами. Її надзвичайної краси сніжно-білі паруси сліпуче стріблилися на сонці. Коли я вперше побачив її, усі паруси її були надуті. Вона тримала курс на північний захід. Я подумав, що люди в неї на борті вирішили обійти острів навколо і повернутися до місця колишньої стоянки. Потім вона все більше й більше стала ухилятися на захід, і мені спало на думку, що я вже помічений і що мене збираються підібрати. Але раптом вона повернулася прямо проти вітру і безпомічно зупинилася з повними обвислими парусами. Які ж ведмеді, сказав я собі. Напилися, скоріше за все, до нестями. Добре б влетіло їм від капітана та за таке керування судном. Тим часом шхуна, переходячи з галсу на галс, зробила повне коло, пропливла швидким ходом одну-дві милі, знову вп'ялася носом проти вітру і знову зупинилася. Так повторювалося кілька разів. Іспаньола пливла то на північ, то на південь, то на схід, то на захід. Хлопаючи вітрилами і безперервно повертаючись до того курсу, який тільки но залишила, мені стало ясно, що кораблем ніхто не керує. Куди ж поділися люди? Вони або намертво п'яні, або залишили судно. Якщо я піднімуся на борт, мені можливо вдасться повернути корабель капітанові. Та чи я захоплювала човник і шхуну з однаковою швидкістю, але шхуна так часто змінювала галси. Так часто зупинялася, що майже не рухалася вперед. Якби тільки я міг сісти в човнику і почати веслувати, я, звичайно ж, наздогнав би її, і раптом мені справді захотілося наздогнати її. Прагнення нових пригод охопило мене, а думка про прісну воду подвоїла мою рішучість. Я піднявся, і мене зараз же з голови до ніг обдало хвилею, але тепер це мене не лякало, і я сів. І, зібравши всі сили, обережно взявся веслувати. Я пустився на здогін за занекерованою ніким іспаньолою. Одного разу хвилі так жбурнули мене, що серце в мене смикнулося, як птах. Я зупинився і став вичерпувати воду. Незабаром, однак, я трохи звик до човника і став так обережно направляти його серед бурхливих хвиль, що тільки зрідка дрібні пасма піни били мене по обличчю. Відстань між мною і шхуною швидко зменшувалася. Я вже міг розгледіти мідь румпеля, що поблискує при поворотах. На палубі не було ані душі. Розбійники, як я гадаю, утекли. А якщо не втекли, виходить, вони лежать на мертвоп'яні в кубрику. Там я їх і замкну, і буду робити з кораблем усе, що задумаю. Нарешті мені пощастило. Вітер на кілька хвилин стих. Підкоряючись течії, іспаньола повільно повернулася навколо своєї осі. Я побачив її корму. Ілюмінатор каюти був відкритий. Над столом я побачив палаючу лампу, хоча вже давним-давно настав день. Грот завис, як прапор. Шхуна уповільнила хід, тому що рухалася лише за течією. Я трохи відстав від неї, але тепер, подвоївши зусилля, міг знову наздогнати її. Я був від неї вже в якихось ста ярдах, коли вітер знову надув її вітрила. Вона повернула на лівий галс і, знову, ковзаючи, понеслася по хвилях, як ластівка. Спершу я прийшов розпач, потім зрадів. Шхуна описала коло і попливла прямо на мене. От вона покрила половину, потім дві третини, потім три четверті відстані, яка нас розділяла. Я бачив, як пінилися хвилі під її форштевнем. З мого крихітного човника вона здавалася мені величезною. Раптом я зрозумів, яка небезпека мені загрожує, шхуна швидко наближалася до мене. Часу для міркувань у мене не залишалося. Потрібно було спробувати врятуватися. Я знаходився на вершині хвилі, коли ніс шхуни прорізав сусідню. Бушприт навис у мене над головою, я підхопився на ноги і підстрибнув, зануривши човнику воду. Рукою я схопився за утлегар. А нога моя потрапила між штагом і брасом. Завмираючи від жаху, я завис у повітрі. Легкий поштовх знизу дав мені зрозуміти, що шхуна потопила мій човник, і що піти зі Іспаньоли мені зовсім неможливо. Розділ 25. Я спускаю веселого Роджера. Ледве я піднявся на бушприт, як клівер, що майорів у повітрі. Клацнув оглушливо, немов гарматний постріл, видувся і повернув на інший галс. Шхуна здригнулася до самого кіля. Але через мить, хоча інші вітрила все ще були напнуті, клівер знову заклацав і повис. Від несподіваного поштовху я трохи не злетів у воду. Не гаючи часу, я поповз по бушприту і звалився вниз на палубу. Я опинився на підвітряному боці бака. Грот сховав від мене частину корми, я не бачив жодної живої душі. Палуба немита з дня заколоту. Була вся засмічена слідами брудних ніг. Порожня пляшка з відбитим горличком каталася взад і вперед. Раптово іспаньола знову пішла за вітром. Клівери голосно класнули в мене за спиною. Кермо зробило поворот, і корабель здригнувся. Тієї ж миті грота гик відкинувся у бік. Шкод заскрипів об блоки, і я побачив корму. На кормі були обидва пірати. Червоний капелюх непорушно лежав на спині. Руки його були розкинуті, як у розп'ятого зуби вискалені. Ізраель Хенц сидів коло фальшборту, опустивши голову на груди, руки його безпомічно повисли, обличчя, незважаючи на засмагу, було біле, як сальна свічка. Корабель ставав дибки, немов розлютований кінь. Вітрила надималися, переходячи з галсу на галс, гики рухались з такою швидкістю, що щогла голосно стогнала. Час від часу ніс урізався в хвилю, і тоді хмари легких бризок злітали над фальшбортом. Мій саморобний вертлявий човник, який тепер загинув, набагато краще долав ці хвилі, ніж великий добре устаткований корабель. При кожному стрибку шхуни. Розбійник у червоному капелюху підскакував, але на мій страх вираз його обличчя не мінявся, як і раніше він посміхався, вишкірившись. А Хенс при кожному поштовху посувався все далі й далі від корми. Помалу докотився він до борту, і нога його зависла над водою. Я бачив тільки одне його вухо і пасяй кучерявого бакенбарда. Тут я помітив, що біля них на дошках палуби тьмяніють смуги крові. І вирішив, що під час п'яної сутички вони закололи один одного. І раптом, коли корабель на кілька секунд зупинився, Ізраїль Хенц із легким стогоном просунувся на своє колишнє місце. Цей страдницький стогін свідчив про крайню утому, і його відвисла нижня щелепа розжалобила мене на мить. Але я згадав розмову, яку підслухав, сидячи в дійсті з під яблук, і жалість моя негайно пройшла. Я підійшов до грод щогли. От я знову на шхуні, містере Хендз, промовив я глумливо. Він із величезним зусиллям підняв на мене очі, але навіть не виразив подиву. До такої міри він був п'яний, він вимовив тільки одне слово Беренді. Я зрозумів, що часу втрачати не можна. Прослизнувши під город гиком, який загородив палубу, я потрапив за біг каюту. Важко собі уявити, який там був розгром. Замки всіх шухляд були зламані, розбійники, мабуть, шукали карту. Підлога була вкрита шаром бруду, якого вони нанесли на підошвах з того болотистого місця, де пиячили. На перетинках, пофарбованих білою фарбою і прикрашених золотим багетом, залишилися сліди брудних пальців, десятки порожніх пляшок, підкоряючись хитавиці, із зенькотом перекочувалися з кутка в куток. Одна з медичних книг доктора лежала розкрита на столі. У ній не вистачало доброї половини аркушів. Мабуть, вони були вирвані для розкурювання люльок. Посередині всього цього неподобства, як і раніше, чаділа тьмяна лампа. Я заглянув у льох. Барил для вина не було. Неймовірна кількість порожніх пляшок валялася на підлозі. Я зрозумів, що всі пірати із самого початку заколоту не протверезіли жодного разу. Понишпоривши, я все таки знайшов недопиту пляшку Бренді для Хенса. Для себе я взяв трохи сухарів, трохи сушених фруктів, повну жменю ізюму і шматок сиру. Піднявшись на палубу, я склав усе це біля керма подалі від боцмана, щоб він не міг дістати. Я вдосталь напився води з анкерка і тільки потім простягнув хенсові пляшку. Він випив не менше половини і лише тоді відірвав горлечко пляшки від рота. Присягаюся громом, сказав він. Саме це мені й було потрібно. Я сів у куток і взявся їсти. Сильно поранені, запитав я його. Він сказав якимсь гавкаючим голосом. Якби тут був доктор, я б швиденько одужав. Але сам, бачиш, мені не щастить. А цей пацюк помер, додав він, кивнувши в бік чоловіка в червоному капелюсі. Поганий був моряк. А ти звідки взявся? Я прибув сюди, щоб командувати цим кораблем, містер Хенц, додав я. Надалі до наступного розпорядження, вважайте мене своїм капітаном. Він сумно подивився на мене, але нічого не сказав. Щоки в нього трохи порожевіли, однак вигляд був хворобливий, і при кожному поштовху корабля він валився на бік. Між іншим, продовжував я, мені не подобається цей прапор, містер Хенц. Якщо дозволите, я спущу його. Краще зовсім без прапора, ніж із цим. Я підбіг до щогли, знову ухиляючись від гику. Смикнув відповідну мотузку і, спустивши проклятий чорний прапор, жбурнув його за борт у море. Боже, бережи короля. Геть капітана Сильвера, крикнув я, розмахуючи шапкою. Він уважно спостерігав за мною не підводячи голови, і на його обличчі був вираз лукавства. Я думаю, сказав він нарешті, я думаю, капітане Хокінсе. Що ви були б не проти висадитися на берег. Давайте поговоримо про це. Чому б і ні? сказав я. З великим задоволенням, містере Хенсе. Продовжуйте, і я знову повернувся до їжі і став знищувати її з великим апетитом. Цей чоловік, почав він, слабко кивнувши в бік трупа, його звали Обраєн Ірландець. Ми з ним поставили вітрила і хотіли повернутися в бухту, але він умер і смердить, як гнила вода в трюмі. Не знаю, хто тепер буде керувати кораблем. Без моїх указівок тобі з цією шхуною не впоратися. Послухай, дай мені поїсти і попити. Перев'яжи рану старим шарфом або хусткою. І за це я покажу тобі, як керувати кораблем. Згодний, тільки майте на увазі, сказав я. На стоянку капітана Кідда я не повернуся. Я хочу ввести корабель у північну стоянку і там спокійно пристати до берега. Добре. вигукнув він. Хіба я такий ідіот? Невже я не розумію? Прекрасно розумію, що я зробив свій хід. І програв, промахнувся, і що виграш твій. Ну що ж, ти хочеш на північну бухту? Нехай. У мене ж вибору немає. Присягаюся громом, я допоможу тобі ввести корабель хоч до самого помосту моєї Шибениці. Його слова здалися мені непозбавленими змісту. Ми уклали угоду. Через три хвилини Іспаньола уже йшла за вітром уздовж берега острова Скарбів. Я сподівався обігнути північний мис ще до полудня, щоб увійти в північну бухту до припливу. Тоді ми, нічим не ризикуючи, поведемо Іспаньолу до берега, дочекаємося спаду води і висадимося на суші. Я закріпив румпель, зійшов униз. Розшукав свою власну скриньку і дістав з неї м'яку шовкову носову хустку, подаровану мені матір'ю. З моєю допомогою Хенс перев'язав цією хусткою глибоку колоту рану на стегні, яка постійно кровоточила. Трохи закусивши і сюрбнувши два-три ковтки бренді, він помітно підбадьорився, сів пряміше, став говорити голосніше і чіткіше, здавався іншою людиною. Дув попутний бриз. Корабель нісся, як птах, береги тільки мигтіли перед очима. Вид їх мінявся з кожною хвилиною, висока частина острова залишалася позаду. Ми мчали уздовж піщаного берега, всіяного рідкими карликовими соснами, але от і він скінчився ми обігнули скелястий пагорб північний край острова. Мені подобалося керувати кораблем. Я насолоджувався прекрасною сонячною погодою і мальовничими берегами. Їжі й питва було в мене вдосталь. Сумління більше не докоряло мені за те, що я дезертирував з укріплення, оскільки я одержав таку велику перемогу. Я був би всім задоволений, якби не очі боцмана. Він із таким знущальним виглядом невідступно стежив за мною, і на обличчі його час від часу з'являлася дивна посмішка. У цій посмішці було щось безсиле і Страдницьке, похмура посмішка старого. І в той же час було в ній щось глузливе і щось ЗРАдницьке. Я працював, а він посміхався хитрувато і стежив, стежив, стежив за мною. Розділ 26. ІЗРАЕЛЬ ХЕНЦ Вітер, ніби намагаючись нам допомогти. З південного перетворився на західний, ми без будь яких проблем пройшли від північно-східного краю острова до сходу в північну бухту. Однак ми боялися ввійти в бухту, перш ніж прилив підніметься вище, тому що в нас не було якоря потрібно було чекати. Боцман учив мене, як покласти корабель у дрейф, і незабаром я досягнув великих успіхів. Потім ми обоє мовчки сіли і почали їсти. Капітане, сказав він нарешті все з тією ж недоброю посмішкою, тут валяється мій старий товариш Обраєн. Чи не викинеш ти його за борт? Я чоловік не занадто делікатний і не почуваю докорів сумління, що відправив його на той світ. Але, по-моєму, він мало прикрашає наш корабель. А як по твоєму? У мене не вистачить сил. Та й крім того, така робота мені не до смаку. По-моєму, нехай лежить, сказав я. Що за нещасливий корабель ця іспаніола, Джиме, продовжував він, примруживши очі. Скільки людей вбито на цій іспаніолі і скільки бідних моряків загинуло з того часу, як ми з тобою залишили Брістоль. Ніколи я не бачив такого невдалого плавання. От і, О'Брайен помер. Адже він і справді помер. Я чоловік невчений, а ти вмієш читати й рахувати. Скажи без натяків прямо. Мертвий так і залишиться мертвим чи коли-небудь воскресне? Ви можете вбити тіло, містере Хенсе, але не душу, сказав я. Знайте, Обраєн зараз живий і стежить за вами з того світу. Ах, відгукнувся він. Як це прикро. Виходить, я даремно витратив час. А втім, душі, по моєму, великої шкоди завдати не можуть. Я не боюся духів Джиме. Слухай, я хочу попросити тебе спуститися в каюту і принести мені. Чорт забирай, я забув, чого мені бракує. Принеси мені пляшечку вина. Джиме, це Бренді занадто міцне для мене. Вагання боцмана здалися мені підозрілими, і зізнатися я не повірив, що вино подобається йому більше, ніж бренді. Усе це тільки привід. Справа ясна. Він хоче, щоб я пішов з палуби. Але навіщо йому це потрібно? Він уникає дивитися мені в очі. Погляд його вже блукає по сторонах то він дивиться на небо, то на мертвого Браїна. Він увесь час посміхається, навіть кінчик язика з рота висуває від наміру хитрощів. Тут і дитина здогадалася б, що він щось замислює. Однак я виду не подав, що я хоч що небудь розумію. Вина? запитав я. Прекрасно. Але якого, білого чи червоного? Е, усе одно, приятелю, відповів він. Аби міцніше та побільше. Добре. Я принесу вам портвейну, містере Хенсе, але доведеться його пошукати. Я побіг униз, намагаючись стукати черевиками якнайгучніше, потім зняв черевики, безшумно прокрався по запасному коридору в кубрик, там піднявся трапом і тихенько висунув голову з переднього східного тамбура. Хенц ніколи не здогадався б, що я слідкую за ним. І все таки я вжив усіх заходів, щоб не привернути до себе його уваги. І з першого ж погляду переконався, що найгірші мої підозри були цілком справедливі. Він став навколішки і досить моторно поповз по палубі, хоча його поранена нога, мабуть, сильно боліла, оскільки при кожному русі він приглушено стогнав. За півхвилини він доповз до жолоба, коло якого лежав корабельний канат, складений кільцем, і витяг звідти новий ніж, або вірніше, короткий кінжал, по саму рукоятку залитий кров'ю. Він оглянув його, випнувши нижню щелепу, помацав рукою вістря і швидко засунув його собі за пазуху, поповз назад на колишнє місце коло фальшборту. Я довідався про все, що мені було потрібно Ізраїль може рухатися, і він озброєний. Раз він намагався спровадити мене з палуби, виходить, саме я буду його жертвою. Що він збирався робити після моєї смерті? Чи тягтися через весь острів від північної бухти до табору піратів на болоті, чи палити з гармати, закликаючи товаришів на допомогу, цього, звичайно, я не знав. Я міг довіряти хенсу в тому, у чому наші інтереси збігалися ми обидва хотіли привести шхуну в безпечне місце. Поки це не зроблено, і життя моє в безпеці. Розмірковуючи, я не гаяв часу прокрався назад у каюту, натяг черевики. Схопив пляшку вина і повернувся на палубу. Хенц лежав у тому самому положенні, у якому я його залишив, немов тюк. Очі його були примружені, начебто він був такий слабкий, що не міг виносити занадто яскравого світла. Він подивився на мене, звичним жестом відбив горличко пляшки і разом випив її майже до дна, сказавши, як звичайно говориться За твоє здоров'я. Потім, передихнувши, дістав з кишені плитку жувального тютюну і попросив мене відрізати невелику частину. Будь добрий, відріж, сказав він. А то у мене немає ножа, та й сил не вистачить. Ах, Джиме, Джиме, я зовсім розвалився. Відріж мені шматочок. Це остання порція. Яку мені доведеться пожувати в моєму житті? Довго я не протягну. Скоро вже, скоро вже мені бути на тому світі. Добре, сказав я, відріжу. Але на вашому місці, почуваючи себе так погано, я постарався покаятися перед смертю. Покаятися, сказав він. У чому? Як у чому? вигукнув я. Ви не знаєте, в чому вам каятися? Ви знехтували своїм обов'язком. Ви все життя прожили в гріху, у неправді й у крові. Коло самих ваших книг лежить чоловік тільки но вбитий вами. І ви питаєте мене, у чому каятися? От у чому, містере Хенсе. Я говорив палкіше, ніж було слід, тому що думав про кривавий кинджал, захований в нього за пазухою, і про те, що він задумав убити мене. А він випив занадто багато вина і тому відповідав мені з незвичайною урочистістю. Тридцять років я плавав по морях, сказав він, бачив погане і хороше і штилі, і шторми, і голод, і битву на ножах, і багато чого ще, але повір мені. Ніколи не бачив я, щоб чеснота приносила людині яку небудь користь. Правий той, хто вдарить перший. Мертві не кусаються. От і вся моя віра. Амінь. Послухай, сказав він раптом зовсім іншим голосом, досить потякати про різні дурниці. Приплив піднявся вже високо, слухай мою команду, капітане Хокінсе, і ми з тобою поставимо шхуну в бухту. Справді. Нам залишалося пройти не більше двох миль, але плавання було важке. Вхід у північну бухту виявився не тільки вузьким і мілководним, але й дуже звивистим. Знадобилася вся наша увага та вміння. Але я був розумний виконавець, а Хенс прекрасний командир. Ми так мистецьки лавірували, так спритно обходили всі мілини, що любо було дивитися. Як тільки ми минули обидва миси. Нас з усіх боків оточила земля. Береги північної бухти так само густо поросли лісом, як береги південної. Але сама Бухта була довша, вуща і, правду кажучи, скоріше нагадувала гирло річки, ніж бухту. Прямо перед нами в південному куті ми побачили напівзгнилий кістяк розбитого корабля. Це було велике трищоглове судно воно так довго пролежало тут. Що водорості обліпили його з усіх боків. На палубі ріс чагарник, густо засіяний яскравими квітами. Видовище було сумне, але воно довело нам, що ця бухта цілком придатна для нашої стоянки. Подивися, сказав Хенц, яка ж гарна місцинка, щоб причалити до берега. Чистий, гладкий пісок. Зовсім ніяких хвиль навкруги ліс. Квіти квітнуть на тому кораблі, як у саду. А шхуна не застряне на мілині, якщо ми причалимо до берега. запитав я. З мілини її неважко буде зняти, відповів він. Під час відпливу простягни канат на той берег, оберни його навколо однієї з тих великих сосон. Кінець тягни сюди назад і намотай на шпиль. Потім почекай припливу. Коли прийде приплив, накажи всій команді разом схопитися за канат і тягти. І Шхуна сама зійде з мілини, як молода красуня. А тепер, синку, не гайся. Ми біля самої мілини, аж Хуна йде прямо на неї. Так, правіше трошки. Так, прямо, правіше, трохи трохи лівіше. Прямо, прямо. Він віддавав накази, які як вапливо і чітко виконував. Раптом він крикнув Правдо вітру, друже сердечний. Я з усієї сили наліг на кермо. Іспаньола круто повернулася і стрімко підійшла до берега, що заріс низьким лісом. Я був такий захоплений усіма цими маневрами. Що зовсім забув про свій намір уважно стежити за боцманом. Мене цікавило тільки одне коли ж хуна днищем торкнеться піску. Я забув, яка мені загрожує небезпека, і, перегнувшись через правий фальшборт, дивився, як під носом піниться вода. І пропав би я без усякої боротьби, якби раптове занепокоєння не змусило мене озирнутися. Можливо, я почув шерех чи краєм ока помітив рухливу тінь. Можливо, в мені прокинувся якийсь інстинкт на зразок котячого, але озирнувшись, я побачив Хенца. він був уже зовсім недалеко від мене з кинжалом у правій руці. Наші погляди зустрілися, і ми обоє голосно закричали. Я закричав від жаху він, як розлютований бик, заревів з люті і кинувся вперед прямо на мене. Я відскочив до носа і випустив з рук румпель, який відразу випрямився. Цей румпель врятував мені життя. Він ударив Хенса в груди, і той упав. Перш ніж Хенс устиг устати на ноги, я вискочив з того кута, в який він мене загнав. Тепер у моєму розпорядженні була вся палуба, і я міг ухилятися від нього скільки завгодно. Перед грот щоглою я зупинився, вийняв з кишені пістолет, прицілився і натиснув на гачок. Хенс ішов прямо на мене. Курок клацнув. Але пострілу не було. Виявилося, що порох на запалі підмочений. Я прокляв себе за свою недбалість чому я не перезарядив свою зброю? Адже часу в мене було достатньо. Тоді я не стояв би беззбройний, як вівця перед м'ясником. Не дивлячись на свою рану, хенц рухався дивовижно швидко. Сивувате волосся впало на його червоне відсказу і зусиль обличчя. У мене не було часу дістати свій револьвер. Крім того, я був упевнений, що він підмочений, як цей. Одне було ясно. Мені треба не прямо відступати, а ухилятися від Хенса, а то він загонить мене на ніс, як недавно загнав на корму. Якщо це вдасться йому, всі дев'ять чи десять вершків скривавленого кинджала встромляться в моє тіло. Я обхопив руками щоглу, яка була досить товста, і чекав, напруживши кожен м'яз. Побачивши, що я збираюся ухилятися, хенд зупинився. Кілька секунд він прикидався, що зараз накинеться на мене то справа, то зліва. Я потроху повертався то вліво, то вправо. Боротьба була схожа на гру, у яку я стільки разів грав вдома серед скель коло бухти Чорного пагорба, але, звичайно, під час гри моє серце ніколи не стукало так дико. І все таки, легше було грати в цю гру хлопчиськові, ніж старому моряку. З глибокою раною в стегні. Я трохи осмілів і почав навіть роздумувати, чим скінчиться наша гра. Звичайно, думав я, я можу протриматися довго, але рано чи пізно він все таки приріже мене. Поки ми стояли один проти одного, Іспаньола раптом урізалася в пісок. Від поштовху вона сильно нахилилася на лівий бік, палуба встала під кутом у 40 градусів. Через жолоби заюшив потік води, утворивши на палубі біля фальшборту широку калюжу. Ми обидва заточилися і покотилися, майже обійнявшись, прямо до жолобів. Мрець у червоному капелюху, з розкинутими, як колись руками, важко покотився туди ж. Я з такою силою ударився головою об ногу боцмана, що зуби в мене клацнули. Але, незважаючи на забите місце, мені першому вдалося підхопитися На хенца навалився мрець. Раптовий ухил корабля зробив будь-яку біганину по палубі неможливою. Потрібно винайти інший спосіб порятунку винайти, не гаячи ні секунди, оскільки мій ворог зараз накинеться на мене. Ванти Бізаньщогли висіли в мене над головою. Я вчепився за них, поліз угору і жодного разу не перевів подиху, поки не всівся на салінгу. Моя стрімкість врятувала мене піді мною. На відстані півфута від моїх ніг блиснув кинджал. Розсерджений невдачею, Ізраїль Хенц дивився на мене знизу із широко відкритим від здивування ротом. Я одержав можливість невеликого перепочинку. Не зволікаючи, я знову зарядив пістолет. Потім для більшої впевненості я перезарядив і другий пістолет. Хенц спостерігав за мною з нестримною злістю. Він почав розуміти, що становище його значно погіршилося. Після деяких роздумів він важко схопився за ванти. Тримаючи кинджал у зубах, повільно поповз угору, з гучними стогонами тягнучи за собою поранену ногу. Я встиг перезарядити обидва пістолети, перш ніж він просунувся на третину відстані. І тоді, тримаючи по пістолету в руці, я заговорив з ним. Ще один крок, містер Хенсе, сказав я, і я виб'ю ваші мізки. Мертві, як вам відомо, не кусаються, додав я, посміхаючись. Він відразу зупинився. По обличчю його я помітив, що він щось обмірковує. Але думав він так важко і так повільно, що я, радіючи своїй безпеці, голосно розреготався. Нарешті кілька разів проковтнувши слину, він заговорив. На обличчі його, як і раніше, був вираз цілковитої розгубленості. Він вийняв з рота ніж, який заважав йому говорити, але з місця не зрушив. Джиме, сказав він, ми обоє накоїли багато дурниць і ти і я. І нам слід укласти перемир'я. Я б прикінчив тебе, якби не цей поштовх. Але мені ніколи не щастить, ніколи. Робити нічого. Мені старому морякові доведеться поступитися тобі, корабельному юнзі. Я впивався його словами і радісно підсміювався, пендючився, немов півень, що злетів на паркан, але раптом він змахнув правою рукою. Щось просвистіло в повітрі, як стріла. Я відчув удар і різкий біль. Лече моє було пришпилене до ЩОГЛИ. Від страшного болю і від несподіванки, Не знаючи, обдуману чи несвідому, я натиснув на обидва гачки. Мої пістолети вистрілили і випали в мене з рук. Але вони випали не самі. І з приглушеним криком боцман випустив вант і з торч головою полетів прямо у воду. Розділ 27. ПІАСТРИ Судно нахилилося так сильно, що щогли зависли над водою. Я сидів на салінгу, як на сідлі, і піді мною була вода затоки. Хенц, піднявшись не так високо, як я, знаходиться ближче до палуби і упав у воду між мною і фальшбуртом. Всього один раз зринув він на поверхні, в закривавленій піні і зник назавжди. Коли вода заспокоїлася, я побачив його. Він лежав на чистому світлому піску в тіні судна, дві рибки пропливли над його тілом. Іноді, завдяки коливанню води, здавалося, що він ворушиться і намагається встати. Утім, він був подвійно мерцем, прострелений кулею і потоплений у воді. Він став їжею для риб на тому самому місці, де збирався прикінчити мене. Я відчував нудоту. Запаморочення переляк. Гарячі струмочки крові текли в мене по спині і грудях. Кинжал, яким простромили моє плече, палив мене як розжарене залізо. Але не біль страшив мене. Такий біль я міг би винести без стогону. Мене лякала думка, що я можу зірватися із салінга, цю спокійну зелену воду туди, де лежить мертвий боцман. Я з такою силою обома руками вчепився в салінг, що стало боляче пальцем. Я закрив очі, щоб не бачити небезпеки. Помалу голова моя прояснилася, серце стало битися повільніше, і до мене повернулася спокійна впевненість. Насамперед я спробував витягти кинджал. Однак або він занадто глибоко встромився в щоглу, або нерви були мої занадто розстроєні. Але витягти його мені ніяк не вдавалося. Тремтіння охопило мене. І, як не дивно, саме це тремтіння допомогло мені. Кинджал зачепив мене тільки трошки, зачепивши лише клаптик шкіри, і коли я затремтів, шкіра розірвалася. Кров потекла сильніше, ніж перед цим, зате я став вільний. Утім, мій камзол і сорочка все ще були прибиті до мачти. Рвонувшись, я звільнився зовсім. На палубу я повернувся по вантах правого борту. Ніяка сила не змусила б мене спуститися по тих самих вантах, з яких щойно зірвався Ізраїль. Я спустився в каюту і спробував перев'язати собі рану. Вона завдавала мені сильного болю, кров усе ще текла. Але рана була не така глибока і не небезпечна, і не заважала мені рухати рукою. Я озирнувся навколо. Тепер корабель належав мені одному. І я став подумувати, як би позбутися останнього пасажира, мертвого Обраєна. Я вже говорив, що він скотився до самого фальшбурту. Він лежав там як страшна незграбна лялька, величезна лялька такого ж зросту, як жива людина, але позбавлена всіх фарб життя і чарівності. Справитися з ним мені було неважко за час моїх трагічних пригод. Я вже звик до мерців і майже перестав їх боятися. Я підняв його за пояс як мішок з висівками і одним махом жбурнув через борт. Він упав з голосним сплеском, червоний капелюх злетів у нього з голови і поплив. Коли каламуть піднята падінням трупа, вляглася, я чітко побачив їх обох Обраїна і Ізраїля. Вони лежали поруч. Вода, плинучи й рухаючись, погойдувала їх. О'Браїн, незважаючи на свою молодість, був зовсім лисий. Він лежав, поклавши лису голову на коліна свого убивці. Швидкі рибки проносилися над ними. Я залишився на кораблі один, тільки но почався відплив. Сонце стояло вже так низько, що тіні сосон західного берега перетнули бухту і досягли палуби. Подув вечірній бриз, і, хоча зі сходу бухту захищав пагорб, Снасті почали гудіти, а вітрила розгойдуватися і лопотіти. Я побачив, що судну загрожує небезпека. Швидко згорнув як лівера і опустив їх на палубу. Але опустити грот було куди важче. Коли шхуна нахилилася, гик перекинувся за борт, і кінець його з двома-трьома футами вітрила опинився під водою. Через це становище ставало ще небезпечнішим, але завдання було настільки важким, що я ні до чого не зважився доторкнутися. Нарешті я вийняв ніж і перерізав фали. Гафель відразу опустився. І велике черево повислого вітрила поплило водяною поверхнею. Як я не бився, я не міг нічого зробити з Ніралом. це було вище моїх сил. Ну що ж, доводиться кинути іспаньолу на волю долі. Я і сам був покинутий на волю жорстокої і підступної долі. Тим часом бухто горнули сутінки, останні сонячні промені, пробившись крізь лісову прогалину, сяяли на вітрилах корабля. Ставало холодно. Вода, повністю захоплена відпливом, ішла, і шхуна все більше лягала на бік. Я пробрався на ніс і глянув униз. Під носом було дуже мілко, і я, про всяк випадок, обома руками вчепившись за канат, обережно переліз через борт. Вода ледве доходила мені до пояса. Пісок був твердий, поритий хвилями, і я бадьоро вийшов на берег, залишивши іспаньолу лежати на боці і полоскати свої вітрило в воді. Сонце зайшло і в соснах шумів вітер. Отже, морські мої пригоди скінчилися і скінчилися безсумнівно удачею. Шхуна вирвана з рук бандитів, і ми можемо хоч зараз вирушати на ній в океан. Я мріяв скоріше повернутися додому у наше укріплення і похвалитися своїми подвигами. Мабуть, мене трохи посварять за самовільну витівку, але захоплення іспаньоли виправдає все, і навіть сам капітан Смоллет змушений буде визнати мої заслуги. Міркуючи таким чином, у прекрасному настрої, я вирушив у путь і попрямував до частоколу, за яким, як я думав, мене чекали друзі. Я добре пам'ятав. Щонайбільш східна з річечок, які впадали в бухту капітана Кідда, починається біля двоголового пагорба, і я повернув ліворуч до цього пагорба, розраховуючи перейти річку в найвущому місці. Ліс був досить рідкий. Крокуючи косогором, я незабаром обігнув край пагорба і перейшов річку в брід. Це було саме те місце, де я зустрів Бена Ганна, я став пробиратися обережніше, сторожко позираючись на всі боки. Стало зовсім темно. Пройшовши через розпадину між двома вершинами пагорба, я побачив на небі хисткий відблиск багаття. Я вирішив, що, мабуть, бенган готує собі на палаючому багатті вечерю, і в глибині душі здивувався його необережності. Якщо цей відблиск бачу я, його може побачити і Сильвер зі свого місця на болоті. Ніч ставала все темнішою. Мені важко було знаходити дорогу. Двоголовий пагорб позаду і вершина підзорної труби праворуч служили мені єдиними орієнтирами, але обриси їх усе більше розпливалися в мороці, тьмяно блищали поодинокі зірки. У темряві я натикався на кущі і звалювався в піщані ями. Раптом стало набагато світліше. Я глянув угору, блідесяєво опромінило вершину підзорної труби. Унизу в хащах. Я побачив щось велике, срібне і зрозумів, що це зійшов місяць. І те стало набагато легше, і я прискорив крок. Час від часу я навіть біг, так не терпілося мені скоріше дістатися до частоколу, але, вступивши в гай, що оточував наше укріплення, я згадав про обережність і пішов повільніше. Сумно скінчилися б мої пригоди, якби я, прийнятий помилково за ворога, був застрелений своїми друзями. Місяць плив усе вище і вище. Усі лісові галявинки були залиті його світлом, але прямо перед собою, між деревами, я помітив якесь сяйво, зовсім не схоже на місячне. Воно було гаряче, червоне, а часом начебто ставало темнішим. Очевидно, це було багаття, яке димілося й укривалося попелом. Що ж там таке? Чорт забирай. Нарешті я дістався до узлісся. Західний край частоколу був осяяний місяцем, весь інший частокіл і будинок тонули в мороці, подекуди прорізаному іншими сріблястими смугами, а за будинком палало величезне багаття, його багряні відсвіти яскраво виділялися серед ніжних і блідих відблисків місяця. Ніде, ні душі, ні звуку, тільки вітер шумить у гіллі. Я зупинився і, мабуть, трохи перелякався. Ми ніколи не розпалювали великих багать. За наказом капітана ми завжди берегли паливо. І я став побоюватися, чи не трапилося чого-небудь з моїми друзями, поки мене тут не було. Я пробрався до східного краю укріплення, весь час тримаючись у тіні, і переліз через у тому місці, де темрява була густішою, ніж будь де. Щоб не підіймати тривоги, я опустився навпочіпки і нечутно поповз дорогу будинку. І раптом полегшено зітхнув Я терпіти не можу храпу, мене мучать люди, які хропуть вісні. Але цього разу голосний і мирний храп моїх друзів здавався мені музикою. Він заспокоїв мене, як заспокоює на морі чудовий нічний покрик вахтового усе в порядку. Одне мені було ясно вони сплять без будь-якої охорони. Якби замість мене до них підкрався зараз Сильвер зі своєю зграєю. Жоден із них не побачив би світанку. Мабуть, думав я, що це через те, що капітан поранений. І знову я дорікнув собі за те, що залишив друзів у такій небезпеці, коли їм нікого навіть поставити насторожі. Я підійшов до дверей і зазирнув усередину. Там було так темно, що я нічого не міг розгледіти. Крім храпу, чувся ще якийсь дивний звук чи толопотіння крил. Чи то постукування. Витягнувши вперед руки, я ввійшов у будинок. Я ляжу на своє звичне місце, подумав я, посміхнувшись. А вранці, посміюся, дивлячись на їхні здивовані обличчя, я спіткнувся об чиюсь ногу. Сплячий перевернувся на інший бік, простогнав, але не прокинувся. І тоді в темряві пролунав раптово різкий крик. «П'ястри, п'ястри, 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 п'ястри!» І так далі, без перепочинку, без усякої зміни голосу, як заведений годинник. Це капітан Флінт, зелений папуга Сильвера. Це він лопотів крилами і стукав дзьобом, довбаючи уламок деревини. От хто охороняв сплячих краще за будь-якого вахтового! От хто своїм одноманітним, докучливим воланням сповістив про мою появу. У мене не було часу сховатися. Почувши різкий, дзвінкий покрик папуги, сплячі прокинулися і підхопилися. Я почув голос Сильвера. Він вилаявся і закричав Хто йде? Я кинувся тікати, але налетів на когось. Відіпхнувши одного, я потрапив у руки іншого. Той міцно схопив мене. Ану, Діку! Принеси сюди смолоски. сказав Сильвер. Один розбійник вибіг з будинку і повернувся з палаючою головешкою. ЧАСТИНА шоста. Капітан Сильвер, Розділ двадцять восьмий. У таборі ворогів. Багряний віць від головешки опромінив внутрішнє приміщення будинку і підтвердив усі найгірші мої побоювання Пірати. Заволоділи блокгаузом і всіма нашими запасами, і діжки з коньяком, і свинина, і мішки з сухарями знаходилися на колишніх місцях. На мій страх, я не помітив жодного бранця. Очевидно, всі мої друзі загинули, серце моє стислося від горя. Чому я не загинув разом з ними? Тільки шестеро піратів залишилися в живих, і вони всі тут, переді мною. П'ятеро з червоними опухлими пиками, пробудившись від п'яного сну, швидко підхопилися на ноги. Шостий тільки піднявся на лікті він був надзвичайно блідий, голова його була перев'язана скривавленою ганчіркою. Виходить, він поранений і поранений недавно. Я згадав, що під час атаки ми підстрелили одного з піратів, який потім сховався в лісі. Як я думаю, він це і був. Папуга сидів на плечі довготелесого Джона і чистив дзьобом пір'я. Сам Сильвер був блідіший та похмуріший, ніж колись. На ньому все ще красувався ошатний каптан, в якому він колись приходив до нас для переговорів, тільки тепер каптан був забруднений глиною і розідраний шипами колючих кущів. Еге, сказав він. То це Джим Хокінс. Чорт забирай. Зайшов у гості, а? Заходь, заходь. Я дуже радий старому другові. Він сів на барило з бренді і став набивати тютюном свою люльку. Дай на мені вогника, Діку, попросив він і, закуривши, додав. Спасибі, друже. Можеш покласти головешку. А ви, джентльмени, лягайте, не соромтеся. Ви зовсім не зобов'язані стояти перед містером Хемсом на витяжку. <свист> Уже він вибачить нас. Покарай мене Бог. <свист> Отже, Джиме, продовжував він, затягшись. Ти тут, який приємний сюрприз для бідного старого Джона. Я з першого погляду побачив, що ти спритний хлопчина, але тепер бачу, що ти прямо герой. Зрозуміло, я ні слова не сказав у відповідь. Вони поставили мене коло самої стіни, і я стояв прямо, намагаючись якомога спокійніше дивитися Сильверові в обличчя, але в серці моєму був розпач. Сильвер незворушно затягся разів зо два і заговорив знову. Раз уже ти заблукав до нас у гості, Джиме, сказав він, і я розповім тобі все, що в мене на думці. Ти мені завжди був до вподоби, тому що в тебе голова на плечах. Дивлячись на тебе, я згадую той час, коли і я був такий же молодий та красивий. Я завжди хотів, щоб ти приєднався до нас, одержав свою частку скарбів і помер у розкошах багатим джентльменом. І, от синку, ти прийшов нарешті. Капітан Смоллет – гарний моряк. Я це завжди стверджував. Але аж занадто вимогливий щодо дисципліни. Особливо обов'язок, перш за все, говорить він і цілком правий. А ти втік від нього ти кинув свого капітана. Навіть доктор незадоволений тобою. Невдячний негідник називав він тебе. Словом, до своїх тобі вже не можна повернутися. Вони тебе не бажають прийняти. І якщо ти не хочеш створювати третю команду, тобі доведеться приєднатися до капітана Сильвера. Ну, не так вже й погано. Виходить, мої друзі живі. І хоча я був готовий повірити запевнянням Сильвера, що вони сердиті на мене за моє дезертирство, я дуже зрадів. Я вже не говорю про те, що ти в нашій владі, продовжував Сильвер. Ти сам це бачиш? Я люблю розумні докази. Я ніколи не бачив ніякої користі в погрозах. Якщо тобі подобається служба в нас, ставай у наші лави добровільно, але якщо не подобається, Джиме, ти можеш вільно сказати ні. Вільно, нічого не боячись. Бачиш, я говорю з тобою відверто, без усякої хитрості. Ви хочете, щоб я відповідав? Запитав я тремтячим голосом, і в глузливій балаканині я почував смертельну загрозу. Щоки мої палали, серце несамовито билося. Ніхто тебе не примушує, друже, сказав Сильвер. Подумай гарненько, квапитися нам нікуди. У твоєму товаристві ніколи не скучиш. Ну що ж, сказав я, трохи усмілівши. Раз ви хочете, щоб я вирішив, на чий бік мені перейти. Ви повинні пояснити мені, що тут у вас відбувається. Чому ви тут де мої друзі? Що відбувається? тужливо повторив один з багатьох піратів. Багато б я дав, щоб зрозуміти, що тут у нас відбувається. Замокни, поки тебе не запитують, сердито перервав його Сильвер, і потім з колишньою чемністю звернувся до мене. Вчора ранком, містере Хокінсе, продовжував він. То нас прийшов доктор Лєвсі з білим прапором і сказав, Ви залишилися на мілені, капітане Сильвере, сказав він, корабель пішов. Поки ми пили ром і співали пісні, прогавили корабель. Я цього не заперечую. Ніхто з нас не дивився за кораблем. Ми бігли на берег і присягаюся громом, наш старий корабель зник. Ми просто трохи не провалилися на місці. Що ж, сказав доктор. Давайте укладати угоду. Ну, ми уклали угоду він та я. І от ми одержали ваші припаси, ваші бренді, ваші укріплення, ваші дрова, які ви так завбачливо нарубали. Весь, так би мовити, ваш човен від Салінга до Кільсона, а самі вони пішли. І де вони тепер я не знаю. А якщо ти думаєш, що тебе включили в угоду, продовжував він, то ось останні слова доктора. Скільки вас залишилося? спитав я. Четверо, відповів він. четверо і один з них поранений. А де цей клятий хлопчисько? Не знаю і знати не бажаю, сказав він. Нам огидно про нього згадувати. От його останні слова, Джимми!» Це все запитав я. Усе, що тобі варто знати, синку, відповів Сильвер. А тепер я мушу вибирати. Так, тепер ти мусиш вибирати, сказав Сильвер. Добре, сказав я. Я не такий дурний і знаю, на що йду. Робіть зі мною, що хочете, мені все одно. З того часу, як я зустрівся з вами, я звик дивитися смерті в обличчя. Але спочатку я хочу вам про дещо розповісти, продовжував я, все більше хвилюючись. Становище ваше кепське. Корабель ви втратили, скарби ви втратили, людей своїх утратили. Ваша справа пропаща. І якщо ви хочете знати, хто винний у всьому цьому, знайте винний я і більше ніхто. Я сидів у дісці з під яблук в ту ніч, коли ми підпливли до острова. І я чув усе, що говорили ви, Джоне, і ти, Діку Джонсон, і що говорив Хенц, який тепер на дні моря. І все, що я підслухав, я в ту ж годину розповів. Це я перерізав у шхуни якірний канат, і це я вбив людей, яких ви залишили на борту. Це я відвів шхуну в таке потаємне місце, де ви ніколи не знайдете її. Ви в дурнях, а не я, і я боюся вас не більше, ніж мухи. Можете вбити мене або помилувати, як вам завгодно. Але я скажу ще дещо і доста. Якщо ви помилуєте мене, я забуду все колишнє. І коли вас будуть судити за піратство, я спробую врятувати вас від зашморгу. Тепер ваша черга вибирати. Моя смерть не принесе вам ніякої користі. Якщо ж ви залишите мене в живих, я постараюся, щоб ви не потрапили на шибеницю. Я замовк. Я задихався. На моє здивування, ніхто з них навіть не зрушив з місця. Вони дивилися на мене, як вівці. Не дочекавшись відповіді, я продовжував. Мені здається, містере Сильвере, що ви тут найкраща людина. І якщо мені доведеться загинути, розкажіть докторові, що я помер безславною смертю. Буду мати це на увазі. сказав Сильвер таким дивним тоном. Що я не міг зрозуміти, чи насміхається він з мене, чи йому припала до душі моя мужність. Не забудьте. крикнув старий моряк з темним від засмаги обличчям на ім'я Морган, той самий, котрого я бачив у таверні довготелесого Джона в Брістольському порту. Не забудьте, що це він упізнав тоді чорного пса, це ще не все, додав Сильвер. Він присягаюся громом, той самий хлопчисько. Що витяг карту зі скрині біллі бонса. Нарешті Джим Хокінс потрапив до нас у руки. Пустите йому кров. крикнув Морган і вилаявся. І, вихопивши ножа, він зіскочив з такою легкістю, начебто йому було двадцять років. На місце. крикнув Сильвер. Хто ти такий, моргане? Може, ти думаєш, що ти тут пан? Присягаюся, я навчу тебе слухати. Тільки спробуй мені суперечити. За останні тридцять років кожен, хто опинявся в мене на дорозі, попадав або на рею, або за борт рибом на закуску. Так, запам'ятай, моргане, не було ще людини, яка залишилася б жити на землі після того, як не поладила зі мною. Том замовк, але інші продовжували буркотіти. Том правильно говорить, сказав один. Досить було наді мною командирів, додав другий. І присягаюся шибеницею, Джона Сильвере, я не дозволю тобі водити мене за ніс. «Джентльмени, хто з вас хоче мати справу зі мною? проривів Сильвер. Він сидів на барилі і тепер подався вперед. У правій руці в нього була палаюча люлька. Ну, чого ж вам треба? Говоріть прямо, чи ви оніміли. Виходь, хто хоче. Я чекаю. Я не для того прожив стільки років на землі, щоб який небудь п'яний індик ставав мені поперек дороги. Ви знаєте наш звичай. Ви вважаєте себе джентльменами удачі? Ну що ж, виходьте, я готовий. Нехай той, у кого вистачить духу, витягне свій кортик. Я хоч і на милиці. Побачу, якого кольору в нього потрух перш ні згаснеться люлька. Ніхто не зрушив з місця, ніхто не відповів жодного слова. Ось так ви завжди, продовжував Сильвер, сунувши люльку у рота. Молодці, нічого сказати. Не занадто ж ви хоробрі в бою. Чи ви не здатні зрозуміти просту людську мову? Адже я тут капітан. Я обраний вами. Я ваш капітан, тому що я на цілу морську милю розумніший за вас усіх. Ви не можете битися зі мною, як личить джентльменам удачі. Тоді присягаюся громом. Ви повинні мене слухатися. Мені до душі цей хлопчисько. Краще його я нікого ще не бачив. Він удвічі більше схожий на джентльмена, ніж такі пацюки, як ви. Так слухайте, хто чіпатиме його, буде мати справу зі мною. Запанувало довге мовчання. Я, випростувавшись, стояв коло стіни. Серце моє все ще стукало, як молот, але в мене зародилася надія. Сильвер сидів, схрестивши руки і притулившись до стіни. Він смоктав люльку і був спокійний, як у церкві. Тільки очі його бігали. Він спостерігав нишком за своєю буйною командою. Пірати відійшли в далекий кут і почали перешіптуватися. Їхнє шипіння звучало у мене у вухах, немов ріки. Іноді вони оберталися, і багряне світло головешки падало на їхні схвильовані обличчя. Однак погляди вони не на мене кидали, а на Сильбера. Ви, здається, збираєтеся щось сказати. Промовив Сильвер і плюнув далеко перед собою. Ну, що ж, кажіть. Я слухаю. Прошу вибачення, сер, почав один із піратів. Ви часто порушуєте наші звичаї. Але, Але є звичай, який навіть вам не можна порушувати. Команда незадоволена, А тим часом дозвольте сказати у цієї команди є такі ж права. Як і у будь якої іншої. Ми маємо право зібратися і поговорити. Прошу пробачення, сер, тому що ви все таки в нас капітан. Але я хочу скористатися своїм правом і піти на нараду. Вишукано віддавши Сильверу честь, цей високий, хворобливий жовтоокий матрос років 25 спокійно пішов до виходу і сховався за дверима. Інші вийшли слідом за ним, кожний віддавав Сильверові честь. І бурмотів щонебудь на своє виправдання. Згідно зі звичаєм, сказав один. На матроську сходку, сказав Морган. Ми із Сильвером залишилися вдвох коло палаючої головешки. Кухар відразу ж вийняв з рота свою люльку. Слухай, Жиме Хокінсе, промовив він ледь чутним наполегливим шепотом. Ти на волосок від смерті. І що гірше за все від катування? Вони хочуть розжалувати мене. Ти бачив, як я за тебе вступався? Спочатку мені не хотілося тебе захищати, але ти сказав кілька слів, і я перемінив мої плани. Я був у розпачі від своїх невдач, від думки про шибеницю, яка мені загрожує. Почувши твої слова, я сказав собі заступися за Хокінса, Джоне, і Хокінс заступиться за тебе. Ти його остання карта, Джоне. А він, присягаюся громом, твоя остання карта. Послуга за послугу вирішив я. Ти врятуєш собі свідка, коли справа дійде до суду, а він врятує твою шию. Я неясно почав розуміти, у чому справа. Ви хочете сказати, що ваша гра програна? спитав я. Так, присягаюся дияволом, відповів він. Раз немає корабля, виходить. Залишається одна тільки шибениця. Я впертий Джими Хокінс, але коли я побачив, що в бухті вже немає корабля, я зрозумів, гра наша скінчена. А ці нехай радяться. Всі вони безмозькі боягузи. Я, я постараюся врятувати твою шкуру, але слухай, Джиме, послуга за послугу. Ти врятуєш довготелесого Джона від зашморгу. Я був уражений. За яку жалюгідну соломинку хапається він, старий пірат, отаман. Я зроблю все, що можу, сказав я. Виходить, по руках. вигукнув він. Ти дешево відбувся, та я присягаюся громом, одержав надію на порятунок. Він прошкутильгав до головешки, яка горіла біля дрів, і знову закурив люльку. Зрозумій мене, Джиме, продовжував він, повернувшись. У мене ще є голова на плечах. І я вирішив перейти на бік сквайра. Я знаю, що ти сховав корабель де небудь у безпечному місці. Як ти це зробив, я не знаю. Але я впевнений, що корабель цілий і не пошкоджений. Хенсі і О'Брайен виявилися дурнями. На них я ніколи не сподівався. Зауваж. Я в тебе нічого не запитую і іншим не дозволю запитувати. Я знаю правила гри і розумію, що програв. А ти такий молодий, такий хоробрий. І якщо ми будемо триматися один одного, ми багато чого з тобою доможемося. Він націдив у бляшаний коньяку з барила. Чи не хочеш випити, приятелю? запитав він. Я відмовився. А я вип'ю трохи, Джиме, сказав він. Попереду в мене стільки турбот. Потрібно ж мені пришпорити себе, До речі про турботи. Навіщо було докторові віддавати мені ту карту, миле Джиме? На обличчі моєму відобразилося таке непідроблене здивування, що він зрозумів марність подальших моїх запитань. Так. Він дав мені свою карту, і тут, без сумніву, щось не так, тут щось криється. Джиме, погане чи хороше? Він знову сьорбнув коньяку і похитав своєю великою головою з виглядом людини, яка очікує неминучих лих. Розділ двадцять дев'ятий Знову чорна мітка. Сходка піратів продовжувалася вже багато часу. Коли один із них повернувся в блокгауз і, з глумливим виглядом, віддавши Сильверові честь, попросив дозволу взяти головешку. Сильвер виявив свою згоду і посланий пішов, залишивши нас обох у темряві. Наближається буря, Джиме, сказав Сильвер. Він став поводитися зі мною по-приятельськи. Я підійшов до найближчої бійниці і глянув у двір. Багаття вже майже догоріло. Світла воно вже не давало ніякого. Не дивно, що змовникам знадобилася головешка. Вони зібралися в коло на схилі пагорба між будинком і частоколом. Один із них тримав головешку, інший стояв посередині на колінах, у руці в нього був відкритий ніж, лезо якого поблискувало, не то місяцем, то смолоскипом. Інші трохи зігнулися, ніби дивлячись, що він робить у нього в руках з'явилася якась книга, і не встиг я подумати, звідки в нього така невідповідна для розбійника річ. Як він піднявся з колін і всі юрбою попрямували до будинку, вони йдуть сюди, сказав я. Я став на колишнє місце. Не бажаючи принизити свою гідність, я не хотів, щоб пірати помітили, що я спостерігаю за ними. А просимо, друже, нехай йдуть!» – весело сказав Сильвер. У мене ще є чим їх зустрічати. Двері прочинилися. І п'ятеро піратів нерішуче скупчилися коло порога, проштовхуючи вперед одного. За інших обставин було б кумедно дивитися, як повільно і боязко підходить виборний, зупиняючись на кожному кроці і витягнувши праву руку стиснуту міцно в кулак. Підійди ближче, приятелю, сказав Сильвер. Не бійся! Я тебе не зачеплю. Давай телепню. Що там у тебе? Я знаю звичаї, я депутата не чіпатиму. Підбадьорений цими словами, розбійник прискорив ход і, сунувши щось Сильверові в руку, квапливо відбіг до товаришів. Кухар глянув на свою долоню. Чорна мітка. Так я й думав, промовив він. І де дістали папір. Але що це? Ах ви нещасні. Це ж із біблії. Ну, буде вже вам за це. Який дурень розірвав біблію? От бачите, сказав Морган. Що я вам говорив? Нічого хорошого не вийде з цього. Ну, тепер уже вам не відкараскатися від шибениці, продовжував Сильвер. У якого дурня ви взяли цю Біблію? «У діка, — сказав хтось. У діка?» Ну, діку, молися богові, промовив Сильвер. О твоя пісенька проспівана. Уже я точно тобі говорю. Пропала твоя голова, покарай мене бог. Але тут утрутився жовтоокий здоровань. Досить потякати, Джоне Сильвере, сказав він. Команда, зібравшись на сходку, як велить звичай джентльменів удачі. Винесла рішення надіслати тобі чорну мітку. Переверни її, як велить наш звичай, і прочитай, що на ній написане. Тоді ти заговориш по іншому. Спасибі, Джордже, відгукнувся Сильвер. Ти в нас ділова людина, і знаєш на пам'ять наші звичаї. Що тут написано? Ага. скинутий. От у чому річ. Який гарний почерк, Наче в книзі. Це в тебе такий почерк, Джордже. Ти перша людина у всій команді. Я нітрохи не здивуюся, якщо тепер виберуть капітаном тебе. Дай мені, будь ласка, головешку, а то люлька в мене ніяк не розкурюється. Ну, ну, сказав Джордж. нема чого тобі морочити команду. Послухати тебе, ти такий ісякий, але все-таки злізай з цієї діжки. Ти вже в нас не капітан. Злазі з діжки і не заважай нашим виборам. А я думав, ти справді знаєш звичаї, презирливо заперечив Сильвер. Тобі доведеться ще трошки зачекати, адже я поки що ваш капітан. Ви повинні пред'явити мені свої звинувачення і вислухати мою відповідь. А до того часу ваша чорна мітка буде коштувати недорожче за сухар. Подивимося, що з цього вийде. Не бійся, звичаїв ми не порушимо, відповів Джордж. Ми хочемо діяти чесно, от тобі наші звинувачення. По перше, ти провалив усю справу. У тебе не вистачить зухвалості заперечувати проти цього. По-друге, ти дозволив нашим ворогам піти, хоча тут вони були в справжній пастці. Навіщо вони хотіли піти? Не знаю. Але ясно, що вони навіщось хотіли піти. По-третє, ти заборонив нам переслідувати їх. О. Ми тебе бачимо наскрізь, жони Сильвере. Ти ведеш подвійну гру. По четверте, ти заступився за цього хлопчиська? Це все? спокійно запитав Сильвер. Цілком достатньо, відповів Джордж. Нас через твою неуважність повісять сушитися на сонечку. Тепер послухайте, що я відповім на ці чотири пункти. Я буду відповідати один по одному. Ви говорите, що я провалив усю справу? Але ж ви знаєте, чого я хотів. Якби ви послухалися мене, ми всі тепер знаходилися б на іспаньолі, цілі й неушкоджені. І золото лежало б у трьомі, присягаюся громом. А хто мені перешкодив? Хто мене квапові підштовхував? Мене. Вашого законного капітана. Хто надіслав мені чорну мітку в перший же день нашого прибуття на острів і почав весь цей диявольський танець? Прекрасний танець. Я танцюю разом з вами. У ньому такі ж колінця, які викидають ті танцюристи, що висять у лондонському зашмургу. А хто все почав? Ендерсон, Хенц і ти. Джордже Меррі, з цих баламутів ти один залишився живий. І в тебе вистачає нахабності лізти в капітани. У тебе. Хто погубив трохи не всю нашу зграю? Ні, з цього не вийде нічого. Сильвер замовк. З обличчя Джорджа і інших я бачив, що слова його не пропали дарма. Це пункт перший, вигукнув Сильвер, витираючи зіпріле чоло. Присягаюся. Мені нудно розмовляти з вами. У вас немає ні розуму, ні пам'яті. Дивуюся, як це ваші мамаші відпустили вас у море. У море. Це ви, джентльмени, удачі? Уже краще б ви стали кравцями. Перестань лаятися, сказав Морган. Відповідай на інші обвинувачення. А, на інші. крикнув Джон. Інші теж слушні. Ви говорите, що наша справа пропаща. Присягаюся громом. Ви навіть не підозрюєте, яка вона пропаща. Ми так близько від шибениці, що шия моя вже клякне від зашморгу. Так і бачу, як визимо ми в залізних кайданах. А над нами кружляють ворони. Моряки показують на нас під час припливу. Хто це? питає один. Це Джон Сильвер. Я добре його знав, відповідає інший. Вітер хитає повішених і розносить дзенькіт кайданів. От що загрожує кожному з нас через Джорджа Меррі, Хенса, Ендерсона та інших ідіотів. Потім чорт забирай. Вас цікавить пункт четвертий, оцей хлопчик. Він же наш заручник, розумієте? Невже ми можемо знищити заручника? Він, можливо, остання наша надія. Убити цього хлопчиська. Ні. Ні, моє любі, я не стану його убивати. Утім, я ще не відповів з п'ятого пункту. Прекрасно дозвольте відповім. Можливо, ви ніщо не ставите щоденні візити доктора, який закінчив коледж. Твоєму продірявленому черепу, Джоне, вже не потрібний доктор, а тебе, Джорджі Меррі, якого кожні шість годин трясе Хоманка, у якого очі жовті, як лимон, ти не хочеш лікуватися в доктора? Можливо, ви не знаєте, що сюди повинен прийти інший корабель на допомогу. Однак скоро прийде. От, коли вам придасться заручник, потім пункт другий. Ви звинувачуєте мене в тому, що я уклав угоду. Так ви ж самі на колінах благали мене укласти її. Ви повзали на колінах. Ви виявляли слабкість, ви боялися вмерти з голоду. Але все це, дрібниці. Подивіться. От заради чого я уклав угоду. І він кинув на підлогу аркуш паперу. І я відразу впізнав його. Це була та сама карта на жовтому папері із трьома червоними хрестиками, яку я знайшов колись на дні скрині Біллі Бонса. Я ніяк не міг зрозуміти, чому доктор віддав її Сильверові. Розбійників від цієї карти вразив ще сильніше, ніж мене. Вони накинулися на неї, як коти на мишу. Вони вирвали її один в одного з рук з лайкою, з криками, з дитячим сміхом. Можна було подумати, що вони не тільки вже тримають золото пальцями, але везуть його цілим і неушкодженим на кораблі. Так, сказав один, це підпис Флінта. Можете не сумніватися. Де Ф., а внизу мертвий вузол. Він завжди підписувався так. Усе це добре, сказав Джордж. – Але як ми вивеземо скарби, якщо в нас немає корабля? Сильвер раптом підхопився, тримаючись рукою за стіну. Попереджаю тебе востаннє, Джордже, крикнув він. Ще одне слово, і я буду битися з тобою. Як? Звідки я знаю, як? Це ти повинен мені сказати і інші, які прогавили мою шхуну. І з твоєю допомогою чорт забирай. Але ні. Мені нема чого чекати від тебе розумного слова. Розум у тебе тарганячий. Але розмовляти поштиво ти мусиш або я навчу тебе ввічливості. Правильно, сказав старий Морган. Ще пак. Звичайно, правильно, підхопив корабельний кухар. Ти втратив наш корабель. Я знайшов вам скарби. Тож з нас вартий більшого. Але присягаюся, я більше не бажаю бути у вас капітаном. Обирайте, кого хочете. З мене досить. Сильвера. закричали всі. Окіст на віки віків. Око став капітани. От що ви тепер заспівали. крикнув кухар. Джордже, милий друже. Доведеться тобі почекати до іншого випадку. Щастя твоє, що я не пам'ятаю поганого. Серце в мене відхідливе. Що ж робити з цією чорною міткою, приятелі? Тепер вона начебто ні до чого. Дік загубив свою душу, загадав свою біблію і все намарне. А можливо, вона ще знадобиться для присяги? запитав Дік, якого видно. Сильно стривожило вчинене ним блюзнірство. Піблія з відрізаною сторінкою. вжахнувся Сильвер. Нізащо? У ній не більше святості, ніж у пісеннику. І все таки про всяк випадок краще її зберегти, сказав Дік. А оце, Джиме, візьми собі на пам'ять. сказав Сильвер, подаючи мені чорну мітку. Величиною вона була з корону один бік білий. Дік розрізав останню сторінку біблії. На іншому боці були надруковані два вірші з апокаліпсису. Я пам'ятаю між іншим два слова пси і убивці. Бік із текстом був вимазаний сажею, яка забруднила мені пальці. А на чистому боці вугіллям було виведене слово Скинутий. Зараз ця чорна мітка лежить переді мною. Але від напису вугіллям залишилися тільки сліди подряпин, як від пазура. Так закінчилися події цієї ночі. Випивши рому, ми лягли спати. Сильвер, з почуттям помсти, призначив Джорджа вартовим, пригрозивши йому смертю, якщо він не додивиться чого небудь. Я довго не міг стулити очей. Я думав про людину, яку вбив, про своє небезпечне становище, і перш за все. Про ту чудову гру яку вів Сильвер, котрий однією рукою стримував зграю розбійників, а другою капався за будь-який можливий і неможливий спосіб, щоб врятувати своє жалюгідне життя. Він мирно спав і навіть хропів, і все таки серце в мене стискалося від жалю, коли я дивився на нього і думав, якими небезпеками він оточений і яка ганебна смерть очікує його. Розділ тридцятий. НА СЛОВО честі. Мене розбудив точніше всіх нас розбудив, оскільки скочив навіть вартовий, який задрімав коло дверей ясний, гучний голос, що пролунав на узліссі Гей, гарнізоне, уставай, доктор іде!» Справді це був доктор. Я зрадів, почувши його голос. Але до радості моєї домішувалися ніяковілість і сором. Я згадав про свою непокору, про те, що крадькома втік від товаришів, і до чого це все привело? До того, що я сиджу в полоні в розбійників. Мені було соромно поглянути докторові в обличчя. Доктор, мабуть, піднявся ще до світанку, бо день тільки починався. Я підбіг до бійниці і виглянув. Він стояв унизу по коліно у в'язкому тумані. Як колись стояв коло того ж блокау за Сильвер. «Здравствуйте, докторе. З добрим ранком, сер!» – крикнув Сильвер, уже протерши як слід очі із привітною посмішкою. Рано ж ми піднялися, ранній птах більше корму клює, як говорить приказка. Чордже, готямся, Сине мій. Допоможи докторові лівці піднятися на корабель. Усе гаразд, докторе. Ваші пацієнти, куди веселіші й бадьоріші. Так він теревенив, стоячи на вершині пагорба з милицею під пахвою, спираючись рукою об стіну. Зовсім колишній Джон із голосу, і із зі звичок, і із зі сміху. У нас є сюрприз для вас, сер, продовжував він. Один маленький приїжджий. Новий мешканець, сер. Мешканець хоч куди. Спик, як бабак, їй богу. Усю ніч проспав поруч із Джоном, Борт у борт. Доктор Лівсі тим часом переліз через частокіл і підійшов до кухаря. І я почув, як дрижав його голос, коли він запитав Невже Джим? Він самий, відповів Сильвер. Доктор раптом зупинився. Було схоже, що він не в змозі зрушити з місця. Добре, промовив він нарешті. Спочатку діло, а потім веселощі. Така здається у вас приказка. Оглянемо спочатку хворих. Доктор увійшов у будинок і, холодно кивнувши мені, зайнявся своїми хворими. Він тримався спокійно і просто, хоча не міг не знати, що життя його серед цих підступних людей висить на волоску. Він балакав із пацієнтами, начебто його запросили до хворого в тиху англійську родину. Його поводження з піратами, видно, справляло на них сильне враження. Вони поводилися з ним, начебто нічого не трапилося, начебто він, як і раніше, корабельний лікар, а вони старанні віддані матроси. Тобі краще, друже мій, сказав він чоловікові з перев'язаною головою. Інший на твоєму місці не вижив би. Але в тебе голова міцна, як чавунний казан. А як твої справи, Джорджа? А? Та ти весь жовтий. У тебе печінка не в порядку. Ти приймав ліки? Скажіть він приймав ліки? Як же, сер? Як же? Він приймав ліки. вигукнув Морган. З того часу, як я став лікарем у заколотників, або точніше, тюремним лікарем, сказав доктор Лівсі із найдобрішою посмішкою. Я вважаю своїм обов'язком зберегти вас у цілості для короля Георга, нехай благословить його бог. Для зашморгу. Розбійники перезирнулися, але мовчки проковтнули жарт доктора. Дік кепсько себе почуває, сер, сказав один. Кепсько? запитав доктор. бо Діку, йди не сюди й покажи язика. О. Я ні трошки не здивований, що він кепсько себе почуває. Таким язиком можна налякати й французів. У нього теж почалася лихоманка. От що трапляється з тим, хто псує святу біблію, сказав Морган. Це трапляється з тим, хто дурний як осел, заперечив доктор. «З тим». У кого не вистачає розуму відрізнити сухе повітря від заразного, сухий ґрунт від отруйного і нудотного болота. Цілком імовірно, що всі ви підхопили малярію, друзі мої, так мені здається, і пройде багато часу, перш ніж ви її позбудетеся. Розташуватися табором на болоті силе вре. Ви мене дивуєте, їй богу, ви не такий дурень, як інші. Але ви не маєте ні найменшого уявлення, як охороняти здоров'я своїх підлеглих. Прекрасно. сказав доктор, оглянувши пацієнтів і давши їм кілька медичних порад, які вони вислухали з такою смішною лагідністю, ніби то були вихованцями благодійної школи, а не розбійниками. На сьогодні вистачить. А тепер, якщо дозволите, я хотів би поговорити з цим юнаком. І він хитнув головою у мій бік. Джордж Меррі стояв коло дверей і, кривлячись, приймав якесь гірке зілля. Почувши прохання доктора, він почервонів, повернувся до нього і закричав «Ні за що!». Він вилаявся поганими словами. Сильвер ляснув долонею по дісці. Мовчати. проревів він і подивився навколо, як розлючений лев. Докторе. продовжував він ввічливо. Я був упевнений, що ви захочете поговорити з жимом, тому що знав, цей хлопчик вам до душі. Ми вам вдячні і почуваємо до вас таку довіру. Ми приймаємо ваші ліки як горілку. Я зараз улаштую. «Хокінсе!» можеш ти мені дати слово честі юного джентльмена, тому що ти джентльмен, хоча батьки твої люди бідні. Що ти не втечеш нікуди. Я охоче дав йому слово честі. У такому разі, докторе, сказав Сильвер, перелазьте через частокіл. Коли ви перелізете, я зведу ж вниз. Він буде з одного боку частоколу, ви з іншого. Але це не завадить вам поговорити відверто. Усього найкращого, сер. Передайте привіт сквайрові і капітанові Смоллету!» Коли доктор вийшов, обурення піратів, яке до цього стримувалося жахом перед Сильвером, прорвалося назовні. Вони звинувачували Сильвера в тому, що він веде подвійну гру, що він хоче вигородити себе і зрадити всіх інших. Словом, вони справді розгадали його наміри, я не думав, що йому і цього разу вдасться викрутитися. Але він був удвічі розумніший за всіх тих узятих. І його вчорашня перемога дала йому величезну владу над ними. Він обізвав їх дурнями, заявив, що без моєї розмови з доктором неможливо обійтися, тикав їм під ніс карту і запитував невже вони хочуть порушити угоду в той самий день, коли можна розпочати пошуки скарбів? Ні, присягаюся громом. закричав він. Прийде час, і ми натягнемо їм носа, але до того моменту. Я буду догоджати цьому докторові, хоч би мені довелося чистити йому чоботи ромом. Він наказав розпалити багаття, взяв милицю, поклав руку мені на плече і зашкутильгав униз, залишивши піратів у повному замішанні. Здавалося, що на них вплинули не стільки його докази, скільки наполегливість. Не квапся, дружочку, не квапся. сказав він мені. Вони разом кинуться на нас. Якщо помітять, що ми обоє квапимося. Ми повільно спустилися піщаним схилом до того місця, де за частоколом чекав нас доктор. Сильвер зупинився. Та хай Джим розповість вам, докторе, як я врятував йому життя, хоча за це трохи не позбавився капітанського звання, сказав він. О, докторе! Коли людина веде свій човен назустріч погибелі. Коли вона грає в орлянку зі смертю, вона хоче почути хоча б одне, хоч і маленьке, добре слово. Майте на увазі, що мова йде не тільки про моє життя, але й про життя цього хлопчика. Заклинаю вас, докторе, будьте милосердні. Дайте мені хоч тінь надії. Тепер, відійшовши від товаришів і стоячи спиною до Блокауза, Сильвер відразу зробився іншою людиною. Щоки його ввалилися, голос тремтів. Це був уже майже мрець. Невже ж ви боїтеся, Джоне? запитав доктор Лівсі. Докторе, я не боягуз. Ні, я навіть от настільки не боюсь. Він показав пучку. Але говорю відверто. Мене кидає в жар від думки про шибеницю. Ви добра людина й правдива. Кращої я в житті своєму не бачив. Ви не забудете зробленого мною добра. Хоча, зрозуміло, і зла не забудете. Я відходжу в бік, бачите. Залишу вас наодинці з Джимом. Це теж ви зарахуєте як мою заслугу, чи не так? Він відійшов у бік саме на таку відстань, щоб не чути нас, сів на пень і взявся насвистувати. Він крутився з боку набік, поглядаючи то на мене, то на доктора, то на неприборканих піратів, які, валяючись на піску, розпалювали багаття то на будинок, звідки виносили вони свинину і хліб для сніданку. Отже, Джиме, сумно сказав доктор, ти тут що посієш та й пожнеш мій хлопчику? У мене не вистачає слів сварити тебе, однак тільки скажу тобі. Якби капітан Смоллет був здоровий, ти не наважився б втекти від нас. Ти вчинив безчесно, ти пішов, коли він був хворий і не міг удержати тебе силою. Мушу зізнатися, що при цих словах я заплакав. Докторе, почав я благати. Будь ласка, не сваріть мене. Я сам себе досить сварив. Моє життя на волоску, я й тепер був би вже мерцем, якби Сильвер за мене не заступився. Смерті я не боюся, докторе. Я боюся тільки катувань. Якщо вони почнуть катувати мене. Джиме. перебив мене доктор, і голос його трохи змінився. Джиме, цього я не можу допустити. Перелаз через паркан і тікаймо. Докторе, сказав я, я ж дав слово честі. Знаю, знаю. вигукнув він. Що поробиш, Джиме? Нехай я візьму цей гріх на себе. Не можеш я кинути тебе тут беззахисного. Стрибай. Один стрибок іти на волі. Ми помчимо, як антилопи. Ні, відповів я. Адже ви самі не вчинили б так. Ні ви, ні сквайр, ні капітан не зрадили б свого даного слова. Виходить, і я не зраджу. Сильвер на мене покладається, я дав йому слово честі. Але, докторе, ви мене не дослухали. Якщо вони стануть мене катувати, я не втримаюся і обмовлюся. Де схований корабель? Мені пощастило, докторе. Мені пощастило, і я забрав їхній корабель. Він стоїть коло південного берега Бухти, північної бухти. Під час припливу він піднімається на хвилі, а під час відпливу сидить на мілині. Корабель. вигукнув доктор. Я у декількох словах розповів йому все, що трапилося. Він вислухав мене в повному мовчанні. Це доля, зауважив він, коли я скінчив. Кожного разу ти рятуєш нас від вірної загибелі. І невже ти думаєш, що тепер ми дамо тобі померти під ножем? Це була б погана нагорода за все, що ти для нас зробив, мій хлопчику. Ти викрив змову. Ти знайшов бена Ганна. Кращої справи ти не зробиш за все своє життя, навіть якщо доживеш до ста років. Цей Бен Ганн. Ой-ой-ой. До речі, про Бена Ганна? Сильвере. крикнув він. Сильвере. Я хочу дати вам пораду, продовжував він, коли кухар наблизився. Не кваптеся відшукати скарби. Я, сер, з усіх сил буду намагатися відтягнути цю справу, сказав Сильвер. Але присягаюся вам. Тільки пошуками скарбів я можу врятувати своє життя і життя цього нещасного хлопчика. Добре, Сильвере, відповів доктор. Якщо так, шукайте. Але я дам вам ще одну пораду. Коли знайдете сховище скарбів, будьте насторожі. Сер, сказав Сильвер. ви сказали мені або занадто багато, або занадто мало. Що вам потрібно? Навіщо ви залишили укріплення? Навіщо ви віддали мені карту? Я цього не розумів і не розумію. І все таки я сліпо виконав усе, чого ви вимагали, хоча ви не дали мені ні найменшої надії. А тепер ці нові таємниці, якщо ви не хочете прямо пояснити мені, у чому річ, так і скажіть. Я випущу Ромпель. Ні, задумливо сказав доктор. Я не маю права посвячувати вас у такі справи. Це не моя таємниця, Сильвере, інакше клянуся перукою, я б вам усе розповів. Якщо я скажу ще хоч слово, мені здорово влетить від капітана, і все таки я дам вам маленьку надію, Сильвере. Якщо ми обоє з вами виберемося з цієї вовчої ями, я постараюся врятувати вас від шибениці, якщо для цього не потрібно буде йти на клятвопорушення. Обличчя Сильвера миттєво просяяло. «І Рідна мати не могла б утішити мене краще, ніж ви. вигукнув він. Це перше, що я можу вам сказати, додав доктор. І друге, тримайте цього хлопчика біля себе. І якщо знадобиться допомога, кличте мене. Я постараюся вас виручити, і тоді ви побачите, що я говорю недаремно. Прощавай. Джиме. Доктор Лівсі потис мені руку через паркан, кивнув головою Сильверові і швидкими кроками попрямував до лісу. Розділ 31. Пошуки скарбів. Казівна стріла Флінта. Чиме? сказав Сильвер, коли ми залишилися самі. Я врятував твоє життя, а ти моє. І я ніколи цього не забуду. Я ж бачив, як доктор умовляв тебе втекти. Краєчком Ока, але бачив. Я не чув твою відповідь, але я бачив, що ти відмовився. Цього, Джими я не забуду. Сьогодні для мене вперше блиснула надія після невдалої атаки на укріплення. І знову ж таки через тебе. До пошуків скарбів, Джиме, ми візьмемося в сліпу, і це мені дуже не подобається. Але ми з тобою будемо міцно триматися один одного і врятуємо наші життя, незважаючи ні на що. Один з піратів, що вовтузилися коло багаття, крикнув нам, що сніданок готовий. Ми сіли на піску біля вогню і почали ласувати підсмаженою свининою. Розбійники розпалили таке багаття, що можна було б засмажити бика, коробагаття запалало так сильно, що до нього, і то не без страху. Наближалися тільки з підвітряного боку. Так само марнотратно обходилися пірати з провізією, насмажили свинини принаймні в три рази більше, ніж було потрібно. Один із них із дурнуватим сміхом жбурнув залишені шматки у вогонь, який запалав ще яскравіше, поглинувши це надзвичайне паливо. Ніколи у своєму житті не бачив людей, які до такої міри безтурботно ставилися до завтрашнього дня. Усе робили вони абияк. як. Винищували без усякої користі провізію, засинали, стоячи на чатах і так далі. Узагалі були здатні лише на короткий спалах, але на довгі військові дії їх не вистачало. Навіть Сильвер, який сидів осторонь зі своїм папугою, не зробив би їм жодного зауваження про їх марнотратство. І це дуже мене здивувало, тому що я знав, що він обережна і завбачлива людина. Так, приятелі, говорив він. Ваше щастя, що у вас є окіст, який завжди про вас думає. Я визнав те, що мені потрібно. Корабель у них. Поки я ще не знаю, де його вони сховали. Але коли в нас будуть скарби, ми обшукаємо весь острів і знову захопимо корабель. Принаймні, ми сильні вже тим, що в нас є шлюбки. Так просторікував він, набиваючи собі рота гарячою свининою. Він вселяв їм надію. Він відновлював свій авторитет, що похитнувся, і в той же час, як мені здалося, підбадьорював самого себе. А наш заручник, продовжував він, востаннє мав побачення з тим, хто мили його серцю. З його розмов з ним я довідався про все, про що мені було потрібно довідатися, і дуже йому вдячний за це. Але тепер все скінчилося. Коли ми підемо шукати скарби. Я поведу його за собою на мотузочку. Він нам дорожчий за золото, і ми збережемо його в цілості. Придасться у разі потреби. А коли в нас буде і корабель, і скарби, коли ми веселою компанією вирушимо в море, от тоді ми й поговоримо з містером Хокінсом як слід, і він одержить свою частку по заслузі. Не дивно, що їх охопили веселощі. Що стосується мене, я страшно зажурився і занепав духом. Якщо план Сильвера, тільки но викладений ним, буде здійснений, цей подвійний зрадник не стане вагатися ні хвилини він веде гру на два фронти і, без сумніву, віддасть перевагу волі й багатству пірата, ніж тій слабкій надії звільнитися від зашморгу, яку ми могли запропонувати йому. Але якщо обставини змусять Сильвера стримати дане докторові слово, нам усе одно загрожує смертельна небезпека, підозри його товаришів щохвилини можуть перетворитися на впевненість, тоді йому й мені доведеться захищати своє життя йому каліці і мені хлопчиськові від п'ятьох здоровенних матросів. Додайте до цих подвійних побоювань таємницю, якою все ще були вкриті вчинки моїх друзів. Чому вони залишили укріплення? Чому вони віддали карту? Що значать ці слова, сказані доктором Сильверові? Коли будете шукати скарби, будьте насторожі? Не було нічого дивного в тому, що сніданок видався мені не занадто смачним, і що я з важким серцем поплівся за розбійниками на пошуки скарбу. Ми являли собою досить дивне видовище усі у вимазаних матроських куртках. Усі, крім мене, озброєні до самих зубів. Сильвер тяг дві рушниці одну на спині, іншу на грудях. До пояса його був пристебнутий кортик. У кожну кишеню свого крислатого каптана він сунув по пістолету. На довершення на плечі в нього сидів капітан Флінт, який без угаву й без діла сипав різними морськими слівцями. Навколо мого попереку обв'язали мотузку, і я слухняно поплівся за кухарем. Він тримав кінець мотузки то вільною рукою, то сильними зубами. Мене вели, як дресированого ведмедя, кожен тяг щонебудь. Одні несли лопати й ломи, розбійники вивантажили їх на берег зі спаньоли перш за все, інші свинину, сухарі і бренді для обіду. Я помітив, що всі припаси були насправді взяті з нашого складу і зрозумів, що Сильвер і ввечері сказав сущу правду. Якби він не уклав ніякої угоди з доктором, розбійникам, що залишили корабель, довелося б харчуватися підстреленими птахами і запивати їх водою. Але до води в них не було особливої любові, а полювати моряки не вміють. І якщо вони не запаслися навіть їжею, то порохом не запаслися тим більше. Як би там не було, ми вирушили в путь. Навіть пірат з розбитою головою, якому набагато корисніше було б залишитися в ліжку. Потихеньку низкою дошкандибалами до берега, де нас чекали дві шлюпки, навіть ці шлюпки свідчили про дурну безтурботність вічно п'яних піратів. Обидві були в намулі, а в однієї зламана лава. Вирішено було розміститися в двох шлюпках, щоб ні одна не пропала. Розділившись на два загони, ми всі відчалили від берега. Дорогою почалися суперечки про карту. Червоний хрестик був занадто великий і не міг, звичайно, служити точним орієнтиром місця. Пояснення на звороті карти були занадто короткі і незрозумілі. Якщо читач пам'ятає, у них було наступне високе дерево на плечі підзорної труби напрям на північ, північ, схід, острів кістяка, схід, південь, схід і на схід десять футів. Отже, насамперед потрібно було відшукати високе дерево. Прямо перед нами якірна стоянка замикалася плоскогір'ям у 200-300 футів заввишки, що на півночі з'єднувалося з південним схилом підзорної труби, на півдні переходило в скелясту височину, що носила назву Бізань-Щогли. На плоскогір'ї росли і високі і низькі сосни. То тут, то там яка небудь одна сосна піднімалася на 40-50 футів над усіма, яке з цих дерев капітан Флінт назвав високим. Можна було визначити тільки на місці за допомогою компаса. Проте не пропливли ми й половини шляху, а вже кожний обрав собі особливе дерево. Тільки довготелесий Джон знизував плечима і радив почекати прибуття на місце. За вказівкою Сильвера ми берегли сили, не дуже налягали на весла і після довгого плавання висадилися коло гирла другої ріки тієї самої. Котра протікає лісистим схилом підзорної труби. Звідти, повернувши ліворуч, ми почали підніматися до плоскогір'я. Спочатку наше просування дуже ускладнювалося багнистим ґрунтом і густою болотяною рослинністю, але помалу підйом став крутіший, ґрунт більш кам'янистим, рослинність вищою і рідшою. Ми наближалися до кращої частини острова. Замість трави по землі стелився пахучий дрок і квітучий чагарник. Серед зелених заростей мускатного горіха там і тут піднімалися багряні колони високих сосон, які кидали широку тінь. Запах мускату змішувався із запахом глиці. Повітря було свіже, сяяло сонце, але легкий вітерець освіжав наші обличчя. Розбійники йшли віялом і весело перегукувалися між собою. Усередині, трохи відставши від усіх, Брів сильвер, тягнучи мене за собою на мотузку. Важко було йому підніматися сипучим гравієм схилу. Мені не раз доводилося підтримувати його, а то він спіткнувся б і покотився з пагорба. Так пройшли ми близько і вже досягли вершини, як раптом розбійник, що йшов лівіше за інших, голосно закричав від жаху. Він кричав, не перестаючи, і всі побігли до нього. Ви думаєте, він набрів на скарби? сказав старий морган, вапливо пробігаючи повз нас. Ні ні. Ми ще не дісталися до того дерева. Так, він знайшов не скарби. Коло підніжжя високої сосни лежав кістяк людини. Кучеряві трави оплили його густим мереживом, зрушивши з місця деякі дрібні кості. Подекуди на ньому збереглися залишки зотлілого одягу. Я впевнений, що не було серед нас жодного чоловіка, в якого не пробіг би по шкірі мороз. Це моряк. сказав Джордж Меррі, який був сміливіший за усіх, і уважно розглядав зогнилі лахміття. Одяг у нього був морський. Звичайно, моряк. сказав Сильвер. Думаю, ти не сподівався знайти тут єпископа. Однак. Чому ці кістки так дивно лежать? Справді. Кістяк лежав у неприродній позі. Але за дивною випадковістю, чи винні тут птахи, які дзьобали кості, чи, можливо, трави, які повільно зростали скрізь, він лежав на витяжку, прямий, як стріла. Ноги його показували в один бік, а руки підняті в нього над головою, як у готового стрибнути плавця, в інший. Еге. <звук> Я починаю розуміти, сказав Сильвер. Це компас. Так, так. От стерчить, немов зуб, вершина острова Кістяка. Перевірте за компасом, куди вказує цей мрець. Перевірили. Мрець справді вказував у бік острова Кістяка. Компас показав напрямок на схід, південь, схід і на схід. Так я і думав. вигукнув кухар. Це вказівна стрілка. Виходить там, полярна зірка, а там Дзвінкі долари. Ха -ха. Присягаюся громом. У мене все холодіє від однієї думки про Флінта. Це один з його милих жартів. Він залишився тут із шістьма товаришами і убив їх, а потім з одного вбитого змайстрував собі компас. Кості довгі. На черепі руде волосся. Е, -е, -е, -е. та це Аллардайс. Покарай мене, Боже. Ти пам'ятаєш Аллардайса, Томе Моргане. Ще пак, сказав Морган. Звичайно, він залишився мені винен і крім того прихопив із собою мій ніж, коли поїхав на острів. Виходить, ніж повинен бути де небудь тут, промовив інший розбійник. Флінт був не такий чоловік, щоб нишпорити в кишенях матроса, та й птахи. Не могли ж вони віднести цей ніж. Ти правий, чорт тебе забирай. вигукнув Сильвер. Однак тут немає нічого, сказав Мерлі, уважно обмацуючи ґрунт. Хоч мідна монетка залишилася б чи, наприклад, кисет. Усе це здається мені підозрілим. Правильно. погодився Сильвер. Тут щось не так. Так, дорогі друзі. Але тільки якби Флінт був живий, не гуляти б нам у цих місцях. Нас шестеро. І тих було теж шестеро, а тепер від них залишилися тільки кістки. Ні, будь спокійний. Він умер. Я власними очима бачив його мертвим. відгукнувся Морган. Біллі. Води в мене до його мертвого тіла. Він лежав з мідяками на очах. Звичайно, він помер, підтвердив пірат з пов'язкою на голові. Але тільки якщо кому і ходити по землі після смерті, та це, звичайно, флінтові. Адже до чого важко помирала людина? Так. умирав він кепско», – зауважив другий. То шаленів, то вимагав рому, то починав горлати п'ятнадцять чоловік на скриню мерця. Крім п'ятнадцятий чоловік він нічого іншого не співав, і скажу вам по правді з того часу я не люблю цієї пісні. Було страшно спекотно. Вікно було відкрите. Людині з хвилини на хвилину на той світ відчалювати, а вона горланить на всю пельку пісню і хоч би що. Ну, вистачить, сказав Сильвер. Досить потякати. Він умер і не валандається по землі примарою. А якби навіть йому і здумалося вийти з могили. Так примари показуються тільки вночі, а зараз, як ви бачите, день. Нічого говорити про небіжчика. Нас чекають доблони. Ми рушили далі. Але хоча сонце світило щосили, пірати більше не розбігалися в різні боки і не гукали один у одного здалеку. Вони йшли поруч і говорили між собою впівголоса такий жах. Уселив їм померлий пірат. Розділ 32 ПОШУКИ СКАРБІВ. ГОЛОС у лісі ПОЧАСТИ Внаслідок розслаблюючого впливу цього жаху. почасти Для того, щоб дати відпочити Сильверу і іншим хворим піратам. На вершині плоскогір'я весь загін зробив привал. Плоскогір'я було трохи нахилене до заходу, і тому з того місця, де ми сиділи. Відкривався вид в обидва боки. Попереду, за вершинами дерев, ми бачили лісистий мис, облямований піною прибою. Позаду видні були не тільки протока і острів кістяка, але також за косою та східною рівниною простір відкритого моря. Прямо над нами піднімалася підзорна труба, заросла поодинокими соснами, місцями вона засяяла глибокими прірвами. Тиша. Порушувалася тільки віддаленим гуркотом приливу та дзищанням незліченних комах. Безлюддя. На морі жодного вітрила. Почуття самотності ще посилювалося широтою довколишніх просторів. Сильвер під час відпочинку зробив виміри за компасом. Тут три високих дерева, сказав він. І всі розташовані по прямій лінії від острова Кістяка. Плече підзорної труби, я думаю, он та впадина. Тепер і дитина знайшла б скарби. По моєму, непогано було б спочатку поїсти. Та щось не хочеться, пробурчав Морган. Я як згадав про флінта, у мене відразу пропав апетит. Так, сине мій. Щастя твоє, що він умер, сказав Сильвер. І пика в нього була, як в диявола. вигукнув третій пірат, здригаючись. Уся синя синя. Це від рому!» – додав Меррі. «Синя! Ще пак не синя. Від рому посинієш, це точно. Вигляд кістяка і спогад Флінта так подіяв на цих людей, що вони стали розмовляти все тихіше і дійшли нарешті до ледве чутного шепоту, який майже не порушував лісової тиші. І раптом з найближчого гайка чий тонкий, різкий, пронизливий голос заспівав добре знайому пісню П'ятнадцять чоловік на скриню мерця, йо хо хо та ще й пляшка Рому. Смертельний жах охопив піратів. У всіх шістьох обличчя зробилися відразу зеленими. Одні підхопилися на ноги, інші судомно схопилися один за одного. Морган упав на землю і поповз, як змія. «Це Флінт!» – вигукнув Меррі. Пісня обірвалася так само різко, як почалася, начебто посередині ноти співакові відразу затисли рот. День був сонячний і ясний. Голос співака різкий і дзвінкий, і я не міг зрозуміти переляку своїх супутників. Уперед! сказав Сильвер, ледве ворушачи сірими, наче попіл губами. Так нічого в нас не вийде. Звичайно, це все дуже дивно, і я не знаю, хто це там колобродить. Але я впевнений, що це не небіжчик, а жива людина. Поки він говорив, до нього повернулася мужність і обличчя його потроху порожевіло. Інші теж під пливом його слів підбадьорилися і начебто прийшли до тями. І раптом у далині знову почувся той же голос. Але тепер він не співав, а кричав, немов звідкись здалеку, і його крик тихо пронісся невиразною луною по розпадинах підзорної труби. Дарбі МакГроу! — волав він. Дарбі магроу. Так. Він повторював без кінця, потім вигукнув непристойну лайку і завив: Дарбі, подай мені рому. Розбійники приросли до землі. І очі їх ледве не вилізли на чоло. Голос давно вже завмер, а вони все ще стояли, як укопані, і мовчки дивилися вперед. Справа ясна, мовив один. Треба тікати. Це були його останні слова. простогнав Морган. Останні слова перед смертю. Дік дістав свою біблію і почав завзято молитися. Перш ніж піти в море і стати бандитом, він виховувався в набожній родині. Один Сильвер не здався. Зуби його стукотіли від страху, але він і чути не хотів про відступ. На цьому острові ніхто, крім нас, навіть і не чув про дарбі, пробурмотів він розгублено. Ніхто крім нас. Потім він узяв себе в руки і крикнув Послухайте. Я прийшов сюди, щоб вирити скарб. І ніхто, ні людина, ні диявол не зупинить мене. Я не боявся Флінта, коли він був живий, і чорт його забирай, не злякаюся мертвого. За чверть милі від нас лежать сімсот тисяч фунтів стерлінгів. Невже хоч один джентльмен удачі, здатний повернутися кормою перед такою купою грошей через якогось синьопикого п'яницю? Та й до того ще й дохлого. Але його слова не повернули розбійника мужності. Навпаки, нешанобливе ставлення до примари тільки підсилило їхній панічний розпач. Мовчи, Джоане!» – сказав Мерлі, не ображай привида. Інші були до такої міри скуті страхом, що не могли вимовити ані слова, у них навіть не вистачало сміливості розбігтися в різні боки. Страх змушував їх тіснитися один до одного ближче до Сильвера, тому що він був хоробріший за них усіх, а йому вже вдалося до певної міри звільнитися від страху. По вашому, це привид? Можливо й так, сказав він. Але мене бентежить тільки одне. Ми усі виразно чули луну. А скажіть, чи бачив хто небудь, щоб у привидів була тінь? Якщо не може бути тіні, виходить. І луни бути не може. Ці слушні зауваження здалися мені слабкими. Але ви ніколи не можете заздалегідь сказати, що подіє на марновірних людей. На моє здивування, Джордж Меррі відчув велике полегшення. Це правильно, сказав він. Ну й голова ж у тебе на плечах, Джоне. Усе гаразд, друзі. Ви просто взяли неправильний галс. Звичайно. Голос був, як у Флінта, і все таки він був схожий на інший. Скоріше це голос. Присягаюся дияволом, це голос Бена Ганна. прорік Сильвер. Правильно. вигукнув Морган, піднімаючись із землі і стаючи на коліна. Це був голос Бена Ганна. А чи велика різниця? спитав Дік. Бен Ганн не більший, як і Флінт. Але старші матроси презирливо поставилися до його зауваження. Чхати, на Бенна Ганна. крикнув Мерлі. Живий він чи мертвий, чи не все одно. Дивно було бачити, як швидко прийшли ці люди до тями і як швидко на їхніх обличчях знову заграв рум'янець. Через кілька хвилин вони, як ні в чому не бувало, потякали один з одним і тільки прислухалися, чи не чутно дивного голосу. Але все було тихо. І, зваливши на плече інструменти, вони рушили далі. Попереду йшов Меррі, тримаючи в руці компас Джона, щоб увесь час триматися на одній лінії з островом кістяка. Він сказав правду чи живий бенган, чи мертвий його не боявся ніхто. Один тільки Дік, як і раніше тримав у руках свою біблію, злякано роззираючись по сторонах. Але йому вже ніхто не співчував. Сильвер навіть знущався з його забобонності. Я говорив тобі, що ти зіпсував свою біблію. Невже ти думаєш, що примара злякається біблії, на якій не можна навіть присягнути? Хех, як же? Тримай кишеню. І призупинившись на мить, він клацнув пальцями перед самим носом Діка. Але Діка вже не можна було заспокоїти словами. Незабаром мені стало ясно, що він. Серйозно хворий. Від спеки, утоми і страху, лихоманка, спророкована доктором Лівсі, почала швидко підсилюватися. На вершині було мало дерев, і йти стало значно легше. Тепер ми спускалися вниз, тому що, як вже я говорив, плоскогір'я мало деякий нахил на захід. Сосни великі й малі, були відділені одна від одної широким простором. І навіть серед заростей мускатного горіха й азалії. Раз у раз траплялися просторі, випалені сонячним промінням галявини. Йдучи на північний захід, ми наближалися до плеча підзорної труби. Унизу під нами була помітна широка західна затока, де так недавно мене кидало і кружляло в човнику. Перше високе дерево, до якого ми підійшли після перевірки за компасом, виявилося непідходящим теж сталося і з другим. Третє піднімалося над заростями майже на 200 футів. Це був велетень рослинного світу з червоним стовбуром у кілька обхватів завтовшки. Під його тінню міг би марширувати цілий взвод. Ця сосна, безумовно, була видна здалеку і зі східної сторони моря, і західної, і її можна було відзначити на карті як морехідний знак. Однак супутників моїх хвилювали не розміри сосни. Вони були охоплені хвилюючим усвідомленням того, що під її широким покровом зариті 700 тисяч фунтів стерлінгів. при думці про гроші, всі їхні страхи зникли, спалахнули очі, кроки стали квапливішими, твердішими. Вони думали тільки про одне, про багатство, яке очікує їх, про безтурботне, розкішне, марнотратне життя, яке принесе їм. Багатство. Сильвер підстрибуючи шкутельгав на своїй милиці. Ніздрі його роздувалися. Він лаявся, як божевільний, коли мухи сідали на його розпашіле пітне обличчя. Він люто смикав за мотузку, поглядаючи на мене зі смертельною ненавистю. Він більше вже не намагався приховати своїх думок. Я міг читати їх як у книзі. Опинившись нарешті за два кроки від бажаного золота, він про все забув. І про свої обіцянки, і про застереження доктора. Він, звичайно, сподівався захопити скарби і потім уночі знайти іспаньолу, перерізати всіх та відплисти в океан. Вражений цими тривожними думками, я важко встигав за піратами і часто спотикався об каміння, тоді Сильвер смикав за мотузку, кидаючи на мене кровожерливі погляди. Дік плівся за всіма, бурмочучи молитви і лайки. Лихоманка його підсилювалася. Через це я почував себе ще більше нещасним. До того ж, перед моїми очима мимоволі вставала трагедія, яка колись розігралася в цих місцях. Мені вважався розбійник з посинілим обличчям, який помер у савані, вигукуючи пісню і вимагаючи рому. Тут, власноручно, він убив шістьох. Цей тихий гай був колись наповнений передсмертними криками. Мені вважалося, що я зараз чую стогони тих нещасних. Ми вийшли з заростей. За мною, приятелі. крикнув Меррі. І ті, що йшли попереду, кинулися бігти. Раптом, не пробігши й десяти ярдів, вони зупинилися. Зчинився голосний лемент. Сильвер скакав на своїй деревинці, як скажений. Через мить ми обоє теж раптово зупинилися. Перед нами була велика яма, вирита, мабуть, давно, оскільки краї в неї вже обвалилися, а на дні росла трава. У ній ми побачили рукоятку заступа і кілька дощок від скрині. На одній з дощок розжареним залізом був випалений напис Морж. Назва судна, котре належало флінту. Було ясно. Хтось раніше за нас уже знайшов і вкрав скарби. Сімсот тисяч фунтів стерлінгів зникли. Розділ тридцять третій. ВАТАЖКА. Здається, з того часу, як стоїть світ, не було такої раптової катастрофи, такого швидкого руйнування великих сподівань. Усі шестеро стояли, немов уражені громом. Сильвер перший отямився. Усією душею прагнув він цих грошей, і отут в одну мить все розвалилося. Однак він не втратив голови, опанував себе і встиг змінити план своїх майбутніх дій, перш ніж інші зрозуміли, яке лихо їх спіткало. Джиме, прошепотів він, от візьми і будь на поготові, — і сунув мені в руку двоствольний пістолет. У той же час він почав якнайспокійніше рухатися на північ, оскільки яма опинилася між нами обома і п'ятьма розбійниками. Потім Сильвер подивився на мене і хитнув головою, немов говорячи, становище нелегке. І я був цілком з ним згодний. Тепер погляд його знову став ласкавим. Мене обурили такі хитрощі. Я не втримався і прошепотів. Так ви знову зрадили своїх. Але він нічого не встиг мені відповісти. Розбійники, галасуючи і лаючись, стрибали в яму і розгрібали її руками, розкидаючи дошки в різні боки. Морган знайшов золоту монету. Він підняв її, обсипаючи всіх лайкою. Монета була в дві гінеї. Кілька секунд переходила вона з рук в руки. Дві гінеї. заревів Меррі, простягаючи монету Сильверові. Це? Чи не так твої сімсот тисяч? Ти, здається, любитель укласти угоди. По твоєму, тобі все завжди вдається. Дерев'яна ти голово. Копайте, копайте, хлопці, сказав Сильвер із холодним глузуванням. Либонь, ви копаєте два три земляних горіхи. їх так люблять свині. Два три горіхи. несамовито вискнув Меррі. Товариші, ви чули, що він сказав? Говорю вам, він знав усе заздалегідь. Гляньте йому в очі. Там це ясно написано. Ех, меррі, зауважив Сильвер, ти, здається, знову маєш намір полізти в капітани? Ти, я бачу, наполегливий хлопець. Цього разу рішуче всі були на боці Меррі. Розбійники стали вилазити з ями, скажено дивлячись на нас. Утім, на наше щастя, всі вони опинилися на протилежному боці. Так стояли ми двоє проти п'ятьох, і нас розділяла яма. Жодна зі сторін не наважувалася завдати першого удару. Сильвер стояв нерухомо, холоднокровний і спокійний, він спостерігав за ворогами, спираючись на свою милицю. Він справді був сміливий чоловік. Нарешті Меррі вирішив надихнути своїх прибічників промовою. Товариші, сказав він, подивіться, їх усього тільки двоє. Один старий каліка, що привів нас сюди на загибель, другий щеня, у якого я давно вже хочу вирізати серце. І тепер. Він підняв руку і підняв голос, готуючись вести свій загін у наступ і раптом. Паф. Паф, паф. У хащах гримнули три мушкетних постріли. Меррі звалився головою вниз, прямо в яму. Чоловік, із пов'язкою на лобі, завертівся дзигою і впав поруч з ним туди ж. Троє інших пустилися тікати. Тієї ж миті довготелесий Джон вистрілив з обох стволів свого пістолета прямо в Меррі, який намагався вилізти з ями. Умираючи, Меррі глянув своєму вбивці в обличчя. Джордже. сказав Сильвер. Тепер ми. Я думаю, квити. У заростях мускатного горіха ми побачили доктора, Грея й Бена Ганна. Мушкети в них диміли. Уперед. крикнув доктор. Покваптеся, хлопці. Ми повинні відрізати їх від шлюпок. І ми помчали вперед, пробираючись крізь кущі. Які часом доходили нам до грудей. Сильвер із сил вибивався, щоб не відставати від нас. Він так працював своєю милицею, що, здавалося, м'язи в нього на грудях от-от розірвуться. За словами доктора, і здоровий не витримав би подібної роботи. Коли ми бігли до схилу, він відстав від нас на цілих тридцять ярдів і зовсім вибився з сил. Докторе. кричав він. Подивіться. Квапитися нічого. Справді. Поспішати було нікуди. Ми вийшли на відкриту галявину і побачили, що три вцілілі розбійники біжать у бік пагорба щогли. Таким чином ми вже знаходилися між втікачами і човнами і могли спокійно перепочити. Довготелесий Джон, витираючи піт з обличчя, повільно підійшов до нас. Дякую вам від усього серця, докторе. сказав він. Ви надійшли саме вчасно, щоб врятувати нас обох. Га, так це ти, бене додав він. Ти я бачу молочина. Так, я бен, зніяковіло відповів колишній пірат, звиваючись перед Сильвером, як вугор. Як ви поживаєте, містере Сильвер? запитав він після довгого мовчання. Здається, непогано. Бене, бене. пробурмотів Сильвер. Подумати тільки, який жарт зіграв ти зі мною. Доктор відіслав Грея за киркою, кинутою під час течі розбійниками. Поки ми неквапливо спускалися в напрямку наших шлюпок, доктор у декількох словах розказував, що трапилося за останні дні. Сильвер жадібно вслухався в кожне слово. Напівбожевільний пустельник Бенган був головним героєм розповіді. За словами доктора. Під час своїх довгих самотніх мандрівок Бен відшукав і кістяк і скарби. Це він обібрав і кістяк і викопав з землі гроші. Це його рукоятку від заступа бачили ми дні ями. На своїх руках він переніс усе золото з під високої сосни в печеру двоголової гори в північно східній частині острова. Ця тяжка робота, що вимагала багатоденного ходіння. Була закінчена всього лише за два місяці до прибуття іспаньоли. Все це доктор вивідав у нього при першому побаченні з ним у день атаки на наше укріплення. Наступного ранку, побачивши, що корабель зник, доктор пішов до Сильвера і дав йому карту, котра тепер не мала вже ніякого значення, і віддав йому укріплення з усіма припасами, тому що печера Бена Ганна була повна солоної козлятини, яку Бен Ган заготовляв своїми руками. Завдяки цьому мої друзі отримали можливість, не піддаючись небезпеці, перейти з укріплення на двоголову гору, подалі від малярійних боліт, і там охороняти скарби. Звичайно, я передбачав, милий Джиме, додав доктор, що тобі наше переселення зробить погану послугу. Це дуже засмучувало мене, але насамперед я мав подумати про тих. Хто сумлінно виконував свої обов'язки. Зрештою, ти сам винний, що тебе не було з нами. Але того ранку, коли він побачив мене в полоні з піратами, він зрозумів, що, дізнавшись про зникнення скарбів, вони ж женуть свою злість на мені. Тому він залишив скваєра охороняти капітана, захопив собою Грея і Бена Ганна і вирушив навперейми через острів прямо до Великої Сосни. Побачивши дорогою, що наш загін його випередив, він вислав Бена Ганна вперед, тому що Бена були дуже швидкі ноги. Той вирішив негайно ж скористатися марновірством своїх колишніх товаришів і нагнав на них страху. Грей і доктор приспіли і сховалися неподалік від сосни, перш ніж прибули шукачі скарбів. Як добре, сказав Сильвер, що зі мною був Хоккінс. Якби не було його, ви б доктора й бровою не повели, коли б мене порубали на шматки. Ще так, відповів доктор зі сміхом. Тим часом ми підійшли до наших шлюпок. Одну з них доктор зараз же розбив киркою, щоб вона не дісталася розбійникам, а в іншій помістилися ми всі і попливли навколо острова до північної бухти. Нам довелося пропливти чи то вісім, чи то дев'ять миль. Сильвер, незважаючи на смертельну втому, сів за весла і веслував на рівні з нами. Ми вийшли з протоки і опинилися у відкритому морі. На морі був штиль. Ми обігнули південно східний виступ острова, той самий, який чотири дні тому обгинала Іспаньола. Пропливаючи повз двоголову гору, ми побачили темний вхід у печеру Бена Ганна і біля нього людину, яка стояла, обіпершись на мушкет. Це був сквайр. Ми помахали йому хустками і тричі прокричали ура, причому Сильвер кричав голосніше за всіх. Пройшовши ще три милі, ми ввійшли в північну стоянку і побачили Іспаньолу. Вона носилася по воді без керма і вітрил. Прилив підняв її з мілин. Якби в той день був вітер, чи якби в північній бухті була така ж сама течія, як у південній, ми могли б позбутися її назавжди. У кращому випадку ми знайшли б одні лише уламки. Але, на щастя, корабель був цілий, якщо не рахувати порваного грота. Ми кинули в воду на глибину в півтора сажня запасний якір, потім на шлюпці вирушили в п'яну бухту, найближчий до скарбниці Бенаганна пункт. Там ми висадилися, а грея вислали на іспаньолу, щоб він стеріг корабель протягом ночі. По пологому схилу піднялися ми до печери. На горі нас зустрів скваєр. Зі мною він обійшовся дуже ласкаво. Про мою втечу не сказав жодного слова. Не хвалив мене і не сварив. Але коли Сильвер шанобливо віддав йому честь, він почервонів від гніву. не Сильвер. сказав він. Ви мерзенний негідник і ошуканець. Дивовижний ошуканець, сер. Мене умовили не переслідувати вас, і я обіцяв, що не буду. Але мерці, сер. Висять у вас на шиї, як мірошницькі жорна. Сердечно вам вдячний, сер, відповів довготелесий Джон, знову віддаючи йому честь. Не смійте мені дякувати. крикнув скваєр. Через вас я порушував свій обов'язок. Відійдіть геть від мене. Ми ввійшли в печеру. Вона була простора і повна свіжого повітря. З під землі пробивався струмочок свіжої води і впадав у невелике озеро. Обросли папороттю. Підлога була піщана. Перед злиденним багаттям лежав капітан Смоллет. А в далекому кутку тьмяно сяяла величезна купа золотих монет і злитків. Це були скарби Флінта ті самі, заради яких ми здійснили такий довгий стомлюючий шлях, заради яких загинули 17 людей з екіпажу Іспаньоли. А скільки людських життів? Страждань і крові коштувало зібрати ці багатства, скільки було потоплено славних суден, скільки замучено хоробрих людей, яких змушували із зав'язаними очима йти по досці. Яка пальба зі зброї, скільки неправди й жорстокості. На острові все ще знаходилися троє Сильвер, Старий Морган і Бен, які колись брали участь у всіх цих жахливих злодіяннях, і тепер. Марно сподівалися одержати свою частину багатства. Увійдіть, Джиме, сказав капітан. Ти по своєму, можливо, й непогане, хлопча, але даю тобі слово я ніколи більше не візьму тебе в плавання, тому що ти з породи мазунчиків робиш усе на свій лад. А це ти, чоне Сильвере? Що привело тебе до нас? Повернувся до виконання своїх обов'язків, сер. Відповів Сильвер. Е. сказав капітан. І не додав ні звуку. Як славно я повечеряв у той вечір, оточений всіма моїми друзями, якою смачною здалася мені солона козлятина Бена, яку ми запивали стародавнім вином, захопленим зі спаньйоли. Ніколи ще не було людей веселіших і щасливіших за нас. Сильвер сидів позаду всіх подалі від світла, але їв щосили. Трімко підхоплювався, якщо потрібно було щось подати і сміявся з наших жартів разом з нами. Словом, знову став тим же ласкавим, чемним, послужливим кухарем, яким був під час нашого плавання. Розділ тридцять четвертий. І останній Наступного ранку ми рано взялися за роботу. До берега була ціла миля. Потрібно було перетягнути туди все наше золото. І звідти в шлюбці доставити його на борт іспаньоли важка робота для такої нечисленної купки людей. Розбійники, які все ще тинялися островом, мало турбували нас. Досить було поставити одного вартового на вершині пагорба, і ми могли не боятися раптового нападу. Та й крім того, ми думали, що в цих людей надовго відпало бажання до войовничих сутичок. Ми працювали, не покладаючи рук, грей і Бенган. Відвозили золото в човні на шхуну, а інші доставляли його на берег. Два золотих злитки ми зв'язували разом мотузкою і звалювали один одному на плечі. Більше двох злитків одній людині було не підняти. Оскільки мені носити тягар було не під силу, мене залишили в печері і звеліли насипати гроші в мішки з під сухарів. Як і в скрині Біллі Бонса, тут знаходилися монети найрізноманітнішого карбування. Але зрозуміло, їх було набагато більше. Мені дуже подобалося сортувати їх англійські, французькі, іспанські, португальські монети, гінеї та луїдори, дублони й подвійні гінеї, луїдори й цехіни, монети із зображенням всіх європейських королів за останні сто років, дивовижні східні монети, на яких зображені не то пучок мотузок, не то жмут павутини. Круглі монети і квадратні монети, монети з діркою посередині, щоб їх можна було носити на шиї. У цій колекції були зібрані гроші всього світу, їх було більше, ніж осіннього листя. Від старання в мене нила спина і боліли пальці. День ішов за днем, а нашій роботі не було видно кінця. Щовечора купи скарбів відправляли ми на корабель, але не менші купи залишалися в печері. І за весь цей час ми жодного разу нічого не чули про розбійників, які залишилися на острові. Нарешті, якщо не помиляюся, на третій вечір, коли ми з доктором піднімалися на пагорб, знизу з непроглядної пітьми вітер раптово приніс до нас не то крик, не то пісню, як слід розчути, нам нічого не вдалося. Прости їм, Боже, це розбійники. сказав доктор. Усі п'яні, сер. почув я за спиною голос Сильвера. Сильвер користувався повною свободою, і, незважаючи на всю нашу холодність, знову почав тримати себе з нами по-приятельськи, як привілейований і дружелюбний слуга. Він ніби не помічав загального презирства до себе і кожному намагався прислужити, був з усіма безмежно ввічливий, але поводилися всі з ним, як із собакою. Тільки я і Бен Ган ставилися до нього трохи краще. Бенган усе ще трохи побоювався свого колишнього квартирмейстера, а я був йому вдячний за свій порятунок від смерті, хоча, звичайно, мав причини думати про нього ще гірше, ніж хтось інший. Адже я не міг забути, як він збирався зрадити мене знову. Доктор різко відгукнувся на зауваження Сильвера. А може, вони хворі й марять. Правильно, сер, сказав Сильвер. Але нам з вами це цілком байдуже. Я думаю, ви навряд чи претендуєте на те, містер Сильвере, щоб я вважав вас сердечним, шляхетним чоловіком, зауважив глумливо доктор. І я знаю, що мої почуття здадуться вам трохи дивними. Але якби я був справді впевнений, що хоч один з них хворий і марить, я, навіть ризикуючи своїм життям, пішов би до них, щоб надати їм лікарську допомогу. Прошу вибачення, сер. Ви зробили б велику помилку, заперечив Сильвер. Утратили б своє дорогоцінне життя тільки усього. Я тепер на вашому боці, і душею і тілом. І не хотів би, щоб ваш загін позбавився такої людини, як ви. Я дуже вам зобов'язаний. А ці люди нізащо не змогли б стримати своє слово честі. Мало того, вони ніколи не повірили б і вашому слову. Зате ви. Добре вмієте тримати слово, сказав доктор. У цьому можна було переконатися недавно. Більше про трьох піратів ми майже нічого не дізналися. Тільки одного разу до нашого слуху донісся віддалений рушничний постріл. Ми вирішили, що вони зайнялися полюванням. Між нами відбулася нарада, і було ухвалено не брати їх із собою, а залишити на острові. Бенган страшно зрадів такому рішенню. Грей теж його схвалив. Ми залишили їм великий запас пороху і куль, купу солоної козлятини, трохи ліків та інші необхідні речі, інструменти, одяг, запасне вітрило, кілька ярдів мотузок і, за особливим бажанням доктора, неабияку порцію тютюну. Більше нам нічого було робити на острові. Корабель був уже навантажений і золотом, і прісною водою, і про всяк випадок залишками солоної козлятини. Нарешті ми підняли якір і вийшли з північної Бухти. Над нами майорів той самий прапор, під яким ми боролися, захищаючи наше укріплення від піратів. Тут виявилося, що розбійники стежили за нами набагато уважніше, ніж ми думали раніше, тому що, пливучи протокою. І, наблизившись до південного краю острова, ми побачили їх трьох вони стояли на колінах на піщанній косі і з благанням простягали до нас руки. Нам було важко залишати їх на незаселеному острові, але іншого виходу в нас не було. Хто знає, чи не піднімуть вони нового заколоту, якщо ми візьмемо їх на корабель. Та й жорстоко вести на батьківщину людей, яких там очікує шибениця. Доктор гукнув їх, повідомив їм, що ми залишили для них їжу і порох, і взявся пояснювати, як ці припаси знайти. Але вони називали нас на імена, благали змилостивитися і не дати їм умерти на самоті. Під кінець, бачачи, що корабель іде, один із них, не знаю який, з диким лементом підхопився на ноги, схопив свій мушкет і вистрілив. Куля просвистіла над головою Сильвера і продірявила грот. Ми стали обережнішими і сховалися за фальшбуртом. Коли я, нарешті, зважився визирнути через прикриття, піратів уже не було видно. Та й сама коса майже пропала. А незабаром на мою невимовну радість зникла за обрієм і найвища гора острова Скарбів. Нас було так мало, що доводилося працювати понад сили. Капітан віддавав накази, лежачи на кормі на матраці. Він одужував, але йому все ще був потрібний спокій. Ми тримали курс на найближчий порт Іспанської Америки, щоб підрядити нових матросів. Без них ми не могли доплисти додому. Вітер часто мінявся і збивав наш корабель з дороги. Крім того, два рази випробували ми шторм і зовсім змучилися, поки дісталися до Америки. Сонце вже сідало, коли ми нарешті кинули якір у мальовничій закритій гавані. Нас оточили човни з неграми, мулатами і мексиканськими індіанцями, які провадили нам фрукти, овочі і були готові щохвилини пірнати закинутими у воду монетами. Доброзичливі обличчя, головним чином, чорні. Смачні тропічні фрукти і, головне вогники, що спалахнули в місті, все це було так чудово, так не схоже на похмурий, залитий кров'ю острів скарбів. Доктор і скваєр вирішили провести вечір у місті. Вони захопили з собою й мене. На березі ми зустрілися з капітаном англійського військового судна і поїхали до нього на корабель. Там ми дуже приємно провели час і повернулися на іспаньолу, коли вже почався світанок. На палубі був один бенган. Як тільки ми зійшли на корабель, він почав каятися й обвинувачувати себе в страшній провині, роблячи різні дикі жести. Виявилося, що Сильвер утік. Бен зізнався, що сам допоміг йому сісти в човен, оскільки був переконаний, що нам загрожує небезпека, поки на борту залишається цей одноногий диявол. Але корабельний кухар утік не з порожніми руками. Він непомітно проломив перетинку і украв мішечок з грішми триста чи чотириста гіней, які безсумнівно стануть йому в пригоді в далекій подорожі. Ми були задоволені, що так дешево від нього відкараскалися. Не бажаючи бути багатослівним, скажу тільки, що, взявши на корабель кілька нових матросів, ми щасливо прибули в Брістоль. Іспаньола Повернулася саме в той час, коли містер Брендлі вже почав подумувати чи не вислати нам на допомогу інший корабель. З усього екіпажу тільки п'ятеро повернулися додому. Пий, і диявол тебе доведе до кінця. От пророцтво, яке цілком виправдалося стосовно всіх інших. Утім, іспаньола все таки виявилася щасливішою за той корабель, про який співали пірати. Усі сімдесят п'ять не повернулися додому. Вони потонули на дні морському. Кожний із нас одержав свою частку скарбів. Одні розпорядилися багатством розумно, а інші, навпаки, нерозумно, залежно від свого темпераменту. Капітан Смоллет залишив морську службу. Грей, не тільки зберіг свої гроші, але, раптово вирішивши домогтися успіху в житті, зайнявся старанним вивченням морської справи. Тепер він штурман і співвласник одного чудового і добре устаткованого судна. Що ж стосується Бена Ганна, він одержав свою тисячу фунтів і витратив їх за три тижні, а точніше, за дев'ятнадцять днів, тому що на двадцятий з'явився до нас жебраком. Сквайр зробив з Беном саме те, чого Бен так боявся, дав йому місце воротаря в парку. Він живий і дотепер свариться і дружить із сільськими хлопчиськами. А по недільних і святкових днях прекрасно співає в церковному хорі. Про Сильвера ми більше нічого не чули. Огидний одноногий моряк назавжди пішов з мого життя. Як я думаю, він відшукав свою негритянку і живе де небудь у своє задоволення з нею і з капітаном Флінтом. Будемо сподіватися на це, бо його шанси на краще життя на тому світі зовсім невеликі. Інша частина скарбу. Срібло в злитках і зброя усе ще лежать там, де її зарив покійний флінт, і, по-моєму, нехай собі лежить. Тепер мене нічим не заманиш на цей проклятий острів. Дотепер мені сняться по ночах буруни, що розбиваються об його береги, і я підхоплююся з ліжка, коли мені вважається хрипкий голос капітана Флінта Піастри, піастри, піастри. Запис здійснено на студії Книга Вголос у 2007 році. Текст читав Олександр Форманчук